Розділ 24. Слідами мерця. Борис вимкнув комп'ютер і заплющив очі. Поліз рукою до кишені сумки, витяг невеличку коробочку і розкрив її. Давненько він не брав її до рук. Таблетки висипалися на долоню. Їх було зовсім мало, жовтих та рожевих. Взяв по одній, ковтнув їх, не запиваючи. Кілька штук, що залишилися, вкинув назад до коробки і сховав. Коли Наталя зайшла до кімнати, він уже закривав блискавку. «Що ти там ховаєш?» Вона легенько штовхнула його коліньми. «Вибухівку», – без усмішки відповів він. А комп'ютерні справи вже скінчив?» «У очах блимає», – пояснив Борис, підводячись. «Я ж кажу тобі, кидай». Наталя підійшла до нього впритул і обняла за стан. «Біси з ним. Краще б допомогла мені. Що ж я тобі допоможу? Я навіть у найпростішу гру на твоєму комп'ютері ще не вмію добре». «До чого тут комп'ютер?» Борис сів і замислився. «Таким шляхом я нічого не досягну. З цих ідіотських дискет неможливо витягти нічого путнього. Якось би з іншого кінця спробувати. Ти б мені щось розповіла про свого покійного родича? Щось згадала таке цінне? Подумай». Вона нетерпляче зітхнула. «Не знаю, я вже все розповіла, більше нічого не пам'ятаю. Ну, віриш, він мені так обрид, що вже млосно ставало, як почую, що він дзвонить. Я його ніколи ні про що не розпитувала. Зроблю чаю і сиджу, чекаю, поки забереться. Навіть не уявляла, що він може оце в туалеті ховати. Гадала, це він по-старечому туди ще півгодини». «Я розумію», – сказав Борис. «А раніше, ще коли мати була жива?» Наталя знизала плечима. «Тоді я взагалі ще була дитиною. Що я можу знати такого? Абсолютно. Тим більше я його здавна терпіти не могла. Усе робила, аби не бачити його бридкої пики». «Чого так?» – не зрозумів Борис. Дитячі справи», – вона махнула рукою. «Розкажи». Вона знизала плечима і почала розповідати. «Ну, це зовсім дитинство. Одного разу, я тоді, напевно, в 8 класі була, він побачив, як я, словом, дуріли у дворі, хлопці нас курити примушували і таке всяке». «Що? Ти вже щось подумав?» Очі їй несподівано стали круглими і здивованими. «Нічого я не подумав», – спокійно відповів Борис. «Ти розповідаєш, а я слухаю». Вона пильно подивилася на нього і продовжила. «Словом, так, усяка дитяча дурість. Він підійшов так тихо, що ніхто й не побачив. А я якраз у одного хлопця на колінах сиджу і сигарету тримаю. Він просто до мене додому і пішов. Ти б чув, як я бігла за ним і як просила. Мені мама і так концерти регулярно робила то за навчання, то за поведінку. Я взагалі непогано вчилася, але все одно. А якось, коли мама мене виховувала, в неї серцевий напад стався. Я так перелякалася, що ледве додумалася сусідку покликати. Маму потім до лікарні забрали. Знаєш, я не так боялася того, що вона мені зробить, як того, що з нею самою може трапитися після такого». «І що було далі?» «Нічого, вблагала. Потім майже 2 роки йому кефір носила і газети. День у день». Її обличчя стало злим та збудженим. «Він що, примусив тебе?» «А тож, день у день, 2 роки носила. А одного разу я захворіла на ангіну, морозива переїла. 2 дні вдома лежала, а на 3-й він сам приперся. Я так злякалася. Подивився, побалакав з мамою. Нічого не розповів. Сказав, що я видужаю, що по гості заходила. Я зрозуміла». «А як він це робив, не пам'ятаєш?» «Що саме?» – не зрозуміла Наталя. «Як саме тебе примусив?» «Ну як, сказав, що мене потрібно виховувати, а корисна праця – найкраще виховання, щось таке. А коли я пробувала опиратися, сказав, що не буду слухатись, матері розповість. Я походила з місяць, потім стала проситися, що більше не буду так, щоб відпустив, бо я нікуди не встигаю. А він каже:
а ти напружся. От і все. Що таке? Що з тобою? Борис потер скроні, скуйовдив собі волосся на голові. Голова закрутилася. Нічого ж не їв, а ще цей комп'ютер. А я кого просила поїсти? Ну, не сварись, моя маленька господине. Він обійняв її за плечі і запитав. А в його помешканні? Можливо, там ти бачила щось цікаве? О, здивувалася вона. А мене хто туди пускав? Прийду, отримаю на порозі копійки і вперед. Повернуся, віддам куплене і додому. Жодного разу не була в кімнатах, і то ще кілька разів випрошувала вибачення, вже мати у лікарні була постійно. І вдома потрібно щось зробити, і до неї побігти. Одна відповідь – а ти напружся. «А як це скінчилося?» – запитав Борис. Мама померла, і скінчилося. Він після похорону підійшов і каже: «Мені тебе шкода, дитинко». А я йому: «А мені вас шкода. Завтра самі по кефір полізете». Усі емоції виразно відбивалися на її схвильованому личку. «Все це дуже цікаво», – задумливо промовив Борис. «Надзвичайно цікаво. І багато вас таких постраждало подібним чином? Я маю на увазі родичів». «Чи багато не знаю», – швидко відповіла Наталя. «А один точно постраждав, а я, дурна, ще сміялася з нього». «І хто ж це такий?» «Щорс». «Хто?» «Толя Щорс. Це його всі так кликали. Розповідали, йому вже років 10 було, а все на конику з шаблею скакав і кричав, що він Щорс. Герой такий був громадянської війни». «Знаю», – сказав Борис. «Отак і причепилося. Він за мене на 3 роки старший. Його, напевно, і досі дехто поза очі так називає – Толя Щорс». «І як же цей герой постраждав?» «А він йому машину мив. Я ще зовсім була мала, класі так у 6-му. То все йду було повз гараж у їхньому дворі, а він там якусь розвалюху тримав. А Щорс її видраює. Я гадала, так просто. Пацани ж до машин небайдужі. Може, хотів, щоб старий покатав. Іду, все, та сміюся з нього». «А може, справді хотів, щоб той покатав?» – засумнівався Борис. «Еге», – скривилася Наталя. «Ось так він щоразу мив, а я сміялася. А потім років зо 2 Толя зустрів мене біля під'їзду, як я кефір тягла, і питає: «Ну що, догигикалася?» «Гм». Борис підвівся і пройшов по кімнаті, пригладжуючи скуйовджене волосся. «Ходімо», – попросила Наталя, – «і я тебе нагодую, бо тебе скоро вітром носитиме». «А чим зараз займається твій родич, прозваний на честь червоного командира?» «Та здався він тобі, хоча взагалі-то, ну...» Борис сподівався почути щось важливе. «Я його давно не бачила, але він має начебто відношення до всяких комп'ютерів», – розгублено закінчила вона. «Як це, комп'ютерів? Конкретніше?» «Конкретніше», – замислилася вона, – «не знаю». «Як не знаєш? Де він працював?» Наталя тільки розгублено знизала плечима. «Чесне слово, не знаю. Та я з ним ніяких стосунків і не мала. Хтось із родичів колись казав, що комп'ютерами займається, що гарний спеціаліст. Так, він учився в інституті на якомусь такому факультеті. Точно знаю. Ще казали, що от молодець, був непотяжчий, а тепер...» «А він був на кладовищі, коли ховали?» Борис зосереджено подивився на неї. «Не було його». «Точно? І коли ти його востаннє бачила?» «Ой, давно, більше року, точно. А можна в когось із родичів розпитати, де він і що з ним зараз?» «Ага, особливо після того, як нас по телевізору показали», – ущипнула Наталя. «Навіщо це нам? Ти що, гадаєш, він може мати відношення до цих дискет?» «Усе можливо», – відповів Борис, думаючи про своє. Цікаві обставини. Ну, гаразд». «Що означає гаразд?» «Давай вже поїмо щось, а потім». «Що потім?» «Потім я тебе ненадовго залишу. Мені потрібно...»
Вона не промовила нічого, але від виразу її обличчя слова наче застрягли. Я ж кажу, ненадовго. За кілька годин повернуся. Мені потрібно. Що, замовляти мій фальшивий паспорт? І це також. Добре, що нагадала. Вона часто дихала, очевидно збираючись вибухнути тирадою про здоровий глузд, телевізор і таке інше. Але Борис мовчки підвівся і пішов збиратися. Йому зараз справді було туди потрібно. Розділ 25. Пастир. Будильник на тумбуці біля ліжка дзвонив довго і настирливо, але в кімнаті нікого не було. Нарешті почулися кроки, і увійшов той, хто примусив його замовкнути. Чоловік середніх літ, але з помітною сивиною у волоссі, високий та підтягнутий. Спокійний, зосереджений погляд інтелігентної людини. Він провів пальцями по щоках та шиї, перевіряючи якість гоління, яка була воістину бездоганною, та ввімкнув комп'ютер, який розташовувався на столі серед царства книжок і паперів. Картинка на екрані монітора свідчила, що відбувається завантаження, а він знову вийшов до ванної, склав таки електричну бритву, від якої відірвав будильник, потім зайшов на кухню, зварив кави. Коли господар маленької квартирки повернувся до кімнати, на екрані вже встановилося постійне зображення. Сівши за стіл, він клацнув кілька разів кнопкою мишки, увійшов до потрібної програми і присунув до себе чашку кави. Проте відпити не довелося. Задзвонив радіотелефон. Він взяв трубку. «Слава Ісусу Христу!» – привіталися звідти. «Слава навіки!» «Брате Дмитре, це Сергій Панчак телефонує. Не збудив вас?» «Так, я відразу впізнав», – відповів пастир. «Уже давно не сплю, слухаю вас уважно». «Я ще раз про те саме, брате Дмитре. Ми радилися і просимо вас включити цей момент до своєї доповіді. Так буде найкраще, все-таки ви голова єпархії, і наше звернення таким чином звучатиме переконливіше». «Гаразд», – відповів Дмитро, подумавши. «Я, власне, вже беруся до цього. Документ переді мною, зараз внесу відповідні зміни». «Дякую. А скільки пробуде у вас єпископ, уже відомо?» «Так. Учора я мав з ним розмову. 2 неповних дні. Завтра після обіду від'їде». Коли трубка лягла на апарат, одна рука його автоматично потягла до себе чашку з кавою, друга побігла по клавіатурі. Погляд його лише раз ковзнув по табло електронного годинника, що стояв на полиці поруч із книжками. Схоже, він дійсно все встигає. Сьогодні пастир Дмитро Яновський, незважаючи на те, що вчора ліг близько 2:00, прокинувся за півгодини до дзвінка будильника. І в цьому не було нічого дивного, оскільки єпископ приїздить далеко не щодня. Він хвилювався, адже це перша така подія за його головування в єпархії. Та хвилювання було б зараз значно сильніше, якби він знав наперед, що сьогодні доведеться зробити. Більше того, він, мабуть, взагалі не заснув би вчора, бо подія, про яку йшлося, враховуючи його переконання, повинна була мати для пастиря набагато більше значення, аніж візит єпископа. О 10:00 ранку пастир Дмитро вже стояв у церкві, задумливо спершись на підвіконня, проводжав очима машини, що їхали вулицею, думаючи при цьому про своє. Кількахвилинна пауза, зупинка, щоб зібратися з думками. Аркуші з роздрукованим новим варіантом доповіді лежали у теці, яку він залишив біля вівтаря. Номер у готелі для високого гостя вже було заброньовано, про що його повідомили 20 хвилин тому. За кілька годин повинні були зібратися інші священники, члени єпархії, щоб вирушити разом до аеропорту. Він взагалі не думав, що ще колись побачить цього чоловіка, який, складалося враження, зник назавжди, залишивши у його пам'яті прикрі, неприємні спогади, відчуття провини за те, чого, можливо, не зумів зробити. Пастир запам'ятав його серед тисяч інших, що проходили щодня тротуаром вузької вулички під вікнами новозбудованої церкви. Проходячи не кожного ранку, але завжди в одну і ту ж годину, цей чоловік завжди оглядався на церковну будівлю.
Оригінальна архітектура будинку, не схожого на православну церкву, обов'язково привертала увагу тих, хто потрапляв сюди вперше. Лютеранську церкву збудували американські місіонери для заснованої в місті громади. Відносно невелика будівля відображала найсучасніші віяння релігійної архітектури Заходу. Більшість людей, які бували тут щодня, переставали помічати доволі високо, як на одноповерхову споруду з вузькими вікнами, прямими гострокутними колонами та багатосхильним дахом. Цей же чоловік оглядався завжди. Більше того, проходячи повз огорожу, він завжди сповільнював крок, а погляд його незмінно ковзав по мармуровій таблиці, прикріпленій до стіни, на якій значилося «Лютеранська церква Христа Спасителя». Попри всяке бажання, пастир Дмитро не міг би визначити, який інтерес викликає в незнайомця цей заклад, але він, безперечно, існував. Одного разу цей чоловік кинув погляд праворуч і все-таки загальмував. Майже загальмував. Якусь мить повагався, навіть торкнувся рукою огорожі. Дивлячись на нього, пастир ладен був заприсягтися, що той збирається війти. Він вагався. Але нога незнайомця, наче сама зробила крок уперед, а рука відпустила огорожу. Потім удруге. Він так і не ввійшов. Лише озирнувся ще раз, зникаючи з поля зору священника, щоб потім взагалі зникнути на кілька місяців. Того дня, який запам'ятався надовго, Дмитро наче відчув, що на дворі хтось чекає. Можливо, навіть він прочиняв двері і заглядав досередини, коли священик був у захисті, тому і міг пастир вловити репіння дверей. Незнайомець стояв перед дверима у довгому плащі, тримаючи руки в кишенях. Він наважився. Боячись, що гість може так і не ввійти, Дмитро відступив, жестом запрошуючи його. Це був чоловік середніх років, худорлявий, з густими чорними бровами, які виразно контрастували з блідою шкірою обличчя, охайно поголений. «Прошу, заходьте», – промовив священник. «Я можу чимось вам допомогти». Незнайомець знітився. Він дійсно не знав зараз, що відповісти, і чи наважитись сказати про те, за чим прийшов. Він все-таки переступив поріг і озирнувся навколо. Схоже, йому сподобалося. Він, безперечно, вперше опинився в такому місці, тому і озирався так здивовано. «Я не знаю», – промовив він, – «не певен, що прийшов туди, куди потрібно. Пробачте, а ви священник?» «Так, пастир Дмитро. А до вас як звертатися?» Незнайомець знову завагався. «Ви знаєте, я просто проходив поруч. Я, словом, взагалі стороння людина, просто...» «Добродію», – перебив священник, щоб полегшити йому завдання, бо бачив, що чоловік не бажає називатися. «Ви ж не вперше думаєте, чи не завітати сюди?» «Як ви знаєте?» – здивувався гість. «Дивлюся у вікно», – відповів пастир. «Чому запам'ятав вас? Одного разу я бачив, як ви мало не війшли, а потім передумали. Гадаю, у вас якісь проблеми, але ви не впевнені, чи можете з ними до нас звернутися». «Саме так», – погодився незнайомець, – «саме так. Це, так би мовити, проблеми морального плану». «Церква якраз і покликана допомагати людям вирішувати проблеми морального плану», – сказав пастир, дивлячись йому в очі. «Я був би радий допомогти вам у міру своїх можливостей. І ви можете мене вислухати? Звичайно, це мій обов'язок. Навіть якщо я далека від релігії людина, перед Богом усі люди однакові, усі мають право на каяття та примирення з власною совістю, усім відкритий шлях до розуміння Божого Слова. Якщо все-таки завітали сюди, то, напевно, не така вже ви далека від релігії людина, як вам здається». «Можливо», – невпевнено промовив той, – «ви можете розповісти мені, що вас турбує». Вони присіли на лаву. Лише тоді незнайомець якось криво посміхнувся. «Проблеми мої в тім, як би це почати? Ну, ви, напевно, чули про такого співака Ігоря Талькова.
Він загинув не так давно. Звичайно, відповів Дмитро, маю навіть його записи. Справді, здивувався гість. Ну, то є в одній його пісні такі слова. Наступает момент, когда каждый из нас у последней черты вспоминает о Боге. Є така пісня, погодився пастир. Це наче про мене, сказав незнайомець, уперше підвівши очі на священника. Вони зяяли приреченістю. Чому ви вирішили, що знаєте власний кінець? Спокійно запитав Дмитро. Знаю, немов чужим голосом промовив той. Невиліковна хвороба. Мої дні, як то кажуть, лічені. Погодьтеся, 2 місяці чи півроку – це не має особливого значення. Головне, це станеться скоро. Дні людини відлічені Богом, заперечив пастир. Усе в його руках. Ви не можете цього знати. Лікарі часто помиляються, медицина у свою чергу рухається вперед, і засіб проти найстрашнішої хвороби може бути винайдено будь-якого дня. Ви не зрозуміли мене, перебив гість. Мені дійсно відомо це, і не варто мене переконувати в іншому. Отже, ви прийшли для сповіді, точніше, ви вагаєтеся, чи потрібно вам сповідатися. Не зовсім так, знову заперечив незнайомець. Те, за чим я хочу звернутися, не зовсім сповідь. Можливо, швидше порада. Мене що далі, то більше мучить лише один момент у моєму житті. Якби не він, повірте, я б не мав у чому сповідатися. Я б міг спокійно завершити своє життя, не давши собі дійти до тих днів, коли повільно помиратиму на ліжку. Так, мені відомо не тільки, коли буде кінець, а й те, як приблизно все відбуватиметься. Я знаю, що за релігійними канонами самогубство – гріх, але краще вже взяти його на душу, аніж проходити через таке. Пробачте, отямився він, я ухилився. Хотів про муки сумління. Вони тим надокучливіші, чим ближче відчуваєш кінець. Зараз я вирішую для себе одну проблему і що далі більше вагаюся. Колись, ще до хвороби, усе моє життя зруйнував один чоловік. Просто так, заради власного блага. Я не знаю, чи зрозумієте ви мене. Це жахливо усвідомлювати. Мені невідомо, за що дароване щастя у такому віці здохнути від цієї хвороби. А людина ця, яка заслуговує на значно гірше, залишиться жити. Вона навіть не знатиме, що я помер. Вона не відчує мук сумління за моє зруйноване життя. Ви розумієте це? Ви здатні таке зрозуміти? Здавалося, гість починав втрачати самовладання. Священник уже розтулив губи, збираючись відповісти гостеві, але той випередив його запереченим жестом. Даруйте, я не здатний, напевно, точно висловлюватися, але вислухайте мене до кінця. Я був свого часу скривджений цією людиною, але думки про якусь можливу помсту, конкретну помсту ніколи не навідували мене. Вони прийшли разом із цією хворобою, коли я дізнався, що не жилець на цьому світі. Відтоді все змінилося. Я зрозумів, що нічого більше не встигну зробити за цей короткий час, і спогади перетворилися на мій головний біль. Розумієте? Нав'язливе бажання відновити справедливість, помститися тепер будь-що. Можливо, раніше мене стримувало розуміння, що якби я вдався до помсти, знищив цю людину, сам остаточно занапастив би своє життя. Розумієте? Сів до в'язниці або що. А тепер моє життя нічого не варте. Воно і так скоро скінчиться. Мені нічого тепер втрачати. Словом, коли я остаточно зрозумів, що не зможу без цього спокійно піти звідси, то вдався до виконання плану помсти. Я доклав багато зусиль, щоб усе відбулося так, як, на мою думку, було б справедливо. Зроблено практично все. Залишився тільки останній крок, саме той крок, який відбере в нього життя. Незнайомець замовк. «І що вас спонукало прийти сюди?» – запитав пастор Дмитро, підвівши на нього очі. Той сидів на лаві, схилившись і дивлячись у підлогу. «Не знаю. Напевно, дійсно, хто б ти не був, у послідні черти згадуєш про Бога». «Що я вам скажу, добродію?» – священик на якусь мить замислився. «Те, що ви все-таки завітали сюди, свідчить, що ви не збилися остаточно з вірного шляху. Ви вагаєтеся, ви не знаєте,
наважитись на це чи облишити. Помста сама по собі гріх. Якщо ж помста ще й передбачає забрати чуже життя, це великий гріх, надзвичайно великий. Це порушення однієї з головних Божих заповідей – не вбивай. Зробивши це, ви завдаєте непоправної шкоди власній душі. Подумайте про неї. Ніхто не може знати, скільки йому призначено жити на цьому світі. Гадаю, ви також помиляєтесь, порахувавши власні дні. Життя людині дає Господь, тому людина не має права відбирати його в іншої. Зрозумійте, не вона творець життя. Вам здається, що покаравши того, кого вважаєте своїм кривдником, ви відновите справедливість. Ви помиляєтесь. Відновлення справедливості у руках Всевишнього. Нехай навіть так, скинувся незнайомець, але я можу не дочекатися, коли воно відбудеться. Це і не обов'язково, заперечив пастир. Людина не може перебирати на себе функції Бога. Здійснивши покарання шляхом порушення Божої заповіді, ви не відновите справедливість, тільки занапастите власну душу. Повірте мені, вдумайтеся. Ви ще не завершили задумане, ця людина ще жива, а ви вже відчуваєте муки сумління. Ви не думали, що станеться після того, як заберете чуже життя? Ці муки стануть нестерпними. Зараз ви ще можете врятувати себе. Гість мовчав, очевидно переймаючись словами священика. Дивлячись кудись у одну точку, він думав про своє. Пастир Дмитро говорив далі, а він слухав, іноді здавалося зацікавлено, іноді байдуже. Пробачте, пане пастир, я зрозумів основну ідею сказаного вами, але як би вам це пояснити? Я вагаюся, мене мучать проблеми, про які я вам розповів. До того ж, погодьтеся, важко звикнути до думки про швидкий власний кінець. В мене жорстока душевна криза. Я сподівався почути якесь, свого роду, живе слово, пораду доброї та розумної людини, саме такої, якою ви здаєтеся. Я вдячний вам за те, що поговорили зі мною, але ви весь час посилаєтеся на Біблію, а я сподівався... Скажіть, а що ви особисто, ви можете мені порадити? Можливо, я не так висловлююся. Ви розумієте мене? Звичайно, я вас розумію, відповів пастир, і щиро співчуваю вам. Але повноваження священника відносно порад іншим людям обмежуються Божим Словом. Увійшовши до церкви, ви звертаєтеся до Бога, а не до священника. Я лише посередник у вашому з ним спілкуванні. Я лише той, хто допоможе вам знайти шлях до нього. Ви правильно зробили, завітавши сюди і відкривши свою душу. В ній ще багато місця для добра та справедливості, незважаючи на те, що вона заблукала на своєму шляху. Тим більше, що для цього були серйозні причини. Спробуйте цим скористатися і знайти вірний шлях. А щодо мене, як людини, вважайте це і моїми особистими порадами, адже для мене Біблія – найвищий авторитет. Він пішов тоді замислений і, як здалося, пастирю дещо розчарований. Пішов, залишившись у думках священника, який щодень то більше розумів, що незнайомець у плащі більше не з'явиться. І спогади про цю зустріч щонедень викликали в пастиря неприємніший осад. З'являлося нав'язливе відчуття, що не всі засоби було використано, що навернути цю людину на путь істини, відмовити від убивства, відвернути від жахливої помилки, а одночасно врятувати життя іншій людині. Адже у ті хвилини, коли замислений та розгублений чоловік сидів перед ним, усе це ще могло залежати значною мірою від священника. Чи все можливе зробив він, щоб запобігти найгіршому? Чи залишаться його слова у пам'яті цього чоловіка, що заблукав на своєму нелегкому шляху? А зараз можливості щось виправити не існує.
І Дмитро молився за нього, знаходив місце для цього чоловіка у своїх щоденних молитвах. Згадка про незнайомця навідувала пастора також у хвилину смутку, розчарування або якихось особистих проблем. Коли не йшов сон і думки були зайняті ними, обов'язково згадувалося ще щось стороннє, прикре, у чому хотілося себе винуватити. Саме таким залишився для нього образ незнайомця у плащі. І ось, саме зараз, цей чоловік ішов подвір'ям до входу. Пастир упізнав його, упізнав одразу, хоча зовнішність незнайомця змінилася. Думка про близький приїзд єпископа відсунулася кудись на задній план. Він увійшов і привітався. Змучений погляд. Але щось штрикнуло Дмитра попід груди, коли вловив у цьому погляді байдужість. Під час останньої зустрічі погляд щось шукав. Звісно, не щось. Шлях до Бога, який священик і намагався йому вказати. А тепер щось наче увірвалося всередині, коли гість присів поруч із ним, відводячи погляд. Багато людей зверталися до нього за ці роки. З багатьма доводилося зустрічатися, різні проблеми приводили їх сюди. З таким не приходив ще ніхто. Ніколи ще від сили та переконливості його слів так не залежало чиєсь життя. Тому не раз у Дмитровій свідомості прокручувалися слова, фрази, думки, які належало донести до цього чоловіка, аби тільки він ще раз з'явився тут. І ось. Слова розбіглися, думки загусли, так, наче ця людина одним тільки поглядом занапастила їх. Тому пастир спромігся лише на кілька слів, віддаючи ініціативу гостеві. А можливо, так було і краще. «Я прийшов попрощатися», – сказав чоловік. «Більше ми з вами не побачимося. Справи мої, на жаль, котяться до завершення. Я просто зайшов висловити вдячність, адже ви, абсолютно чужа людина, поставилися до мене добре і від душі намагалися допомогти, коли мені було надзвичайно важко. Таке ставлення, такі люди рідко трапляються на шляху. Ви робили від усього серця те, що вважали за потрібне, щоб допомогти мені. Тому і я дозволю собі зробити для вас те, що зі свого боку вважаю за необхідне і можливе з мого боку. По-перше, ось невелика сума». Він поклав на лавку гроші. «Від вас виходить якась така, наче аура. Взагалі люди різне говорять про священників. Словом, ви порядна людина. Я відчуваю це». «Дякую», – відповів Дмитро. «Дякую вам за добрі слова і внесок. На що конкретне ви хочете, щоб пішли ці гроші?» «Байдуже, на те, що ви вважаєте доброю справою, в ім'я добра, так би мовити. І вдруге, ви радили мені те, що вважали за потрібне, казали, що я помиляюся, і прагнули наставити мене на путь істини. Не дивуйтеся, те саме зроблю і я. Пане пастирю, я також людина розумна, також маю життєвий досвід не менший за ваш. Тому візьму на себе сміливість дати і вам добру пораду. На відміну від вас, я не прив'язаний до певних канонів та догматів, тому це просто порада, від душі, від мене особисто. Ви помиляєтесь у своїх життєвих позиціях. Зло не можна пробачати, а відновлення справедливості не можна покладати на Бога. На жаль, у мене немає часу переконувати вас, до того ж я погано себе почуваю. Тож прийміть це просто як думку людини, що закінчує свій життєвий шлях. Повірте, пастирю, добро має бути активним і навіть жорстоким там, де потрібно. Якщо не косити будяк, ним заросте вся земля. З неба ніколи не впаде дощ, від якого він усохне. Нищити будяк повинна сама людина, а замість нього садити квіти та корисні рослини. Бачите, навіть таку просту річ, як город, не можна покласти на Бога. А людське буття набагато складніше, хоч у ньому також є свій будяк і свої квіти. І щоб зробити його кращим,
необхідні цілком конкретні зусилля у відповідному напрямку, ті, які ви заперечуєте. Ось так. Він підвівся і рушив до виходу, не бажаючи почути відповідь, адже приходив не за тим. Пішов так швидко та несподівано, що Дмитро навіть з місця не встиг зрушити. Плащ зник за дверима. Він нічого не сказав про те, що вже давно хвилювало пастиря. Але ефект від зустрічі наче фарбував усе навколо в чорний колір. Ця коротка лекція з сільського господарства, прочитана в церковних стінах, допускала лише одне тлумачення – найгірше. Розділ 26. Слідами мерця. Продовження. Салон мобільного зв'язку гостинно запрошував, виблискуючи вітринами, намагаючись довести, що саме Астар задовольнить усі забаганки потенційних абонентів. Молодик, що сидів у кутку за офісним столом, ковзнув очима по відвідувачу. Інтелігент з обшарпаним пластмасовим дипломатом посунув окуляри на носі та оглядав вітрину з телефонами. Зиркнувши кілька разів на незграбного покупця, продавець підійшов до нього. «Вас щось цікавить?» «Так», – ніяково відповів той. «Хотів би придбати апарат». «Який?» «А такий, щоб надійний і добре працював». «Вони всі надійні, всі добре працюють», – посміхнувся молодик. «Не знаю. А який ви особисто маєте?» Очевидно, відвідувач здивував його таким запитанням. «Ну, у мене ось така модель Siemens. Автовідповідач, україномовне меню». Він серйозно почав розхвалювати апарат, коли покупець несподівано перебив. «Беру. Але ж ви його готуєте до роботи?» «А як же?» Молодик здивовано підвів брови. «Виходите з нашого салону і телефонуєте куди завгодно. Присядьте, будь ласка, ось тут». Діставши та розпакувавши коробку з телефоном, продовжуючи дивакувато ворушити бровами, очевидно, мав таку звичку, продавець почав готувати апарат до роботи. Примостившись у кутку і спостерігаючи за ним, інтелігент мимоволі провів пальцями і по власних ріденьких бровах. Складалося враження, що саме від нього він і відчуває якийсь дискомфорт. Поставивши дипломат поруч із кріслом, відвідувач щось згадував. Наталя була невблаганна. Вона сипала звинуваченнями на його адресу і не бажала нічого слухати. «Як хочеш», – нарешті не витримав Борис, – «я все одно піду, що б ти не казала». Він підвівся і вийшов із кімнати. А коли вдягнув плаща і вже брався за ручку дверей, Наталя прожогом вискочила до нього. «Стій!» – збуджено дихаючи, сказала вона. «Завжди. Якщо вже так, то підеш, але… Почекай ще з годинку. Година ж нічого не вирішує». «Навіщо?» «Я тебе пострижу. Між іншим, я непогано це вмію. До мене навіть подружки постійно ходили. Я всіх стригла. Навіть хотіла колись іти на перукаря. Ось так». Істеричні нотки зникли з її голосу, натомість з'явилися ділові. «Навіщо мені стригтися?» – запитав Борис. «Щоб ніхто не впізнав?» – він засміявся. «Ти що, не бачила того страховиська, яке вони називають фотороботом? Ти ж не хочеш сказати, що я на нього схожий?» «А от якраз і схожий». «Дякую», – сказав Борис. «Тоді ти збоченка. Спати з таким страховидлом?» Наталя тільки взялася за голову. «Ну, ти вже зовсім не думаєш, що кажеш. А я все терплю. Хай я збоченка, але стригтиму тебе зараз. Ні, стригтиму». «Не репетуй», – попросив Борис. «На сходах чути. Стрижи вже. Але зваж, я й так на чорт зна що схожий». «Ось якраз і пострижу, щоб не був схожий». Всадовивши його на стілець посеред кімнати подалі від дзеркала, здерши з нього светр і накривши плечі рушником, вона почала клацати ножицями. Борис мовчки терпів. «А що ми робитимемо, коли знайдемо Толю?» – запитала вона.
Не знаю, сказав він. Взагалі сумніваюся, що його вдасться знайти. Схоже, його шукаємо не лише ми. Можливо, ті, хто полює за цими дискетами, вже вийшли на нього. Навіть були б дурнями, якби не проробили такий варіант. Не виключено, що саме з цієї причини його не було на похороні. «О, Господи!» – пробурмотіла Наталя. «Що ти таке говориш? Що ж це всіх його родичів мають витлумити через отих 8 пластмасок?» «Стоп!» Борис навіть здригнувся. «Ой, не смикайся так», – попросила вона. «Я тебе ножицями мало не поранила». «Фігня», – пробурмотів він. «Здається, в мене ідея. Як мені досі не спало на думку? Ось де секрет, можливо». «Ну, кажи, що?» «Дискет дійсно 8. Кожна дискета може містити 1,4 мегабайта інформації». «І що?» «Я не розбираюся». Наталя продовжувала вправно маніпулювати ножицями. «Що ж тут розбиратися? Дискет 8, і на кожній з них записано якусь дурню, наприклад, розділи з книжки або що». Він замислився. «Ну?» – не витримала вона. «І що?» «А те, що на кожній дискеті зберігається приблизно 50, до 100 кілобайт. Я дивився. Тож за бажання все це разом можна було записати на єдину дискету. Питається, на біса псувати 8, якщо вистачить однієї?» «А може так для роботи зручніше?» – запитала Наталя, і далі працюючи ножицями. «Ні, дідька», – Борис підозріливо зиркнув на неї з-під лоба. «Ти хоч щось мені залишиш?» «Обов'язково», – пообіцяла вона, набираючись натхнення. «Дідька лисого легше», – провадив Борис. «Навпаки, кожну дискету окремо в комп'ютер вставляти, а потім витягати. А так одну вставив і працюєш з усіма файлами». «Ні, щось тут не так. А ось сховати щось таким чином можливо. Припустимо, з них усіх лише одна цінна». «Еге ж», – погодилася Наталя. «Напевно, це 3-й розділ із Толстого. Це взагалі цінний літературний твір, можу підтвердити як прес-секретар відомого письменника». Борис потягся рукою спробувати, що залишилося на голові, але вона жартома ляснула по ній гребінцем. «Ще не готово. Говори далі про свої дискети. Все ж ліпше, ніж мовчати». «Слухай, а може...» Він затнувся. «Що може?» «Дивись». Він знову неспокійно засовався на стільці, заважаючи їй. «На кожній дискеті, так би мовити, якась подія. Наприклад, отой футбольний чемпіонат. Він відбувся у певний рік. Забув який. Далі. Якісь статті Конституції. Її також прийняли певного року». «І ти також забув, коли?» – закінчила за нього Наталя. «Не впевнений, що я взагалі це знав. А ось рік, коли Карпов з Каспаровим воювали, добре пам'ятаю. Я тоді вперше до Польщі поїхав». «А як бути з уривком із Біблії? Це до якого року віднести?» «Не знаю», – розгублено відповів Борис. «Так само, як і з Толстим. Що брати до уваги, рік написання роману чи саму війну 812 року?» «Ну, добре, все це фігня». «Давай», – сказала Наталя, – «тепер відкинь голову назад і заплющ очі. Тільки не ворушись». «Ти що замислила?» Борис намагався збагнути, куди вона хилить. «Брови тобі стригтиму». «Ти що, озвіріла?» Він зірвав із себе рушник. «А ще де тобі дати постригти?» «Ніде», – вона знову надула губки. «Ти що, не розумієш, що кожен подивиться на твої брови і відразу згадає той фоторобот?» «А які це мої брови?» – похмуро запитав він. «Гарні брови», – сказала Наталя, – «і навіть дуже сексуальні, але надзвичайно схожі на ті, що по телевізору. Тому доведеться... Давай». Невдоволено зітхнувши, Борис відхилив голову назад і заплющив очі. Рушник знову опинився на його плечах.
Якщо ти зробиш із мене потвору... Не розмовляй, будь ласка, попросила вона. Неможливо працювати. Це ніяк не вплине на моє ставлення до тебе. Вона сперлася на його коліно своїм. Чи тобі вже цього недостатньо? Наталя миттєво забрала своє коліно. Ну, звичайно. Мандрівний лицар уже збирається, щойно вийде на вулицю, відразу витріщатися на кожні довгі ноги. Йому вже недостатньо маленької дівчинки, яку він втяг у таку халепу. Замість того, щоб зважати на омонівців, він задивлятиметься на жінок. Борис, здавалося, цілковито відключився і сидів мовчки, відчуваючи заплющеними повіками повітря, яке вона видихала, схиляючись до нього, а кистями рук коротку спідничку, що періодично їх торкалася. Пальці самі торкнулися її стегна трохи вище коліна, відразу з'їхавши трохи нижче. Ніколи б не подумав, що вони... «А ти дійсно замовиш сьогодні паспорт?» Здавалося, вона не звернула уваги на цей дотик. «Замовлю. І за скільки часу його зроблять?» «Швидко». Пальці торкалися теплої та ніжної шкіри того, що на його погляд було у ній найгарнішим, найсексуальнішим. Байдуже, що вони вже кілька разів кохалися. Йому так і не випало досі потримати в руках те, що найбільше кидалося в очі, викликаючи в тілі всілякі гарячі струми. Коли вона безтурботно займалася якимись справами, хотілося просто підійти і доторкнутися до них руками, але було якось незручно. «А яке прізвище буде в тому паспорті?» «Яке ти скажеш?» Тільки б вона говорила будь-що, не звертаючи на нього уваги. «Тоді я хочу твоє». Господи, навіщо вона його відволікає? Ти ж не знаєш, може воно немилозвучне? Байдуже. У неї нова ідея фікс. За те, що вона зараз хоче, дозволить йому будь-що. Тепер він справді тримав у руках те, що кілька місяців муляло очі. Здавалося, зараз перехопить подих. Борис десь читав, що сліпі володіють надзвичайно гострою тактильною чутливістю і, обстежуючи щось за допомогою пальців, складають у власній свідомості майже візуальні враження. Щось подібне відбувалося з ним. Торкаючись кінчиками пальців та долонями пружної теплої шкіри жінки, яка стояла впритул, він уявляв її форми, і кожен новий сантиметр тіла давав йому такі враження, від яких свідомість починала пливти. Він уже не чув, про що говорить Наталя. Її голос злився ніби в якусь мелодію. Нехай вона говорить далі, тільки б не помітила цього руху, якого не виключено зараз зовсім не бажала. Тільки б не звернула на нього уваги, адже його дотики такі легкі, а йому так потрібно, ще трішки, і його пальці торкнуться. Вже навіть похололо в грудях. Ця тканина, ось вона, ніжне легке мережево. Невже він бачить це через дотик? Вона білого кольору. Цього не вміють навіть сліпі. Вона волога, о Боже! Від цього відкриття хвиля розливається всередині, і зупинити її вже неможливо. Ця неповторна жінка вже давно мовчить. Її руки торкаються його шиї, ножиці валяються поруч на підлозі. Навіть не було чути, коли вони впали. Напевно, він одночасно оглух. Останнє, що Борисові вдалося побачити крізь заплющені повіки, її коліно, що знову легенько сперлося на нього. Щока відчула її волосся, а далі пальці, що заміняли йому очі, несподівано втратили легкість, зробили сильний спазматичний рух. З цим уже нічого неможливо було вдіяти, і він наперед уже чув той божевільний звук, який за мить мав зірватися з її розтулених губів, щоб остаточно вивести з-під контролю його майже відокремлену від тіла свідомість. «Шановний, ви мене чуєте? Я бачу, замислилися». Молодик тримав у руці мобільний телефон, звертаючись до нього.
Апарат підключено до мережі Астар. Можете користуватися. Скільки з мене? Дивуючись власній вимові, запитав Борис. А от забув запитати, через цей телефон можна під'єднуватися до інтернету? Можна. Продавця зовсім не здивувало таке запитання. А в нас у продажу є і картки користувачів. Картки я вас візьму. Чудово, зрадів той. На яку суму? Ну, завагався інтелігент. А які є? Ну, найдешевша 50 гривень. Забезпечує близько півгодини безперервної роботи в мережі. А найдорожча 300. Близько 4 годин. 8 штук, промовив клієнт. Скільки? Здивувався той. Якщо ви розраховуєте на таку тривалу роботу в інтернеті, дешевше буде скористатися звичайним телефоном. Дякую за пораду. Інтелігент знову поправив окуляри. А картки все-таки візьму. Знизавши плечима, молодик порахував і назвав суму. Йому здалося, що клієнт, який відраховує гроші, трохи ненормальний. Картинки на екрані змінювалися швидко. Насичені кольори та чіткі форми систематизували інформацію так вдало і дотепно, що мимоволі привертали увагу. Присівши за ним, Наталя мовчки спостерігала за екраном, а Борис, застиглий у своїй звичній позі, все клацав кнопками. Нарешті він розправив плечі і провів долонями по обличчю. Не наважуючись перервати його роботу, тепер вона відразу ж скористалася паузою. «І що, знайшов?» Він тільки важко зітхнув. «Що тут можна знайти? Я вперше коперсаюся тут сам. Навіть не уявляю. Це така безодня. Напевно, це більше, ніж яка-небудь всесвітньо відома Гарвардська бібліотека. Та для чого нам Гарвардська? У вашій обласній ти була?» Вона кивнула. «Бачила оті стелажі. Бачила, скільки там кабінетів, відділень. Уявляєш, скільки там тонн книжок. Можна там щось знайти, не знаючи, що шукати і де? Ну, ось тобі відповідь. А інтернет – це така бібліотека, що і уявити собі важко. Тим більше ми не знаємо, що шукати, і чи взагалі це треба шукати саме в інтернеті». «Весело», – промовила вона. «То, може, краще покинути? Але ти ж мені навіть не розповіси, що це все означає і для чого». «Колись розповім», – пообіцяв Борис. «Нічого цікавого, а мені важко і неприємно про це говорити. А шукати я буду, поки…» Він чомусь затнувся. Словом, поки є можливість. «Тоді давай спочатку знайдемо Щорса. Можливо, дійсно він тут якимось боком дотичний». «Я так і хочу», – сказав Борис. «Може, і дотичний, якщо взагалі ще живий. Принаймні, інших варіантів, з чого почати, зараз однаково не маємо. Слухай», – попросив він, – «зроби чаю, тільки міцного, щоб мізки відчули, бо перед очима все пливе». Чай був чудовий. Випивши півкухля, він улігся на диван і заплющив очі. Припустимо, Толя Щорс знає щось про дискети, або, точніше, якось причетний до цієї справи. Імовірність така існує, оскільки він програміст. До того ж, колись існувала якась залежність цього Толі від його родича, якому належали дискети. Те, що він не прийшов на похорон, також свідчить на користь цього припущення. Адже Толя міг відчути небезпеку, знаючи, з чим має справу, тому і сховався. Так от, якщо родич твій дійсно такий крутий спец у цій галузі, то, безперечно, він користується інтернетом. Навіть якщо зараз заховався і десь сидить тихо. Отже, існує перспектива зустрітися з ним у мережі. «А якщо він взагалі втік кудись?» – вигукнула Наталя. «Я знаю, що колись він їздив за кордон. Може, сидить у Німеччині або ще десь?» «Інтернет? Він і в Африці інтернет», – відповів Борис. «Тоді тим більше крутиться в мережі. А отже, є шанс встановити з ним контакт. Як? Знайти його якимось чином неможливо. Навіть не уявляю, що можна було б зробити. Тому хай він сам вийде на нас.
Кинемо йому щось таке, що може його зацікавити. Ну, наприклад, якщо він прочитає десь оголошення, що ти його розшукуєш, відгукнеться чи ні? Я? Розшукую? Наталя зробила круглі очі. Саме так. Якщо він має відношення до цих справ, якщо знає, що і тебе вони не обійшли, то мусить відгукнутися. А як ти це повідомиш? Куди? Про мене? Мене і так розшукують. Не волай так голосно, попросив Борис. І не нервуйся. Розмістимо оголошення такого змісту. Він поклацав клавішами, і на екрані з'явився доволі інтригуючий напис. Подружка дитинства, яка більше не носить кефір, розшукує легендарного червоного командарма, який більше не миє машину. Оригінально, промовила вона, майже з захопленням глянувши на нього. Мені навіть сподобалося, і ніхто не здогадається. Я радий, відповів Борис. Навряд чи хтось, окрім нього, знайде у цій нісенітниці конкретний зміст. А він, якщо прочитає, повинен би зателефонувати за номером, який ми запропонуємо, або зв'язатися з нами через інтернет. Ну, то, Наталя на мить замислилася, давай, став таке оголошення. Куди? Запитав він. Куди ставити? Тут є 1 мільйон місць, куди її можна втулити, а може й 2 мільйони. А треба туди, де він може періодично з'являтися, інакше він її просто не прочитає. А де він може з'являтися? А оце давай ми разом подумаємо. Згадай про свого дорогого друга дитинства ще щось, про його уподобання, чим він цікавився, чим займався, що було чути про нього останнім часом. Згадуй будь-що. Ну, не можу. Наталя благально подивилася на нього. Я вже пробувала. Тоді доведеться ризикувати. Хто з твоїх родичів міг би про нього якнайбільше розповісти? Вона замислилася. Клацнувши ще кількома клавішами, Борис вивів на екран картинку. Ось це пошуковий сервер, тобто програма, яка дозволяє розшукати в інтернеті те, що тебе цікавить. Що тебе цікавить? Один мій знайомий каже, що найпопулярніша тема користувачів інтернету – це секс. Хочеш подивитися? Секс мене цікавить тільки, вона мило, трохи сором'язливо і водночас кокетливо посміхнулася, тільки з одним сексуальним об'єктом. Сама ж після цього і пирснула в долоні. Гаразд, про мене там, сподіваюся, ще нема інформації, погодився Борис. Тоді що? Косметика? Це ж усіх жінок цікавить. Запустивши програму, він ввів базове слово «косметика». Ти диви, всього 4 тисячі з гаком сайтів. Серед них є й такі, як, припустимо, ось, фірма якась продає косметику, пропонує. Ось тут, бачиш, місце, де можна вставити своє оголошення. Якби твій щорс цікавився косметикою і блукав по цих сайтах, то міг би його побачити і прочитати. Розумієш? Ні, тут він не лазитиме, промовила Наталя і відразу ж підхопилася. А що як? Ось ти ввів слово косметика. А що як поставити щорс? І хай отой сервер шукає? Ну, можемо спробувати. Він невпевнено знизав плечима і набрав щорс. Але нічого з цього не вийде. В інтернеті знайшлося 18 сайтів, у яких зустрічалося таке слово. «О, ні», – промовив Борис, – «я вже не маю сили, 18 сайтів, тим більше, що його там немає». Він вивів на екран перший. Це була стаття якогось політолога про встановлення державності в Україні. В одному місці, де йшлося про громадянську війну, дійсно згадувалося прізвище червоного командира. Один раз. «І так буде всюди», – сказав Борис. «Я не буду цього дивитися». «А що як? Навчи мене. Ти ж перемикаєш кілька кнопок, і все. Давай я перегляну. Читати я, між іншим, умію». За кілька хвилин за комп'ютером уже влаштувалася Наталя.
Накинувши його куртку, підкотивши довгі рукава, підігнувши під себе ноги, вона поринула в лабіринти віртуального світу. Салон мобільного зв'язку «Астар» пустував. Двоє молодиків сиділи в кутку за столом, переглядаючи рекламний проспект. У другому кутку на полиці півголосом бубонів телевізор. «Ану», – підхопився несподівано один з них. «Голосніше, диви, цей Кент знову виступає». Генерал Панасюк із типовим обличчям мантівського чиновника, очевидно дивлячись у текст, схований від камери, струшуючи мішками під очима, поступово долав нелегке завдання. Закликаючи громадян сприяти слідству, він переконував їх, що запорука успішної боротьби зі злочинністю – це єдність наших органів та народу. Потім на екрані знову з'явилася фотографія дівчини. «Нічого, тьолка», – перший відкинувся на спинку стільця, – «ще б трохи підфарбувати». Далі з'явилося відразу два фотороботи, і голос за кадром пояснював, що це одна людина. «О, дають», – зауважив той самий молодик, – «серйозна робота ведеться. Цікаво, він її вже трахнув чи ні?» «Тебе тільки це і цікавить». Голос за кадром продовжував розповідати про інтерес розшукуваного до комп'ютерних справ. «Слухай», – спохопився один із продавців, той, що більше мовчав, «а пам'ятаєш, мужик учора заходив, той, що на 3000 карток набрав? Дивакуватий такий. Ну, ти ж бачив його. Так він через мобілку збирався в інтернеті працювати. А в ньому є щось таке, що зразу видно не спец». «Ну то й що?» – другий знизав плечима. «Ти хочеш сказати, що він схожий на…» Фоторобот уже зник з екрана. «Ніхрена не схожий. Я не дуже і роздивлявся, але не схожий. В окулярах якийсь точно під інтелігента. Шурик, одним словом. Окуляри можна навмисне вдягти. І худий такий. Та в цього, що показують, брови, як у Брежнєва. Пам'ятаєш? Слухай. А воно тобі треба? Мужика, кажуть, замочили, бо дуже цікавий був. У магазині, де Ігор працює. Він мені розповідав. Сиди тихенько та мобілки продавай. Бо ще прийде кілер із глушником під інтелігента в окулярах, хлоп, і все. А нам потім квасити на твоїх поминках». Він поплескав колегу по плечі, а я вдома обіцяв, що припиняю пиятину. «Пішов ти», – замахнувся той, – «у тебе точно язик без кісток». Хлопець, який учора обслуговував клієнта, надовго замовк. У голову несподівано почали лізти дурні думки. Ще раз пригадалося, як очкарик зник за дверима, забравши з собою візитівку салону з номером телефону та його іменем. Коли Борис розплющив очі, Наталя сиділа над ним, вдягнута, вмита і бадьора. Монітор продовжував світитися. Крізь вікно було яскраве сонце. «Що, вже ранок?» – пробурмотів він, не приховуючи здивування. «А ти як думав? Це треба мати здоров'я, стільки спати. Так я і щорса без тебе знайду». Він сів на ліжку, вдягнутий, як з вечора, уявляючи власний пожмаканий вигляд. Наталя дивилася якось загадково. «Ну, ти ж не хочеш сказати, що знайшла щось?» – зумисно байдуже запитав Борис, протерши очі. «А от і хочу». «Що?» – він скочив з канапи. «Дивись». Наталя потягла його до екрана, де висвічувалася картинка, на якій її робота зупинилася вчора. Ось один із сайтів про того ж таки Щорса. Тобто сайт не про нього, а про книгу якогось Павлова. Бачиш? Ось яка реклама, нові обличчя старих героїв і так далі. Ось тут і зустрічається це прізвище. Книжка історична. От я сюди подивилася і згадала. Саме таким він і захоплювався. Одного разу ми ще з мамою були в них у гостях. То він книжкою хвалився, як зараз пам'ятаю, «Діти Арбата», про сталінські репресії. Її ніхто не міг дістати, а в нього була. Аж на 2 дні давав нам почитати. Я так і не спромоглася.
А я читав, між іншим, пробурмотів Борис. Ну-ну. Так от, це й було його захоплення. Він всілякі такі модні книжки вишукував. Я його кілька разів біля букініста зустрічала. Він часто там терся. Цікаво, сказав Борис. Отже, він книголюб. А в інтернеті повинні бути такі рубрики. І ще я згадала, вела далі Наталя, він, коли менший був, радіо всякі паяв. Це також його мати хвалилася. Казала колись, що він сам приймача склав, і не одного. І, здається, мені, чула я, що навіть комп'ютер він сам зробив, але от не знаю. Хіба може таке бути? Чому ні? Знизав плечима Борис. Усе складається з блоків та мікросхем. Мені Олег пояснював. Цікаво, дуже цікаво. Він на швидку вмився і сів за комп'ютер. Наталя тим часом пішла готувати сніданок, а коли повернулася, то побачила, що він знову працює. «Не святі горшки ліплять», – промовив Борис. «Диви, яка хитра система. Я вже розібрався, як дається сюди оголошення. А воно не приймає. Уявляєш? Виявляється, тут працює програма, яка автоматично протидіє введенню, так би мовити, непрофільних оголошень». «Як це?» – не зрозуміла вона. «А просто, наприклад, оголошення «Продам машину» сюди не втиснеш. Вибиває одразу. Так само, як і про те, що ти шукаєш свого друга дитинства. Щоб не засмічувати простір. Я набираю і вводжу, а вона не хоче. І що ж робити? Спробуємо її обдурити». Він знову вивів на екран програмку, де відкривалося чисте місце для написання власних оголошень про продаж книжок, і почав набирати. У віконці з'явився напис «Продаю книжку. Автор Б.В. Невідомий. Назва Подружка дитинства, яка більше не носить кефір, шукає легендарного червоного командарма, який більше не миє машину. Контактний телефон 8099 і т.т.т. Він натис кнопку «Вводу». З'явилося повідомлення, що оголошення прийняте. «Ух ти!» – здивувалася Наталя. «Клас!» Не звертаючи уваги, він закрив сайт і відкрив новий. З'явилася його назва – «Книжна барахолка». Нижче вказувався суб'єкт, якому він належить. «Якийсь Костомаров, Москва», – прочитала Наталя. «Є такий. Тут також усе продається та купується. Хай тут наша книжка фігурує». Курсор біг по білому тлу чистого віконця, залишаючи за собою доволі дивний, як на невтаємниченого, текст. Розділ 27. Троянський кінь. Майор Олексій Кобища похмуро кивав на вітання колег. Довгий коридор нарешті скінчився, і він відчинив двері праворуч. Карпович сидів за комп'ютером, зігнутий та зосереджений, блискаючи окулярами. Він лише коротко зиркнув у бік дверей і продовжив роботу. «Ну, що там нового?» – запитав Кобища, підсовуючи стілець і влаштовуючись на нього верхи. «Працюємо», – ухильно відповів той. «Програмку розробили, ось». «І які перспективи?» «Перспективи?» – без особливих емоцій посміхнувся програміст. «Скажемо так, туманні». «А якщо серйозно?» – Кобища підвів на нього важкий погляд. «А якщо серйозно?» – не змигнувши оком, відповів Карпович. «То дійсно є така програма. Навіть кілька програм. Практично з ними закінчено. Будемо запускати їх у інтернет, хай шукають вашого хакера. А ми почекаємо». «У вертольотики пограємося?» – похмуро продовжив Кобища. «Ну чому?» Карпович знову якось по-комп'ютерному посміхнувся. Кобища відзначив, що людина мала б посміхатися більш визначено. «Вертольотики – гра примітивна. Усі вони, як на мене, примітивні», – дратуючись, зауважив Кобища. «Ну, це як сказати», – не погодився Карпович. «Олексію Івановичу, хочете, я вам зараз таку гру поставлю, що ви о 12-й додому підете? Серйозно.
а завтра матимете неприємності за завалену роботу. Тоді скажете, примітивна чи ні. Називається полювання на хакера, пожартував Кобище. Я бачу, він вас серйозно дістав. Я й не заперечую. Майор вийняв сигарету, покрутив у пальцях, даючи зрозуміти, що йти не збирається. А вас ще ні? Карпович знизав плечима. Як вам сказати? Взагалі ще ні. Мене важко дістати. А він? Усе має свій початок і кінець. Кінець ще не настав. Кінець рідко настає, особливо у комп'ютерних справах, скажімо так, на халяву. Як правило, він обумовлений. Ось ми і займаємося тим, що обумовлюємо його. І ви не сумніваєтеся, що вам удасться? Ну, скажімо так, причин для особистих сумнівів небагато. Все-таки цей наш друг у віртуальному світі не Господь Бог. Кобища витяг із рота вставлену сигарету і сів поруч із Карповичем, пильно дивлячись на нього і, вочевидь, збираючись щось сказати. По нашій часті він із самого початку виглядав взагалі як останній лох. Майор вимовляв окремо кожну фразу. А тепер я, який на цьому зуби з'їв, змінив свою думку про нього. Розумієш? Він уже місяців зо 2 водить нас за носа і товче ним. Тим часом він почав мочити таких асів, що, словом, гляди, хлопче, як би й тобі не довелося потім очима кліпати. Я гадаю, все буде гаразд, незворушно відповів Карпович. Ну що ж, Бог у поміч, промовив Кобище, підводячись і знову струмляючи сигарету до рота. Не один я за вас молюся. Майор зачинив двері комп'ютерної з того боку, а Карпович дійсно був схожий на птеродактиля, коли, блиснувши окулярами, зробив якийсь специфічний рух довгою шиєю у поєднанні з досить дивною мімікою. Пальці його торкнулися клавіатури, і на екран повернулася картинка, яка наче навмисно зникла саме в той момент, коли начальник кримінального відділу з'явився в комп'ютерній. Він саме працював у інтернеті, і на екрані монітора був сайт Санкт-Петербурзької книжної барахолки. Він навмисне пішов до курилки, хоч завжди палив у себе в кабінеті. На початку слідства це була звичайна справа. Є труп, є версії, ловимо злочинця. Усе як зазвичай. Потім слідство набуло якогось виразного комп'ютерного напрямку. Причому сталося це з подачі самого начальника управління. Саме Панасюк уперше висловив припущення, що все обертається навколо якихось комп'ютерних справ. Майор тоді подумки саркастично посміхнувся, та слідство таки пішло цим шляхом, і це нібито мало сенс. А зараз, після гучних перестрілок та вбивств, ця лінія знову відійшла на другий план. Група з Києва подивилася на все скрізь пальці, займаючись банальною ревізією паперів. У складі їхньої групи був навіть відповідний фахівець, але він переговорив із Карповичем і зник із поля зору. Зусилля Шмарченка, який очолював групу столичних працівників, були спрямовані на розслідування гучного інциденту в університетських корпусах. Карповича він взагалі не сприймав серйозно, а Кобищу що далі, то більше охоплювало відчуття, що їхній програміст зараз єдиний, від кого можна очікувати допінгу для просування справи. Але той розробляв якісь сумнівні програми довготривалої дії, розібратися в доцільності яких шансів не було. Бум після університетських подій поволі стихав. Погомоніла та замовкла преса. У майора було відчуття, що найближчого тижня, а може і далі взагалі, нічого не станеться. Нічого важливого, бодай не меншою мірою співставного за значенням із телефонним дзвінком, який пролунає за півгодини після його виходу з курилки і про який він, Кобище, звичайно, не здогадується. Другий дзвінок, що пролунає за 3 години після першого, взагалі слід буде вважати якоюсь божевільною вдачею.
Тим більше, що обидва дзвінки призначатимуться не йому. Це був черговий знизу. «Олексію Івановичу, я перемкну на вас. Тут хтось дзвонить у справі Ромазана. Вимагає виключно генерала Панасюка. Начальника немає. Давай». По телевізору справді щодня виступав Панасюк, який здійснював загальне керівництво справою. У трубці писнуло і почувся голос, молодий та схвильований. «Алло?» «Слухаю», – відповів майор. «Майор Кобища Олексій Іванович. Я безпосередньо веду цю справу». На другому кінці повагалися. І нарешті по паузі. Я не знаю, у мене є підозра. Мені здається, що я бачив цього чоловіка, якого ви показуєте. Я не впевнений». «А хто ви? Ви можете назватися я? А ви гарантуєте, «Я особисто вам усе гарантую», – сказав Кобища. «Таємницю при потребі захисту охорону». «Я, власне, за тим і дзвоню». Мова стала більш зв'язною. Він звертався до мене ще раз. А я в курсі, знаєте, в салоні комп'ютерної техніки, там, де застрелили продавця, працює знайомий. Я все знаю, як там було, і тепер, ви розумієте?» «Розумію», – відповів Кобища, – «і хочу з вами якнайшвидше зустрітися. Все-таки, де ви працюєте?» «У салоні мобільного зв'язку, Астар. Розумієте, він цікавився мобілками, через які можна виходити в інтернет. Потім купив купу карток для роботи в інтернеті, а сам, очевидно, не дуже в цьому тямить. А тепер дзвонив і питався всяке таке». «Де ви зараз?» – перебив майор. «Та майже біля вас», – відповіли йому. «Втік з роботи, приїхав сюди і не знаю, що робити. Сиджу в барі». «Якому?» «Парадіз». «Знаю», – сказав Кобища. «Сиди там, я вже йду». Молодик у кутку поза стінами свого салону виглядав доволі жалюгідно. «Ви на мене чекаєте?» – Кобища наблизився до нього. «Можливо». Майор простяг посвідчення. Той уважно прочитав і повернув. Розповідайте». Підозрюваний знову вже вкотре виявився не надто схожим на існуючі фотороботи. Щоправда, цьому знаходилося пояснення. Він змінював зовнішність, якщо, звичайно, взагалі це був він. Уважно вислухавши і розпитавши хлопця про все, майор на мить замислився. «А як він тебе сьогодні знайшов?» «Та я ж йому сам візитівку дав». «Навіщо?» Ми повинні давати візитівки солідним покупцям, а він, хоча з вигляду не дуже солідний, але набрав майже на 4 тисячі. Я, звичайно, запропонував звертатися при потребі». «Ясно. Отже так, Валерію». Майор на мить замислився. «Працюємо так, щоб виключити проколи. І більше не хвилюйся. Зараз повертайся на роботу і поводься, наче нічого не сталося. У вашому салоні просто зараз з'явиться новий працівник. Із наших... Ти зрозумів? Далі. В будь-якому випадку йдеш із ним на контакт. Охорона тобі забезпечується. І останнє. Вдома в тебе також буде охорона. Все зрозумів?» Той мовчки кивнув. «Знаєш, чому загинув твій колега, який продавав комп'ютери? Він ніяк не міг вирішити, співпрацювати з нами чи боятися і діяти на власний розсуд. Він пішов на поводу в злочинця. Я гадаю, якщо ти звернувся до нас, то на власні сили не надто розраховуєш. Тому потрібно просто слухатись, і все буде гаразд». Думки Кобищі, який їхав зараз на ниві, повертаючись до управління, були тільки про одне – проколів у цій справі більше бути не повинно. Тому за 2,5 години вдалося зробити так багато. Салон мобільного зв'язку «Астар» уже встиг прийняти нового працівника. У помешканні Валерія розташувався у кріслі здоровило, який достатньо зручно почувався у вдягнутому під курткою бронежилеті. Увечері до нього мав приєднатися ще один, той, що супроводжуватиме Валерія з роботи. Операцією із забезпечення стеження та охорони хлопця безпосередньо керував Сердюк. Обласний центр мобільного зв'язку вже розпочав роботу, спрямовану на ідентифікацію абонента в окулярах.
Експерти-портретисти управління внутрішніх справ виготовили новий фоторобот, щоправда, як вважав Кобища, ще з меншим відсотком гарантії схожості з оригіналом. І тепер майор мчав в управління, щоб повідомити Карповича, що хакер, очевидно, нарешті вийшов у інтернет. Нехай би цей птеродактиль починав своє полювання на повну потужність. Карпович усе вислухав мовчки, сказав лише, що програми вже працюють, а він робить усе можливе. З тим Кобища повернувся до свого кабінету. Внутрішній телефон дзвонив давно і настирливо. Це примусило майора розім'яти кістки і пробігтися на коротку дистанцію. Він рвучко схопив трубку, зламавши заздалегідь витягнуту з пачки сигарету. «Слухаю, Кобища». «Олексію Івановичу, сьогодні вони наче зговорилися. Знову хтось Панасюка у тій самій справі вимагає. Його ще немає. Вмикай». У слухавці писнуло. «Алло!» Цей голос зайвою нервозністю не вирізнявся, але якась напруга у ньому відчувалася. «Слухаю вас, майор Кобища Олексій Іванович. Добрий день». «Не надто добрий», – відгукнулося на тому кінці. «А все-таки, яким чином я міг би зв'язатися з генералом Панасюком, який керує розслідуванням?» «Генерала Панасюка зараз немає», – відповів Кобища. «Ви можете говорити зі мною. Я веду справу безпосередньо. Можете обговорювати зі мною всі питання. Але назвіться, будь ласка, хто ви?» «Хакер», – була відповідь, власною персоною. Розділ 28. Слідами мерця. Продовження. Розмова не склалася. Покрутивши у пальцях візитівку, Борис поклав її на стіл перед собою і замислився. Хлопця, якого звали Валерієм Самчуком, і з яким він познайомився кілька днів тому в салоні мобільного зв'язку, наче підмінили. Він, як склалося тоді враження, полюбляв покрасуватися перед клієнтом. Зараз цей молодик ледве ворушив язиком, точніше думками, не здатний зосередитися, коли йшлося про елементарне. Олег Маліцький і все, пов'язане з ним, пригадалося мимоволі. Невже? Оце так обклали. А він після виходу з перукарського салону Наталії, глянувши на себе в дзеркало, щиро вважав, що тепер уже не схоже не те, що на фоторобот, а й сам на себе. І коли все стало очевидним, Борис тихо спитав його: «Скажіть, у вас проблеми? Я правильно зрозумів?» Олег тоді на схоже запитання просто відповів: «Так». Цей почав молоти всілякі нісенітниці, переконуючи, що ні. «Мені більше не дзвонити?» – так само тихо перепитав Борис. «Як хочете, я ж вам дав візитівку як солідному клієнту» і так далі. З самого початку Борис був переконаний, що, як би не повернулися справи, не може статися чогось непередбаченого, такого, до чого він не був би готовий. Такого, на що у нього не було б заздалегідь заготовленого алгоритму власних дій. Звичайно, це стосувалося всього, крім Наталі. А скинути її з рахунку він не міг ні за яких обставин. Але щодо неї в нього також існували конкретні плани, здійснити які навіть за стриманими оцінками було цілком реально. І якби це вдалося, то далі навіть найгірший збіг обставин не зміг би завести його в глухий кут. І важко було уявити, що за кілька хвилин виникне обставина на тлі всього цього дрібничка, яка проте змусить його шукати виходу, приймаючи нестандартні рішення. Олег Маліцький не йшов із голови. Навіть чому Олег, до якого Борис раніше відчував симпатію, не дозволив йому свого часу зробити останній крок у пастку. Крім того, цей хлопець був одним із небагатьох, від кого вдалося отримати якусь допомогу, навіть відчутну. І це за важких часів, коли проти тебе весь світ. Що було далі, після того, як він залишив Олега в залі серед галасуючої юрби? До кафе відразу набилися озброєні спецназівці. Могли бути і оперативники, що вже зустрічалися з Маліцьким.
Чи не мав він неприємностей? Чи не припишуть йому сприяння злочинцеві? Ось чим пояснювалося бажання набрати зараз цей номер. Борис знав, що не говоритиме з ним. Для чого ще раз злякати хлопця, викликаючи у нього вкрай неприємні емоції? Він лише запитає, чи є той на роботі, і все, навіть не кликатиме до телефону. Вже від цього на душі стане легше. Виклик пішов, і за секунду на тому кінці відповіли. «Добрий день. А я сьогодні Олег Маліцький». Нема. А хто телефонує?» «Знайомий, товариш його». «А він ще буде сьогодні?» Не буде. Він помер». «Як?» Борисові наче відняло мову. «Як помер?» «Його вбили». «Як? Коли?» 14 вересня, 16-го ховали. Зв'язок перервався. Грім серед ясного неба, мабуть, вразив би Бориса менше. Олега Маліцького вбили 14 вересня. А коли вони? Борис панічно напружував пам'ять. Господи, це трапилося саме того дня. Не може бути. Що це? Де це сталося? У переповненому приміщенні клубу? Випадково? Чи, може, тому, що їх бачили разом? Оговтавшись, Борис знову набрав номер магазину салону. Відповів тепер хтось інший. «Пробачте», – почав він, – «це я щойно дзвонив щодо Олега Маліцького. Ви мене буквально шокували такою новиною. А ви не можете сказати мені, що трапилося? Як це вбили? Що це означає?» «А хто ви?» – перепитав співрозмовник. «Я вже казав, знайомий його. Ми вчилися разом, правда, на різних факультетах», – брехав Борис, дійсно спантеличений, тому і виглядало все природно. Але так, мали спільні справи. «Застрелили його у власній квартирі», – відповіли на тому кінці. «Хто?» «Звідки я знаю?» – обурився співрозмовник. «Злочинець. Ви що, телевізор не дивитеся?» «Я...» – затнувся Борис. «Я взагалі-то не звідси. Сьогодні тільки приїхав з Миколаєва». «Ви ввечері телевізор вмикайте. Місцеве телебачення», – порадили йому. «Там усе дізнаєтеся». Розмова скінчилася. Місцеве телебачення він тепер дивився регулярно, але там жодним словом не обмовилося про загибель Олега Маліцького. Жодним. Проте невідомий співробітник Олега адресував його саме туди. Це означало тільки одне – на роботі вважають, що Олега застрелив той, на кого робили засідку. Той, кого ловлять так конкретно. І вбивство, так виходило, сталося за годину-дві після їхньої зустрічі. Борис згадав ще раз, як ретельно перевіряв, чи не стежить хтось за Маліцьким. Він сам один сів до того тролейбуса. Поруч не було нікого підозрілого. А якщо слідкували з машини, якщо хтось поїхав за тролейбусом, а потім бачив, як вони заходили до кафе, може, саме це і стало причиною того рейваху? Стежили за Олегом у надії вийти на нього, що і сталося врешті-решт. Події в інтернет-кафе якось самі, висловлюючись комп'ютерним сленгом, лягли в корзину. Не хотілося повертатися туди навіть подумки. Надто багато довелося пережити. І ось тепер, коли сталося найгірше, Борис їх звідти дістав. Що ж відбулося насправді? Він чекав у першу чергу пастки з боку міліції, адже Маліцький прямо сказав, що саме вони влаштували засідку в нього на роботі. А до кафе вдерлися ті двоє, мабуть, із табору того ж монгола, очевидно рятуючись від оперативників, на яких нарвалися неждано-негадано. Невже зіткнулися, не поділивши між собою його персону? Лише зараз Борис чітко усвідомив, що дві окремі сили полюють на нього з неабияким завзяттям. Хтось із них чекав на нього в комп'ютерному салоні. Інші могли слідкувати за Олегом незалежно від перших і вийти таким чином на інтернет-кафе. У результаті Олега вбили, застрелили. Не виключено і навіть скоріше за все з пістолета. Сам він цього не робив. Логічно було б думати, що і міліція також. Виходило, люди монгола. Тоді
тоді це вбивство цілком закономірно повісять на нього під гарячу руку. Адже, якщо слухати телебачення, у місті орудує кілер. Борис підвівся і нервово заходив по кімнаті. Для цього відчуття у нього давно вже було достатньо підстав. Але з'явилося воно лише тепер. Відчуття глухого кута. Навколо ставало надто багато ворогів. Самі вороги. Напевно, мало не кожен у цьому місті вважав тепер його своїм ворогом, у тому числі за вбивство Олега Маліцького. І лише він сам, лише він один знав, що не робив цього. Наталка спала в іншій кімнаті, а вкрита легким простирадлом, згорнувшись маленьким клубочком на такій великій канапі. Його діяльність входила у якусь нову, особливо небезпечну фазу. Тому, дивлячись на неї, Борис гостро усвідомлював необхідність вирішити насамперед її проблему і тим самим повністю розв'язати собі руки. Завтра він остаточно визначив термін. Будь-що він зробить це завтра. Вислизне з міста і влаштує її майбутнє, кинувши на це всі кошти та зусилля. А залишившись на самоті, спробує, наскільки це можливо, закінчити те, що почав. Але перед цим набрати цей короткий номер було нелегко. Заважали сумніви, чи правильний цей крок, який, на його погляд, окрім небезпеки, іноді віддавав дешевими емоціями і був схожий на жіночу істерику, а іноді здавалося, що це найважливіше, що зараз може бути. Черговий відповів одразу і після повідомлення Бориса, у якій справі той телефонує, з'єднав його з якимось заступником, оскільки самого начальника в управлінні не було. Обличчя того генерала йому не подобалося. Але ще менше натхнення викликала перспектива спілкуватися на цю тему з кимось іншим. Нарешті в трубці писнуло, і доволі приємний твердий голос відповів: «Слухаю вас. Майор Кобища Олексій Іванович. Добрий день». «Не такий він і добрий», – похмуро промовив Борис. «А як мені все-таки зв'язатися з генералом Панасюком?» «Його зараз немає», – відповів співрозмовник. «Я веду справу безпосередньо. Ви можете обговорювати зі мною будь-які питання стосовно цього. Але назвіться, будь ласка, хто ви?» Чомусь цей голос викликав більшу довіру, ніж вигляд того, кого показували по телевізору. Тому Борис відповів: «Хакер, а власною персоною». «І що ви скажете?» У голосі цього майора чомусь не чулося найменшого подиву. «Хочу повідомити, що не вбивав Олега Маліцького». «Звідки ви взяли, що ми підозрюємо у цьому злочині вас?» «Я не знаю цього, напевно», – сказав Борис, «але, словом, про його вбивство дізнався тільки зараз. Це сталося, як мені казали, 14-го числа. І саме відтоді ви розгорнули на мене справжнє полювання. Отож логічно було подумати, що й Олега ви приписуєте мені. Хіба я не правий?» «Отже, всіх інших ви берете на себе?» – запитав майор. «Про решту я взагалі не збираюся говорити», – відповів Борис. «Я телефоную лише з єдиною метою – офіційно повідомити вам, що не вбивав Олега Маліцького. Вірите ви чи ні – це ваша справа. Хочу лише, щоб ви знали, що я цього на себе не беру. Ось і все». «Чому саме за нього ви так переживаєте?» – начебто щиро не зрозумів майор. «Я ж кажу», – майже по складах повторив Борис, «тому що не вбивав його». «Ну то й що? Одним більше, одним менше. Яке це має значення?» Співрозмовник начебто збирався жартувати. Або ж просто зволікав, намагаючись встановити абонента. Борис навіть відняв від вуха телефон, який начебто гарантував повну безпеку такої розмови, і з острахом подивився на трубку, що губилася у руці. «Ну, якщо вірити вашим телевізійним заявам про те, що ви хочете впіймати злочинця, то, очевидно, має, оскільки в такому разі вам потрібно вже шукати не одного, а щонайменше двох». «Послухайте», – запитав майор, – «а чому б вам не зробити цю заяву дійсно офіційним шляхом? Ви ж кажете, що невинні. Це допоможе слідству. Як ви дивитеся на те, щоб ми з вами зустрілися?
У мене ще багато планів. А ви не думаєте, що під час їх втілення вас можуть просто застрелити? Все можливо, відповів Борис, але сподіватимуся на краще. До того ж, я давно виїхав з вашого міста. Приємно було з вами поспілкуватися. Чекайте, почав нервувати майор. Я хотів ще дещо запитати. Де Наталія Косовська? Не знаю такої. Бувайте здорові. Борис вимкнув телефон. Розмова не додала йому наснаги і не принесла полегшення. Важке, гнітюче відчуття залишилося. Якби не він, молодий, розумний та порядний хлопець на ім'я Олег Маліцький, був би зараз живий. Байдуже, хто конкретно натиснув на спуск. Розділ 29. Троянський кінь. Продовження. Кобища розумів, що в салоні Астар хакер вдруге не з'явиться. Більше того, він ніколи не зателефонує туди. Незважаючи на це, працівника фірми Валерія Самчука продовжували пасти та охороняти, а в його помешканні досі чергували двоє оперативників. Охоронятимуть його доти, поки все місто не забуде про теперішні події, або ж йому не накажуть припинити спостереження. На птеродактиля тисли зусібіч. Кобища даремно вирішив, що комп'ютерний аспект більше нікого не цікавить. За кілька днів біля Карповича знову з'явилося ще двоє спеців-комп'ютерників з Києва, у тому числі вже знайомі майорові, проте ефекту не було, і невдовзі птеродактиль знову залишився сам на сам із розумною машиною. Працівник міністерства в управлінні просидів 5 днів. Він старанно перебрав усю документацію у справі, провів декілька відкритих та закритих, лише з самим начальником управління, нарад і благополучно відбув, як казали, тимчасово. Хакера оголосили в розшук по всій Україні. Ось і все. Щодня Кобища згадував і прослуховував розмову з чоловіком, який назвався хакером, і який, виявилося, телефонував з мобільного. Це мало сенс, адже хакер досі був тут, якщо, звісно, телефонував він, а не хтось інший. Службою мобільного зв'язку було встановлено, що абонент під час телефонної розмови все-таки перебував у місті. Встановити місце його знаходження більш точно не вдалося, оскільки відразу після розмови він вимкнув свій мобільний. Образ цієї людини, який склався у нього під час та після телефонної розмови, цілком відповідав уявленню про нього, що сформувалося після тривалого аналізу вчинків хакера. Можливо, це було оманливе враження, але навіть сам той дзвінок, якщо знову ж таки телефонував не хтось інший з якоюсь конкретною метою, цілком відповідав стилю хакера. І якщо майора не підводила інтуїція, то лише він один з усієї слідчої групи рухався зараз у потрібному напрямку. Про розмову із згаданим хакером Кобища не доповідав і не ділився цим ні з ким. Підозра щодо витоку інформації та наявність третьої зацікавленої сторони змусили його піти на такий доволі ризикований крок і вести далі свою власну лінію розслідування. Звичайно, робити це буде чим далі важче, адже сам він усього охопити не зміг би, а працювали з ним далеко не тупаки. Та й окремі факти також не можна приховувати до нескінченності. Колись може настати момент, за будь-яких обставин зараз потрібно мовчати. Не повинен ніхто навіть припускати, що Маліцького вбив не хакер. Карпович з'явився наприкінці дня. Постукав, увійшов до кабінету. «Ну, що скажете?» Майор вказав йому на крісло. «Що я скажу?» – замислився той. «Якихось конкретних результатів, про які можна доповідати, немає, але є кілька речей, щодо яких хотілося б із вами порадитися». «Що ж я вам пораджу?» – здивувався Кобища. «Я в цьому зовсім профан, ще більше за того, кого ви вже місяць ловите». «Ви ловите», – обережно поправив Карпович. «Я виконую роботу програміста по мірі власних можливостей». «Ну, гаразд», – погодився Кобища. «Ми ловимо». У комп'ютерній була звичайна робоча атмосфера. Стоси паперу, дискети, вімкнуті машини,
Вони всілися навпроти монітора одного з комп'ютерів. «Я вже казав вам», – почав Карпович, що запустив кілька власноруч складених програм, які зараз працюють в інтернеті, шукають, образно кажучи, все те, що може нас цікавити. Змушений ще раз повторити, що досі мені такого робити не доводилося. Я прочитав усі матеріали справи і спробував віднайти якісь можливі, ще раз кажу, все це дуже умовно. Так от, можливі зачіпки стосовно того, що ми повинні там шукати. Інтернет – це безодня, а ми не знаємо, що він може там робити. Шукаємо навмання. Скажімо, він назвався хакером, таке слово введено до програми пошуку. Є його фотороботи, вони введені також. Разом із ним розшукуємо цю дівчину. Всі дані про неї також фігурують там. Кобища слухав і кивав. Усе це працює вже понад тиждень. Результати фіксуються. Я їх переглядаю. Багато що відразу можна відкинути. Наприклад, матеріали виставки елітних собак у Йоркширі, де один з переможців мав кличку «Хакер». Сподіваюсь, такі речі я можу відкидати без вашого відома. Кобища кивнув. А інакше, якщо збирати подібне, то за рік не прочитаємо. Все те, що з моєї точки зору має хоча б якийсь інтерес, ось. Карпович вказав на товстелезну теку на сусідньому столі. Усе роздруковано. Можете брати і читати. Це для полегшення вашої роботи. Якщо ж вас щось зацікавить, ми повертаємося до нього і опрацьовуємо глибше. Солідна тека, пробурмотів Кобища. На рік, але пару місяців читати доведеться. Не думаю, заперечив програміст. Те, що вибрала машина, виділено в тексті або на малюнках. Ось. Берете аркуш і відразу бачите, чому цей матеріал обрала наша пошукова програмка. Він показав роздруковані матеріали діяльності української діаспори в Бельгії, підписані Наталією Косовською. Це вже не можна відкинути як цілковитий абсурд, і вам вирішувати, чи варто перевіряти, що це за Косовська, наша чи не наша. Кобища почухав потилицю, очевидно, співставляючи можливість перевірки подібних речей та товщину стосу паперів у папці, кожен з яких, очевидно, містив щось подібне. І ось ще одне, вів далі Карпович. Не покладаючись лише на своє розуміння того, що з матеріалів справи ми можемо використати для пошуку хакера в інтернеті, якщо, звісно, він взагалі там працює. Так от, не покладаючись на себе, я вирішив використати для цього комп'ютер. Це також недосконалий метод. Машина мислить по-своєму, не так, як ми, і може часом видавати таку нісенітницю, що хочеться покрутити пальцем біля скроні, але... Словом, за потужністю нам з нею не рівнятися, тому всі матеріали справи, геть усе, що є у нашому розпорядженні, я ввів у комп'ютер і склав програму визначення того, що допомогло б нам у цих пошуках. А потім оцією вже синтезованою абракадаброю завантажив пошукові програми. І що? Є кілька цікавих результатів. Карпович присунув до себе клавіатуру. Ось, дивіться. Оце витягла з безодні машина, яка аналізувала матеріали слідства, використовуючи виключно свою власну логіку. Насупивши брови, Кобища прочитав з екрана. Продаю книжку. Автор Б.В. невідомий. Назва Подружка дитинства, яка більше не носить кефір, розшукує легендарного червоного командарма, який більше не миє машину. То й що? Не міг збагнути майор. Який зв'язок з нашою справою? У вашої машини справді дивна логіка. Як сказати, не погодився Карпович. Що ви скажете на те, що подібне оголошення з'явилося практично одночасно на всіх книжкових інтернет-сайтах? Тобто на всіх сайтах, які займаються продажем та обміном літератури. То й що? А що ви скажете на те, що з'явилися вони 23 вересня, тобто через день після того, як ви мені повідомили, що ваш хакер виходить у інтернет?
Ну, я вам лише повідомив про невідомого, який придбав мобільний телефон та картки для користування через нього інтернетом, і паніку продавця. А карток на 3000 гривень, додав Карпович, хоча визначити, чи був це саме розшукуваний, ваша компетенція. Зі свого боку мушу звернути вашу увагу ще на таке. Книжки, про яку йдеться, взагалі не існує. Я переглянув купу книжкових каталогів. Що це тоді за оголошення? А просто книжка тут ні до чого. Просто якась подруга дитинства, я так думаю, дійсно розшукує отого червоного командира. А чому тоді оголошення надруковане саме в книжкових цих сайдах? Сайтах, виправив Карпович. Очевидно, саме там його можуть прочитати. Складається враження, припустив Кобища, що воно, оце звернення, нібито зашифроване, щоб ніхто не запідозрив, що це оголошення не про книжку. Гадаю, ні, заперечив Карпович. Справа в тому, що практично на всіх книжкових сайтах, і не тільки книжкових, як правило, застосовуються програми, які автоматично чистять сторінку, щоб там не збирався всякий непотріб. Розумієте? Адже тут інформація лише по книжках і нема чого лізти сюди стороннім. Тому і вдався цей невідомий до таких простеньких хитрощів. І це ще раз свідчить про те, що оголошення на кшталт цього слід було давати саме на книжкових сайтах. Цікаво, пробурмотів майор. Але найцікавіше те, як цей невідомий розміщував свої оголошення на цих сайтах, яких знаєте скільки? Вгадайте. 164. Як? Мимоволі ковтнув Кобища. А так само, як і писав автограф на стіні печери. Говорячи вашою термінологією, почерк. Можна було знову ж таки застосувати відповідну програму, і вона хвилин за 5 розмістила б аналогічне оголошення на всіх 164 сайтах. Уявляєте? Це елементарно. 5 хвилин і роботу зроблено. Замість цього він заходить на кожен сайт окремо і набирає цю нісенітницю заново. Знаєте, скільки часу він на це вбив? Я пробував. Надрукував так 10 штук і засік час. І з моїми навичками користування машиною можна впоратися за добу. Він, гадаю, промучився зо 3. Що скажете? Хіба не почерк? Да. Це майорові дійсно починало подобатися. Але і це ще не все, продовжував радувати його Карпович. Запустивши цю загадкову фразу до наших пошукових програм, я встановив ще одне місце, де подруга дитинства розшукує ветерана. Ідеш? На сайтах радіо. Якого радіо? Сайти спеціальної літератури. Радіо – галузь, журнали, електроніка, схеми всілякі. Отаке словом. Дуже цікаво, промовив майор. Ветеран війни не виключено навіть громадянської. Червоний командарм. Саме громадянською віддає. Скільки йому повинно бути? При цьому дідусь ще гуляє в інтернеті, цікавиться книжками. Це ще сяк-так, і навіть електронікою. І що на всіх радіосайтах те саме? Ні, відповів Карпович. Там він ще не додумався, як обійти програму «Фільтр». З ними важче, оскільки галузь специфічна. Поки що він припинив ці спроби. Одну з них я ще застав учора. І як його засікти? Ну, тут є свої проблеми. Але якщо він ще працюватиме в інтернеті, то можливість така з'явиться. Якби трохи раніше було встигнути, якби натрапити на нього, коли він ще працював, було б усе інакше. Гадаю, міг би і у наручниках уже бути. А він замовк якраз у цей момент і поки що носа більше не потикає. А це також його почерк, огідливо промовив майор. Ми вже не раз вираховували місця його перебування. А тільки приїздили брати, виявилося, що він також щойно здимів. Ну от, щойно. Ще чайники на плиті, трупи на підлозі теплі були, розумієш? Тупак тупаком.
От-от накриємо. А він щоразу тільки-тільки скінчив своє. Почерк. Кобище розвів руками. Може, він і припинив тому, що ти почав товктися біля нього та надто голосно тупати? Карпович посунув окуляри на перенісся. Аналогія ваша взагалі-то не надто вдала. Ну чому? Може, він такий самий хакер, як і кілер? Може, ти тільки-но програмку свою складав, а він тебе вже чув і розважався до останньої миті, розпихаючи ідіотські об'явки 3 дні підряд, щоб ти думав, який він дурний. А щойно ти його намацав, він принишк і посміюється. Як ти кажеш, за 2 вулиці від нас? Ні, цього не може бути, цілком серйозно і впевнено промовив Карпович. Ну чому ж не може? Ми також його лохом вважали, доки він театр показував. А на минулому тижні засандалив великого друзя Межиочі, а сам випарувався і навіть гільзу встиг прибрати. Кобище несподівано підвівся і заходив по комп'ютерній. Так, то ти стережеш його. Програмки наші його стережуть. І знатимеш, як тільки він знову вийде, знатиму. То роби щось, не спи. Майор цієї миті був схожий на дитину, яка бачила щось дуже бажане, але не мала змоги отримати. Та відразу він опанував себе. «Думайте зі свого боку», – порадив Карпович. «Аналізуйте ці дані, розробляйте якісь версії, діліться зі мною. Тоді, можливо, з'явиться нагода ще щось застосувати». «А телефон?» – раптом скинувся майор. «Там же телефон вказаний. Мобільний, правда. Ви не дзвонили по ньому?» «Ну, це вже не моя компетенція». Кобище вийшов з комп'ютерної завантажений настільки, що голова йшла обертом. Номер мобільного, вказаний в оголошенні, був тим, із якого телефонував хакер. Певна стурбованість змальовувалася і на невиразному обличчі Карповича. Якийсь час він сидів, зігнутий над клавіатурою, не дивлячись на монітор, міркуючи, чи не сказав щойно майорові чогось зайвого. Такого, з чого той міг би здогадатися, що на книжкових сайтах він товчеться вже не перший день, і що спрямувала його туди аж ніяк не власноруч створена дотепна пошукова програма. Важкий цигарковий дим висів коромислом у просторому кабінеті начальника. Саме тут відбувалася незапланована нарада слідчої групи. Усі її члени досить емоційно вирішували одне питання, а майор Кобища, поглядаючи на них, періодично випадав з цього процесу, відволікаючись на інше. Голова його не могла впоратися з думками, і причини для цього були більш ніж серйозні. За столом сиділо чоловік 10, які сперечалися, висуваючи свої аргументи. І хтось із них, очевидно, через когось із них відбувався витік інформації. Отже, обговорюване зараз може стати надбанням того, хто не повинен цього знати. Після встановлення для себе факту просочування інформації, майор довго мучився припущеннями щодо особи, через яку воно відбувається. Він особисто знав усіх цих людей. Вони були перевірені часом та практикою. Лише один якось випадав із цього ансамблю – Карпович. Знав його майор найменше, від нього завжди віяло якимись недомовками. Він був не те що слизький, але закритий, немов та комп'ютерна програма. Всі підозри майора завжди сходилися на ньому. Щоправда, від цього не зменшувалася їх безпідставність. І все-таки. Одного разу, заснувши аж над ранок, майор побачив сон, у якому птеродактиль і був тим самим хакером. Усе склалося десь на підсвідомому рівні. Безперечно, Кобище розумів, що сновидіння не підстава для такої версії. Та попри це, якби воно відбувалося насправді, ловити злочинця можна було б довго та безуспішно. Кобище колись уже казав начальникові про недовіру до програміста. Панасюк відповів тоді, що
того залучено з його особистої рекомендації. Тепер майор дозволив собі ще раз висловити обережні побоювання. Мови про витікання інформації не було, адже до кола підозрюваних для нього входили всі, включаючи й генерал. Розмови не вийшло. Можливо, для неї було обрано невдалий момент. Начальник був не в гуморі, тому просто обірвав свого підлеглого. «Я не згоден», – доводив свою позицію Можейко. «Як ви не розумієте, ми не ризикуємо практично нічим. Телефон фігурує на стількох сайтах, будь-хто може зняти трубку і зателефонувати. Просто щоб спитати, де він викопав таку ідіотську книжку. Ви думаєте, досі по ньому ще ніхто не дзвонив?» «Усе можливо», – погодився Сердюк. «Я знаю одне. Хто б він не був, отой БВ невідомий. А цю лінію треба крутити лише тому, що він зараз перебуває у межах дії нашого оператора, тобто у місті. Тому існує значна ймовірність, що все це пов'язано з нашими подіями». «А я гадаю, не один уже спробував», – наполягав на своєму Можейко. «Ну, ще ми зателефонуємо. То й що? Також спитаємося. Обережно. І після нас завтра або післязавтра ще хтось дзвонитиме. Кого ми налякаємо? А за ці дні, поки думатимемо, може з'явитися справді той, на кого такі писульки розраховані. І тоді вже можна не дзвонити. Плюс шанс точніше засікти його мобілку», – додав Величко. Кобища відчув, як стає гаряче. Рука сама потяглася до коміра. Телефон з оголошення був той самий. І, враховуючи це, зараз було б резонно не телефонувати по ньому, а кинути всі сили на встановлення конкретного місця перебування абонента. Зважаючи на відсутність необхідного обладнання, складне завдання в їхніх умовах, хоча поліція інших країн здійснює таке елементарно. Та все ж таки щось можна зробити, якби підключити Центральне управління СБУ. Але для цього він, Кобища, мусить переконати всіх, що це необхідно. А переконати, довести, що ситуація виняткова, можна лише повідомивши про той телефонний дзвінок від хакера з цього ж номера. Тоді, напевно, Панасюк відразу припинить дебати і вийде на Центральне управління. І далі все залежатиме від того, скільки часу хакер, якщо, звісно, це він, ще триматиме мобільний увімкнутим. Та є одне «але». Ворог, він тут, поруч. І, можливо, поки все організується, знову станеться витік інформації. Мобілка вимкнеться, і він, Кобища, знову пошиється в дурні та ще й накличе біду на себе. Але якщо не зробити цього, даний конкретний шанс його вирахувати втрачається, адже власними силами можна встановити перебування абонента тільки в межах певного мікрорайону. І тоді, можливо, невдовзі рахунок хакера поповниться ще кількома трупами. Що робити? Відкликати генерала і поговорити сам на сам? А якщо це він? Отоді вже... «Ну, гаразд», – підвів риску Панасюк. «Давайте думати, про що говорити. Чіткий план розмови. Як нічого не здобудемо корисного, то хоча б не напартачити». Для телефонного дзвінка всі перейшли до комп'ютерної. Оператора мобільного зв'язку було попереджено. Але перед виходом з кабінету начальника стався один доволі неприємний для Кобищі епізод. «Вважаємо це питання вирішеним», – Панасюк потер підборіддя. «Можемо спробувати і навіть не один раз. Тим паче немає жодних гарантій, що це той, хто нам потрібен. Хто буде розмовляти?» Він зупинив погляд на тому, хто керував слідством безпосередньо. «Можу і я», – зосереджено промовив Кобища. «Але, словом, деякі моменти мене бентежать». Момент, який насправді бентежив його, був один. Існувала висока ймовірність того, що він зовсім недавно говорив з людиною, котра візьме трубку на тому кінці.
Його специфічні інтонації та голос були б однозначно впізнані. Та навздогін першій вмить з'явилася ще одна думка, значно неприємніша. Він проколовся. І усвідомив це лише тепер. Вирішив вести свою власну паралельну лінію розслідування і нікому не сказав про телефонний дзвінок та розмову з людиною, яка назвалася хакером. Якщо існує зворотний зв'язок, то один із тих, хто знаходиться тут і кого намагається вирахувати Кобища, не виключено знає про цю розмову. Знає і те, що Кобища мовчить, отже, також веде подвійну гру. Як же все складно. Які моменти, Олексію Івановичу? Гадаю, доцільніше дзвонити молодій людині. Все-таки їм більш властиво відвідувати всілякі інтернет-сайти. Та й імпровізувати на такі теми я навряд чи зможу. Он Можейко відвоював цю ідею. Нехай працює. Ну, гаразд, погодився Панасюк. У комп'ютерні розсілися навколо Карповича, який підготував машину до роботи. Могла виникнути необхідність щось підглянути по ходу. Тим більше логічно було припустити, що той, кого шукав у такий спосіб хакер, повинен постійно сидіти перед екраном комп'ютера. Зібравшись із духом, капітан Віктор Можейко набрав номер. Розділ 30. Слідами мерця. Продовження. Наталка дивилась якось хитрувато і загадково, змушуючи його запитати. «Ну, кажи вже, що там?» «Дякую, що дозволив», – жартома образилася вона. «Щоб таке сказати, не гріх і попросити, притому не будь-як». «Гаразд», – погодився Борис, – «я дуже прошу, скажи, будь ласка, у чому справа?» «Ти більше вдень спиш, аніж уночі», – скривилася вона. «Іди спочатку вмийся». «Ти ж хіба даси вночі виспатися?» – навмисно похмуро пробурмотів Борис. «Все, я тобі нічого не скажу», – надулася дівчина. Вмившись і причепурившись, він сів поруч і обійняв її за плечі. «Уважно тебе слухаю». Загадково помовчавши, для годиця, вона нарешті промовила. «А я прочитала розділ з «Війни і миру». І яке враження? Загалом нічого цікавого. Я не люблю таке читати. До того ж, із помилками надруковано. Звідки ти взяла? Ніяких помилок нема, я мало не по буквах перевіряв. І погано перевіряв, у слові «гренадєри» пропущено букву «Д». Такий текст передрукувати можна і помилитися, я цьому не надав значення. «А якби ще щось перевірити?» – запропонувала вона. «Як же я перевірю? Звірити немає з чим?» «Ну так уже й немає», – скривилася Наталя. «А як же Біблія? Адже цей оригінальний кілер, у якого я перебуваю в заручниках, постійно тягає її з собою». «Хіба?» – розгубився Борис. «Мені здається, ми її десь забули». «Нічого подібного. У кишені твоєї сумки. Треба знати, що носиш із собою. Між іншим, і зазирнути туди час від часу було б не гріх». «Разом зазирнемо. Витягай». А за кілька хвилин обоє вони, торкаючись одне одного плечима, застигли перед монітором. Наталка ледь помітно ворушила губами. Мобільний, який увесь час лежав увімкнений, несподівано подав сигнал. «Слухаю». «Я щодо вашого оголошення», – була відповідь. «Щодо книжки». «Книжка продається лише самому червоному командарму», – сказав Борис. «А я і є той самий герой?» Борис зробив паузу. Невже це саме той дзвінок, на який він сподівався? Серце швидше застукотіло, відлунюючи аж у скронях. «І як же ваше прізвище?» «Чапаєв», – майже без зупинки відповів той. «Чапаєв тонув у річці Урал», – майже по складах промовив Борис. «Негарно брехати». Наталя дивилася на нього трохи злякано. «Давай,
Борис вказав на екран. Нам же не потрібен Чапаєв. Вони прочитали псалом до кінця. Опечатка знайшлася аж у передостанньому рядку. У слові «грішник» було пропущено літеру «Н». «Чорт забирай», – пробурмотів Борис. «Я й цього не помітив». Він скочив і заходив по кімнаті. Вдруге телефон задзвонив наступного дня, так само по обіді, коли вони обоє знову принишкли перед екраном. Репортаж про матч Карпова з Каспаровим для звірки вдалося відшукати досить швидко на шахових сайтах. Результат вражав. Опечатка знову була одна і крилася в самому заголовку. У прізвищі Каспарова не вистачало літери «С». Вони двічі прочитали невеличкий текст. Кожен файл, що зберігався на окремій дискеті, містив одну опечатку, пропущену літеру «Д», «Н», «С». Знайдені літери Борис записав на окремому аркуші. І тепер екран займав розділ Конституції України, вивченням якої вони, як і більшість пересічних громадян, займатися не планували. «Так, слухаю». «Добрий день», – обізвалися з трубки. «Я за вашим доволі дивним оголошенням. Ви не могли б пояснити, що це за книжка? Я, принаймні, у каталогах такої не знайшов». «Книжка може бути продана лише самому червоному командарму», – відповів Борис. «Якщо ви і є той командарм, то можемо це обговорити». «Он як?» – здивувався співрозмовник. «Ну, припустимо». «Тоді назвіть прізвище». Схиблений». Зв'язок перервався. «Що там?» Наталка, здається, звикла до цих дзвінків. «Нічого», – відповів Борис. «Сказали, що я схиблений. Працюємо». При вивченні Конституції було встановлено відсутність у слові «громадяни» літери «А». Лише один раз, решту тексту було набрано без помилок. «Усе», – сказав Борис, – «ми на шляху до розкриття цього коду. Це якесь базове слово. У решті текстів також пропущено по одній літері. Ще 4. Голова боліла, перед очима пливло. Відчувалася кволість. Наталя пішла готувати їжу. Це було схоже на виснажливий спорт, займаючись яким чим далі відчуваєш більше брак сил. Із кухні смачно запахло, і в цю мить мобільний знову подав сигнал. «Так, слухаю». «Я вашу об'яву прочитав», – привітався молодий, але якийсь нерішучий чоловічий голос. «І ось телефоную». «Слухаю вас», – сказав Борис. «Ну, наче здивувався той, це я вас слухаю». «Книжка продається тільки самому червоному командарму, про якого йдеться». «Ну, припустимо, ви з ним говорите. Тоді назвіть прізвище, будь ласка». «Може, вам ще й ключ від квартири, де гроші лежать?» – була відповідь. «Раптом нас чує ще хтось». «Ну, доведіть хоча б, що ви – це ви, щоб я міг принаймні з вами говорити про справи. Ну, наприклад...» Наталка вже була поруч. «Наприклад, скажіть, хто почав перший? Ви мити машину чи вона носити кефір?» «Ну, припустимо, я почав». «Добре», – сказав Борис. «А спробуй пригадати, особа, про яку йдеться. Ти їй давав читати одну книжку, років так 7 тому?» «Діти Арбата», – відповів той. «Гарна пам'ять». «Нікому не даю читати книжок, не бібліотека». «А їй дав», – здивувався Борис. «Рідня все-таки». «А з ким вона приходила?» «Якщо не помиляюся, з матір'ю. Може, вистачить? Для чого мене шукав? І що ти за один?» «Ти ж кажеш, нас можуть почути», – зауважив Борис. «Годилося б віднайти більш досконалий метод спілкування». «Може, ще й зустрітися з тобою?» – здивувалися на тому кінці. «Гаразд, я з мобільного телефоную. Ніхто не чує. До того ж, я не Рокфеллер. Кажи швидше, чого хочеш». «Швидше не вийде», – сказав Борис. «Я зателефоную сам». Відчуваючи хвилювання, він знайшов номер, з якого надійшов останній дзвінок, і натис «Подзвонити». Відповіли одразу той самий голос. «То що,
поговоримо?» – запропонував Борис. «Хотілося б почути ваше ім'я, скажімо так, псевдонім». «Толя Щорс, якщо ти це маєш на увазі. Задоволений? До речі, дівчинка, яка носила кефір, я так розумію, біля тебе. Припустимо. А нам можна привітатися? Будь ласка», – знизав плечима Борис, передаючи їй телефон. На обличчі Наталки також позначилося хвилювання. «Привіт», – сказала вона. «Привіт. То ти, кажеш, уже не носиш кефір?» Борис притулився збоку і собі слухаючи цей діалог. «Ні, звичайно». «Чому ж звичайно? А немає вже кому носити?» «Ну, гаразд, давайте про справи». Телефон знову опинився у Бориса. «Це дійсно Толя, 100%, – промовила вона. «Послухай», – почав Борис, – «мені потрібна твоя допомога. Тим паче, я чув, ти також до цього маєш відношення». «Ні до чого я вже не маю відношення», – відрубав Щорс. «Взагалі не розумію, про що йдеться. Ти що, телевізор не дивишся? Нас із твоєю подружкою дитинства там тепер регулярно показують». «А по якому каналу?» «Обласне телебачення, ТВ-6». «Немає такого», – заявив той. «Тут 100 каналів, а такого немає». «Де тут?» – здивовано промовив Борис. «У Чикаго є таке місто». «Ти що, у Чикаго?» «На щастя». Борис розгублено замовк. Згадався закордонний паспорт із квитком до Штатів у квартирі Ромазана. «То що там сталося?» – нагадав про себе Щорс. «Ну, гаразд», – промовив Борис, збираючись із думками. «Той, хто дав тобі путівку в життя, як мийникові машин, віддав Богу душу. А нам з твоєю подружкою дісталося від нього в спадок кілька дискет із абсолютною нісенітницею. Гадаю, з твоєю допомогою ми могли б краще ними скористатися». Тепер замовк Щорс. «Альо», – нагадав про себе Борис. «А що на дискетах?» «Передерті уривки з усіляких, ну, наприклад, з нашої Конституції, а на іншій – із Льва Толстого». «Ясно», – перебив Щорс. «Зрозуміло, чорт. Я повинен подумати. Зв'яжемося пізніше, завтра, наприклад». «Чекай», – Борис дійсно злякався, що зараз зв'язок перерветься. «Завжди, скажи хоча б 2 слова про це. З чим ми маємо справу? Ти зараз зникнеш і...» «Нікуди я не зникну. Кажу ж, мушу подумати». «Толю, я тебе прошу, чуєш? Нам тут дуже скрутно. Тобі там добре у Чикаго, а на нас тут справжнє полювання». «Он як?» Подив його аж ніяк не виглядав надмірним. «І що ж ви накоїли такого?» «Якщо бути точним, накоїв я». Борис підлоба глянув на Наталю. «Довго розповідати». «Добре», – погодився Щорс. «Телефоную тобі завтра приблизно о цій годині». «Мусить подумати», – наче сам до себе промовив Борис. «Одне зрозуміло, дискети його цікавлять. Очевидно, ми не помилилися, і він якось причетний до цього. Схоже, йому і хочеться, і колеться». «Що йому? Він у Чикаго», – сумно промовила Наталя. «Гляди, як вдалося. Йому там може хотітися, а нам останнім часом лише колеться». Глянувши на неї, Борис не стримав посмішки. Це була добра посмішка. Обійнявши її за плече, він нахилився і, торкаючись її щічки, тихо промовив. «Ну, по-моєму, останнім часом нам тут якраз регулярно хочеться, особливо тобі». Наталка вся спалахнула і спробувала відсторонитися. «Он воно що? А тобі ні?» «Ну, і мені також, звичайно. Я і не заперечую. Ти ж така, що...» Руки його приліпилися до неї, наче мимоволі. «Яка?» Вона вже пливла, голос став тихішим, переходячи на шепіт. «Яка? Ну, кажи!» М'язи її тіла відразу втрачали напругу, яка наче концентрувалася тепер у іншому місці, куди його починало тягти з неймовірною силою. «Ось така!»
Це був той її стан, коли можна було дати власним рукам повну волю, не боячись наразитися на протест. Після цього завжди наставала огидна кволість на цілий день, тремтіли руки й ноги, але відмовитися, як завжди, не стало духу. Вона вже лежала, затуливши руками обличчя і реагуючи на кожен його дотик так, як може робити це лише жінка, 100% впевнена, що дуже подобається тому, з ким зачинена в 4 стінах. Розділ 31. Троянський кінь. Продовження. Офіційне слідство остаточно прийняло версію загибелі Олега Маліцького від рук хакера. І це ще більше переконало начальника кримінального відділу майора Кобищу в правильності власних висновків і рішень. Його не полишало питання – хто? Як не дивно, головною надією керівництва щодо розкриття справи був Карпович. Тому і отримав птеродактиль 2 працівників відповідного профілю в підмогу, транспорт у будь-який час та мобільний телефон. Забезпечили всім, тільки працюй. Кобищу так і підмивало поговорити з київськими комп'ютерниками, які після подій в університеті час від часу тут з'являлися. Поговорити не про справи, про Карповича. Та цього не можна було робити. Він особисто нічого не мав проти Карповича, і дискомфорт, який виникав у майора, коли йшлося про цю людину, був пов'язаний лише з одним. Птеродактиль являв собою якусь таку ніби на порядок вищу одиницю. У багатьох відношеннях закриту для перевірки з його боку. Можливість оцінити, що він там виробляє, на жаль, була практично нульовою. І це в умовах витоку інформації. Кобища чітко усвідомлював, що відслідкувати його комп'ютерні інтриги практично неможливо. Діяльність будь-кого, приміром Сердюка чи Величка, легко контролювалася в разі потреби. А Карпович за бажання запросто міг мати свої таємниці, великі і маленькі. Міг навіть вести якусь свою лінію в разі, наприклад, незгоди з лінією керівництва. Перевірити його ніхто не міг. Навіть ті ж таки Можейко чи Величко, які регулярно сідали за комп'ютер, були лише слабенькими користувачами. Майор давно вже вивідував про нього. Закінчив політех із відстрочкою від військової служби. Потім спробував відмазатися від армії, але невдало. І ось за збігом обставин він тут, на якомусь напівофіційному положенні. Його цінують завдяки таланту, який важко заперечити. Один із найпотрібніших працівників управління, якщо брати не по чинах, а по суті. Такий собі комп'ютерний слуга «принеси-подай» самого начальника. Його протеже у цій справі. Існував лише один шлях зловити його у разі, якщо той дійсно веде якусь подвійну гру. Усі його походеньки у віртуальному світі стосуються конкретних речей і людей у реальному. Знайти невідповідність, підловити його тут зі свого боку, якщо вже там нема кому. І це знову-таки лише у випадку, якщо підозри мають під собою ґрунт. До вас можна, патроне? Таке неофіційне звертання міг дозволити собі Віктор Можейко. Його голова і з'явилася у прочинених дверях. Трохи ніби сором'язлива посмішка, а також силует Сердюка позаду говорили про те, що йтиметься не про справи. «Та заходьте вже обидва», – запросив Кобища. «А от чого ви досі товчетеся тут? У вас що, жінок немає?» «А ви?» – несміливо перепитав Сердюк. «Я вже старий». «Ну», – обидва вигукнули в один голос. «Усі комісари поліції з відомих стрічок якраз вашого віку». «А подивіться, що поза роботою витворяють», – підтримав колегу Сердюк. «Не знаю», – посміхнувся майор, – «я таки не дивлюся». «А даремно, патроне», – під'їжджав на кривій козі Можейко. «Взагалі наш брат Коп мусить спілкуватися не тільки на роботі. Там зміцнюється колектив, покращується взаєморозуміння».
Можейко виразно штовхнув ліктем Сердюка. «Так, я згоден», – пробурмотів той. «Івановичу, ми тут, словом, маємо до вас розмову, так би мовити, неофіційну». «Так, запрошуємо вас десь так сісти. Та хіба ми часто збираємося?» Кобище зітхнув, глянув на годинник і промовив: «Ну, гаразд, копи». Він, вочевидь, симпатизував цим хлопцям, які, в свою чергу, Кобище це бачив, поважали його і були раді, що роблять одну з ним справу. Тому, напевно, не раз упродовж останніх тижнів відчував він дискомфорт, оскільки змушений ставити їх в один ряд з усіма тими, кого знав менше. У кафе було доволі затишно, і вони влаштувалися в одній з кабінок. Випили по чарці. «То що, копи?» – з вдаваною похмурістю запитав Кобище, оглядаючи їх. «А чого ви підколюєте?» – наче образився Можейко. «Як не назви, усі ми однакові, незалежно від того, в якій країні живемо і як називаємося. І одну справу робимо. Просто зараз ера повального запозичення термінології з Заходу». «А слово «мент» мені однаково не подобається», – додав Сердюк, «хоч його вже і прийняли до широкого вжитку». «Ну, гаразд», – погодився майор, – «то про що тут мало йтися?» «Розумієте?» – Віктор збирався з думками, міркуючи, як почати. «Кажи, як є», – знову втрутився Сердюк. «Не подобається нам птеродактиль». «Чого раптом?» «Є підозра, що він і є отим хакером». «Овва! Гарно!» – промовив Кобище, чухаючи потилицю і мимоволі згадуючи свій сон та недавні припущення щодо нього. «І які ж підстави для такого геніального висновку?» «Це не висновок, а лише підозра», – виправив Можейко. «До того ж, ви не дослухали. Ми ж ніяк не думаємо, що це він ходить і відстрілює отих усіх з Беретти. Це робить хтось інший. Він лише хакер, а не кілер. Він робить свою роботу, а той, інший, свою. Цілком вірогідно, що хакер не одна людина, а свого роду об'єднання. Січете? Ну, а все-таки, докази». «Прямих доказів начебто і нема», – продовжував Віктор, «але дещо є. Одна жінка з родини відомого нам загиблого Ромазана має сина, який, виявляється, сильно шарить у комп'ютерній справі. Хлопець, кажуть, недавно закінчив політех. Після цього мав проблеми з військкоматом. Січете? Хотів відмазатися від війська через оформлення фальшивого опікунства. Ми це вже встановили. Після цього зник. Уже понад рік ніхто не знає, де він». «Ну то й що?» – не зрозумів Кобище. «А те, що наш птеродактиль також після політеху і також, наскільки ми втаємничені, намагався уникнути армії. І він зараз номінально служить у внутрішніх військах у частині МВС. Це він неофіційно, як особливий талант. На наше управління працює. Усі це знають». «Ну то й що?» Сердюк розтулив був рота, але Можейко зупинив його жестом і продовжив. «А те, що він свого часу також намагався оформити фіктивне опікунство. Ми і це встановили, он через Сердюкового колегу з військкомату». «Ну і Господь з ним, що це нам дає? Той хлопець із рідні, що, також Карпович?» «А оце поки що невідомо», – хитро помахав пальцем Віктор. «Як це невідомо? Ви встановлювали його прізвище, чи ні?» Він сказав: «Прізвище матері встановили – Загурська, але її зараз нема і ніхто не знає, де вона. За неофіційними даними, з черговим своїм кавалером десь у Росії. Хлопець, ой, як я забув, він же Толік, Анатолій. Кілька їхніх родичів знають, що він Анатолій. Так само, як наш птеродактиль. За описом худий, високий. І щодо прізвища, батько його, словом, ніхто його так до пуття і не бачив. Ще тоді за Союзу знали, що є там якийсь. Казали, ніби з Прибалтики.
Вона взагалі, мадам Загурська, на ті часи була суперсучасна у всьому. І вбрання, і мужики. Словом, родичі знали, що він наїжджає періодично, що він начебто батько дитини, але не знали прізвища і т.д. Може, хто й чув колись, але забув. Загурська взагалі з усіма іншими родичами мало контактувала. Отже, хлопець цілком імовірно може мати прізвище батька, якого ми зараз встановити не можемо. Самого Анатолія десь занесло, а разом з ним і його документи. А військкомат, не зрозумів Кобища. Там ви його за яким прізвищем вирахували? Там шукали як Загурського, сказав Сердюк, але це не означає, що в паспорті у нього не може бути іншого прізвища. Дехто з родини свідчив, що батько ніби кілька разів навідувався, і хлопець туди їздив. Військкоматівські справи починають оформлятися, коли… «Стій!» – перебив Кобища. «Ви щось таке верзете, хлопці, я вам скажу. Ви що, не могли у військкоматі подивитися фотокартку того Загурського? Вона ж є у справі кожного». «Та його справи взагалі нема», – вигукнув Мужейко. «Вони кажуть, вислали на Донецьк. Він буцімто зібрався туди переїздити разом із тіткою, якою буцімто опікувався». «Ну, то туди запит послати. А ми вже послали. Там його справи не отримували». «Як не отримували? А де ж поділися?» «Невідомо. Вони їх у таких випадках в пошту надсилають. Там не отримували. Рік він був на цьому фіктивному опікунстві, тому і не брали його. А потім справу вислали, і вона десь у дорозі поділася. Таке буває. Ви не розумієте, там у них бардак капітальний». Мужейко налив із каравки ще по одній і продовжив. «Патроне, самі хлопці з військкомату кажуть, наше законодавство про військову службу настільки недосконале, що будь-хто може її уникнути. Ви знаєте, до речі, що контингент у нашій армії на 80% сільський? Не знаєте. Отож, у армію йдуть найбільш забиті сини найзатурканіших батьків. Ви знаєте, що зараз будь-який більш-менш тямущий адвокат може навчити батьків хлопця, як цілком законно уникнути служби в армії. Усе це робиться елементарно. Ось тому і зникають справи під час пересилання і таке інше. Той самий Толік рік косив зі своїм опікунством. Чекай, а звідки відомо, що воно фіктивне, якщо ви навіть справи його не знайшли? Ха, ми з Сердюком на тітку наїхали, вона злякалася і сама все виказала. Венгринович Віра Павлівна, ви ж пам'ятаєте її? Кобища лише кивнув головою. Толік цей уже більш як півроку невідомо де. Вона гадала, ми його ловимо по лінії військкомату. Це матуся його, ота сама Загурська, все оформила через відповідних осіб, а їй підплатила. «Стій!» – знову зупинив його Кобища. «А в тітки що, також його фотографій немає?» «Звідки? Він до неї взагалі ніколи не заходив. Опікун, вона бачила його, каже, років зо 5 тому». «Ну, а Толя цей із матір'ю де живуть?» «Мають квартиру на Пушкіна», – сказав Сердюк, – «але там зачинено. Сусіди кажуть, давно нікого не бачили. Патроне, потрібен ордер на обшук». «А підстави?» – розвів руками Кобища. «Ну, а за описом, який він, цей Толік?» «Ми ж казали, високий, худий», – похмуро промовив Сердюк, – «і окулярами користувався. Все як навмисно, збігається». «От що, хлопці», – міркував голос Кобища, – «треба щось таке вигадати, щоб показати птеродактиля ромазановим родичам». «А знаєте, чому наші думки взагалі в таке русло потягло?» – запитав Віктор, припалюючи сигарету. «Виникла підозра, що хтось серед нас є з того боку. Наша слідча група складається з купи народу, і хтось, якась сучара, одним словом, ви розумієте, хтось працює на ворога». «На супостата», – додав Сердюк. «А це ви звідки взяли?» – ніби здивовано знизав бровами Кобища.
Тільки не треба з нами так, патроне, відразу образився Мужейко. Не треба. Ми тут не на робочій нараді, а в кабаку і можемо образитися. Якщо вже в нас, він підкреслив оте нас, з'явилися такі підозри, то ви давно мали їх відчути. Ми ж кошенята порівняно з вами. Битим вовком, додав Сердюк, запихаючи чіпси до рота. Ми вам зараз окреслюємо, як виглядає справа з наших позицій. Тільки не кажіть, що ви цього не знали. Кобище, дивлячись під лоба, мовчки слухав колег. Так от, вів далі Мужейко, як на нас, картина останнього вбивства мається на увазі Маліцького, дещо випадає з низки попередніх. Не той стиль, так би мовити, але наче з закиданням у той бік. Так, ніби хтось хотів зімітувати роботу того кілера. Ну і щоб ми не здогадалися про це. Дивіться, стріляв із Беретти з глушником. Якби він був зовсім тупак, лишив би нам кулю. І ми, маючи кулі після попередніх убивств, встановили б однозначно, що це інший пістолет, хоч і Беретта. А так, ідентифікувати зброю неможливо. Івановичу, ви вірите, що цей вовк ні сіло, ні впало став стріляти жертві в шию, ще й поставивши її до вікна? Тільки навмисно, щоб ми з вами залишилися без кулі. А гільзу, будь ласка, ось вам під шафу, дивіться, Беретта. Ви що, не розумієте, що для того, щоб інсценувати таке, потрібно бути в курсі справи? Він повинен знати, що хакер стріляє з Беретти, що не залишає гільз. А це означає тільки одне – хтось його інформує. От ми й думаємо, хто, підхопив Сердюк. Якби це були ми або ви, пробачте, звичайно, то вигадали б щось таке. Елегантніше, підказав Мужейко, щоб підозр не викликати. А це хтось такий, у кого явно кульгає криміналістика. От він і засвітився, поки що перед нами. Ну, звісно, і перед вами. А птеродактиль найбільш підозрілий, перебив Сердюк. По-перше, він не наша людина. Ніхто за нього не поручиться. А Панасюк увів його до слідчої групи. Він у курсі практично всього. А по-друге, це він у комп'ютері мастак, а по часті криміналістики може дати маху. От думав і не додумав. І потім діяльність його з нашого боку практично не піддається перевірці. От як ви перевірите, що він там цілий день робить на своїх комп'ютерах? І з ким спілкується, що передає? Івановичу, сказав Мужейка, треба подивитися його справу, Карповича, тобто. Де я тобі візьму його справу? Обурився Кобище. Придумали то обшук, то справу перевірити. Він у нас в управлінні взагалі на чесному слові. Карпович дійсно перебуває на строковій службі у внутрішніх військах. Є в нас тут частина МВС, ви ж знаєте. То там він офіційно служить. Це його командир частини неофіційно нашому генералу презентував, як цінного кадра. Кажуть, він дійсно якийсь свого роду комп'ютерний геній. У нас навіть документів його немає. А за спиною начальника такі речі крутити самі знаєте. Поїдете туди, хто з вами говоритиме? Інша парафія, хоча й також МВС. А от Панасюк наш потім точно знатиме. Так, підказав Мужейко. А ви поговоріть із генералом. Ні, відрубав Кобище. Це відпадає. Чому? Здивувалися обоє. А як, не дай Боже? Хлопці, сказав Кобище, ви хороші хлопці і дуже розумні, чому я щойно черговий раз переконався, але все-таки не бачите деяких речей. То поясніть нам, насідав Мужейко, ви патрон. Мобільний у майоровій кишені наполегливо подавав сигнали. Херня це все на рахунок програміста, заявив Кобище, витягаючи телефон. Можливо, я вам скажу дійсно таке, що заслуговує на увагу. І вже в трубку. Так, Кобище.
Він слухав, і обличчя його на очах підлеглих ставало сірим та жорстким. «Прізвище встановили?» – коротко спитав він. «Зараз буду». Телефон опинився в кишені. Сердюк з Можейко мовчали, дивлячись на шефа. «Прізвище тітки як?» – майже по складах запитав він. «Якої тітки?» – не зрозумів Можейко. «Толика вашого, того, що від армії косив. Венгринович». «Немає більше тітки», – похмуро промовив Кобища. «Вашу мать, їдьмо». Він наперед уявляв собі картину, яку побачить за півгодини. Скромне житло самотньої жінки літнього віку. Сама господиня лежить десь посередині кімнати чи в кутку. Кульовий отвір, втім, яка різниця? У кімнатах не виключено все перекинуто. А може й ні. Пострілу, звісно, ніхто не чув, глушник. Одного лише не міг уявити майор. Однієї деталі, надзвичайно важливої, що на витоптаному старенькому килимі поруч із тілом валятиметься груба залізна сковорода з діркою акурат по центру. Розділ 32. Слідами мерця. Продовження. Його не було 2 доби. Перші 3 години вона просто не знала, чим зайнятися. Тиняючись по квартирі, гортаючи книжки, які знаходили на полицях, не розуміючи змісту. Потім увімкнула телевізор, але вчасно схаменулася, вимкнула. Адже там, по одному з каналів, іноді передавали таке, що самі слухати і дивитися було страшно. Потім сиділа біля вікна, сховавшись за фіранку і дивлячись у двір. Думала, всі очі видивиться. Вона, звичайно, вірила йому. Просто так узяти і покинути, не попередивши, він не повинен. І все-таки. Якщо станеться щось непередбачене, і я не повернуся, перечекай із тиждень. Ось конверт із грошима. Вигадай щось таке, зачіску, колір волосся, ще там що, аби випадково не впізнали, і їдь якнайдалі, до якнайбільшого міста. Квартиру купиш без проблем, на однокімнатну вистачить. Там не погориш. І живи тихенько, з документами зайвий раз не світися. Поступово придумаєш, чим займатися. Це були останні його настанови. Наталя дихала часто, ковтаючи сльози, і боялася на нього глянути. «Ну чого ти?» – спитав Борис. «Я ж не кажу, що так буде. За пару днів повернуся. Просто завжди потрібно мати якийсь запасний варіант». Пригорнув її, поцілував у щоку, але вона не реагувала. Повернувся Борис аж надвечір наступного дня. Почувши звук відмикання дверей, вона не скочила, тільки ледь помітно здригнулася та так і залишилась на стільці біля вікна. У надвечірньому присмерку й не помітила, коли він увійшов. Борис підійшов і поклав на стіл поруч з нею шоколадне морозиво, а біля нього велику плитку шоколаду. «Це тобі». Наталці цієї миті здалося, що він взагалі ледве тримається на ногах. «Не треба було», – промовила вона. «Кожне звертання до когось – це ймовірність, що тебе впізнають. Не треба було купувати морозива». Замість відповіді він витяг із внутрішньої кишені плаща новенький паспорт і також поклав на стіл. «Це також тобі». «Дякую». Вона швидко взяла документ, розгорнула першу сторінку і тихо прочитала вголос. «Нечай Наталія Миколаївна. 21, так і є. Сімейний стан, нічого», – продовжувала, гортаючи сторінки. «А це що? Харків? Вулиця Сумська? Що це за адреса?» «Там ти живеш», – відповів Борис, падаючи на стілець. «Це твоя квартира, як я й казав». Він поклав біля неї ключі, потім конверт. Ключі від неї. Це залишки грошей. Там ще чимало. «І що мені, просто зараз брати це все і... А повечеряти на дорогу можна? Ну, хоча б чаю попити?» Її голос здригнувся. «Навіщо ти так?
мляво промовив Борис. Мені б вистачило одного «дякую». Гаразд, промовила вона. Велике спасибі, що не пошкодували для бідної нікчемної дівчинки вашого славетного прізвища. Відстібнули не знати для кого. Не грузи мене сьогодні, сказав Борис, підводячись, я не в формі. Ще бовкну щось не те. Він вийшов до іншої кімнати і зачинив за собою двері. Руки тремтіли, ноги підкошувалися. Порозстібавши все, що можна було, він скинув кобуру і ремінь, і пістолет поклав під подушку. Потім розкрив сумку і витяг невеличкий пакунок. Дістав звідти 2 баночки з таблетками, вийняв кілька таких самих з кишені, склав усе докупи. Відчинив квартирку і викинув у темряву. Потім із того ж пакунка вийняв одноразовий шприц та ампулу, наклав джгут на ліву руку і набрав рідину з ампули. Шприц у руці тремтів, але він якось проколов вену і зробив ін'єкцію. Його нудило і хитало. Шприц та ампула також полетіли через квартирку. Іншим разом він би не дозволив собі такого, але зараз просто не мав сили. Застібнув блискавку сумки, упав на ліжко і затих. Тіло давно вже готове було відключитися, а думки пручались. Очевидно, для них це ще була не межа. Завтра доведеться зробити ще одне зусилля, можливо, останнє. Що принесе зустріч із цим відчайдушним хлопцем? Він, як і обіцяв, зателефонував учора. Борис тоді сидів просто на підлозі, притулившись спиною до стіни щойно придбаної для Наталки квартири. Маленька квартирка у досить затишному районі. Сидів, відпочиваючи перед поїздом, думаючи, що все-таки вдалося, що за кілька днів ця маленька, беззахисна жінка житиме тут. Чи довго згадуватиме його? Навряд чи, та воно й на краще. Нехай живе спокійно та щасливо, тому що заслуговує на це. Саме вона подарувала йому шматочок щастя тоді, коли він на подібне аж ніяк не розраховував. Тоді й подав сигнал мобільний. «Слухаю». «Привіт, це Анатолій. Радий тебе чути. Чим порадуєш?» «Я думав, нам потрібно зустрітись. На жаль, інших варіантів немає». «Як це?» – не зрозумів Борис. «Це ти маєш їхати сюди, чи я у Штати?» «Нікуди їхати не потрібно. Я тут». «Нормально», – вколов його Борис. «Сьогодні приїхав?» «Я і не від'їжджав. Так, дезінформація». «Ясно. А як мені знати на майбутнє? Де ще дезінформація, а де ні?» «Ну, я щодо тебе такої можливості також позбавлений», – відпарирував Щорс. «Але я тобі локшини не вішав». «Ну, гаразд». Здавалося, Щорс почувався ніяково, зустрітися все-таки доведеться. «Мені потрібні дискети». «Я можу скинути тобі їх». «О, ні», – перебив той. «Навколо цього такі засоби задіяні, що ти й 2 клавіші натиснути не встигнеш, як тебе вичислять. Послухай, а може скажеш у загальних рисах, що це все означає? Через що стільки галасу?» «Через гроші, шалені гроші». «Отже, будемо багаті?» «І не сподівайся», – приземлив його Щорс. «А от зади підпалити можемо. Повірте, найкраще, що ви можете зробити, це привезти мені дискети. І то чим швидше. Не знаю я, чим ви там займаєтесь і яке маєте відношення до цих справ, але за будь-яких обставин, якщо дискетки у вас, то ви у такому лайні, що важко уявити». «Чого ж тоді ти так переживаєш?» – не зрозумів Борис. «А я ще в більшому», – відказав Щорс і додав. «На жаль». Настала пауза. «Ну і куди я повинен їх привезти?» «Ти не повинен», – безапеляційно заявив Щорс. «Нехай вона везе. З тобою я нічого не хочу мати. І якщо...» «Не вийде», – сказав Борис. «Вона більше в ці ігри не грає, так що доведеться зі мною».
Ні, вибач, вигукнув той, краще я ще 2 роки тут сидітиму. Невже в мене така жахлива репутація? Здивувався Борис. Отже, ти все-таки дивишся 6 канал. Або вона, або нічого. І ти далі сидиш по вуха в лайні. Щорс мовчав. Послухай, почав знову Борис. Вона зараз у безпеці, і тягти її знов у ці справи я не буду. А для мене тепер це має відносне значення. Скоріш за все, я просто викину їх на смітник, раз уже сам не можу дати ради. Зрозумів? Постав себе на моє місце. Як мені з тобою зустрічатися? Ти вже купу людей на той світ спровадив, 2 з моєї родини. Яких 2? Ти що, хлопче? Не зрозумів Борис. Ромазан – моя робота. Так було треба. А хто ще? Тітку мою 2 дні тому застрелили у власній квартирі. Це не я, сказав Борис. І Олега Маліцького також не я. Якого ще Олега? Один з тієї, як ти кажеш, купи людей. Не знаю, я конкретно нічого про ті дискети, але їх шукають такі люди, що... Послухай, якщо ти не перестанеш пускати нюні, вас взагалі всіх переб'ють, і тебе знайдуть рано чи пізно. Якщо ти матимеш дискети, це вихід для тебе? Так, відповів Щорс, можливо, сподіваюся. Тоді призначай місце, але запам'ятай, я озброєний, і словом, краще зі мною не гратися. Якщо за тобою хтось стоїть і ви щось замишляєте, майте на увазі, я не здамся, і дискет не віддам також. Наталка з'явилася за кілька хвилин, тихо прочинила двері і сіла поруч. Рука торкнулася його плечей та волосся. Я не хотіла, вибач мені. Я дуже перехвилювалася. Добре, промовив він, не змінюючи пози. Забуто. Іди, я дуже змучений. А можна я біля тебе? Я ледь живий і ні на що не здатний. Завтра в мене зустріч із твоїм Щорсом. Мушу виспатися. А мені нічого не треба, сказала вона. Я тільки лежатиму поруч. Борис нічого не відповів. Рипнули пружини, і поруч з ним під ковдрою угніздилося ніжне тепло. Вона пригорнулася до нього і затихла. Невідомо, хто з цих 2 по-своєму змучених людей перший потонув у темряві сну. Розділ 33. Хто є хто? Дзвінок від чергового пролунав якраз тоді, коли очі вже готові були заплющитися до ранку. Олексію Івановичу, пробачайте, що не даємо. Тут дзвонив якийсь, казав, що у справі Ромазана. Особисто вас хотів. Дав телефон, щоб ви передзвонили. Казати? Кажи, зітхнув Кобища. Відповіли одразу. Там грала музика і веселилися. Це добре чулося у трубці. «Добрий вечір», – привітався він. «Мене просили до вас передзвонити». «А, зараз», – із трубки промовляв жіночий голос. «Прошу». «Алло», – тепер говорив чоловік. «Я вас слухаю», – сказав Кобища. «Хто ви?» «Хакер». «Давно не було». «Слухаю вас», – зовні незворушно повторив майор. Так наче це телефонував хтось із його слідчої групи. «Мені потрібно з вами зустрітися». «Давно б так», – казав Кобища. «Приходьте до відділку, я...» «Зараз», – якось не надто переконливо відповіли з трубки. «Зараз і тут. Я в барі навпроти вашого будинку. Бар Амаретто. Якщо за 2 хвилини ви не вийдете з під'їзду, я піду». «Ви з глузду з'їхали?» – спокійно запитав Кобища. «А де гарантія, що ви мене не продірявите, як інших?» «Вас можна було продірявити з годину тому, коли ви заходили у під'їзд, а потім через 5 хвилин, коли виносили сміття». На таку заявочку майор навіть не знайшов, що й відповісти. «Виходьте одразу», – повторив той, – «і прошу вас, нікуди не дзвоніть і нікого не кличте. Я хочу говорити з вами і більше ні з ким. Я чекаю на вас». Час пішов. 20 секунд майор сидів мовчки і нерухомо, пропустивши запитання дружини, яка війшла з кухні.
Він не був прибічником подібних авантюрних кроків, але несподівана думка, якій він сам здивувався, примусила його таки скочити, кинути щось здивованій дружині і в спортивних штанях та футболці, схопивши тільки куртку, вискочити за двері. Він біг униз через 2 сходинки, не озираючись у тьмяних відблисках лампочок на майданчиках, лише автоматично напружуючи слух. Внизу нікого не було, прочинені двері під'їзду. На дворі темрява. Все логічно. Хто заважав продірявити йому спину, коли виходив із відром повним сміття? Цього не зробили. Тоді чому так калатає серце з наближенням до дверей? Темрява дихнула в обличчя і відразу розчинилася. Зникла у вогнях вітрин та авто, що снували суміжною вулицею. А тут було тихо. Він перейшов дорогу, відчинив двері бару, в якому мусив бути той, зустрічі з ким Кобища прагнув давно. Його побачив одразу. Його не можна було не впізнати. У кутку за столиком сидів Карпович. Побачивши його, Кобища не відчув внутрішнього здригання. Карпович сидів, тупившись у стіл, і не дивився в його бік, але майор більше не обшукував очима невеликого залу, а підійшов до нього і спитав, опускаючись на стілець: «Ти що, з глузду з'їхав? Що це означає?» Той лише мовчки підвів голову. Він був п'яний. Це кинулося в очі одразу. І все-таки майор перепитав ще раз: «Ти хоч розумієш, що я міг зробити? У тебе що, не всі вдома? Навіщо ти мене кликав?» А той лише лупав очима, думаючи, що сказати. Кобища терпляче чекав. Нарешті Карпович перехилив одним махом налиту чарку, хоча, як на думку майора, йому давно вже вистачало, і сказав: «Мені кінець. Я заплутався у такому, що…» Він махнув рукою. «Розповідай», – попросив майор. Тим часом до них підійшла молоденька офіціантка. «Знаєш, доню, принеси на мені 100 грам і якийсь салат, а йому тільки салат. Давай, красуню». «Я подумав», – промовив Карпович, – «якщо ви вийдете, то розповім вам, а якщо ні…» «Навіщо ти назвався хакером?» «А хіба з мене не був би хакер?» – намагаючись посміхнутися, перепитав Карпович у відповідь. «У мене навіть така кликуха колись була. Скажіть мені», – чітко та роздільно промовив програміст, – «вам відомо про відношення до справи банку Трансєвроінвест?» «Ні», – знизав плечима Кобища, – «вперше про таке чую. А що це за банк?» «Це відомий у світі банк. Йдеться про його бельгійське відділення. Ви справді не в курсі?» «Ні», – повторив майор. «Не чув, щоб це фігурувало в справі». «Все ясно», – підсумував Карпович. «От і догрався». «Ну», – підігнав Кобища. «Це серйозні речі», – промовив той. «Я на гачку в начальника, а він крутить щось таке, що я сам не зовсім розумію». «Якого начальника?» «Вашого, нашого генерала Панасюка. Якщо ви дійсно всього цього не знаєте, то він веде подвійну гру. Він на службі у мафії». «Може, ти випив замало?» – запитав Кобища. «Ти можеш говорити зрозуміло? Звідки ти таке взяв?» «А ви не здасте мене?» – якось по-дитячому запитав Карпович. Вигляд його в цю мить був без перебільшення жалюгідний. «Не здам», – сказав Кобища, перехиляючи принесену чарку, і додав, закусуючи. «Але якщо твоя розповідь не буде переконливою, завтра, коли ти протверезієш, я тобі влаштую як нікому. Надовго вистачить». Я працюю на нього з самого початку. Карпович на силу ворушив язиком, але намагався максимально зосередитися. «Ви знаєте, я взагалі-то на строковій службі, після політеху, потрапив до військ МВС». «Знаю», – перебив Кобища, – «і про опікунство фальшиве все знаю.
Ти по суті давай, до речі, ти часом не родич Ромазана? Господи, звідки ви взяли? Злякався Карпович. Мені ще тільки цього бракувало. Ніякий я не родич. А чому ви про таке питаєте? А тебе половина слідчої групи насправді хакером вважає, посміхнувся Кобище. Твоє щастя, що на мене натрапив. Подзвонив би отак Можейкові. Вже давно був би в наручниках. Хакер. Не маю ніякого відношення, продовжував клястися той. Я взагалі не звідси. О, Господи, я з Луцька, а тут ніколи в житті не бував і родичів не маю. Ну, гаразд, давай по суті. Так от, відразу після... Це було, коли влізли в опечатану квартиру Ромазана. Наступного дня мене викликав начальник і сказав, що відтепер я братиму участь у розслідуванні справи Ромазана. Він довго балакав зі мною про комп'ютери, про те, се, а я, дурний, доводив йому свій клас. Одним словом, він наказав мені займатися комп'ютерною стороною цієї справи, дав найширші повноваження, казав, що можу брати у вас будь-які дані, котрі мене цікавлять, а те, що стане відомо мені, мої висновки, результати роботи, доповідати виключно йому. І більше нікому. Ну то що? Не зрозумів Кобище. Є в нього таке? Не перший рік разом працюємо, знаю. Це ще не все. Карпович зібрався з духом. А вам казав мозги пудрити. Як це пудрити? Дуже просто. Балакати будь-що, ви і так нічого в тому не січете. Як будь-що? Тепер уже Кобища почав замислюватись і збиратися з думками. Що значить будь-що? Ти хочеш сказати, все, що ти мені говорив, не відповідає дійсності? Майже, боязко промовив Карпович. Стій, чекай. Майор навіть скривився. Це що, неправда, що ти намагаєшся його зловити в інтернеті? Це якраз правда, відповів програміст, але не так, як ви думаєте. Що, всі оті програмки, про які ти тлумачив? Немає ніяких програмок, сумно промовив той. Дурниці це все. Нікого ще так не впіймали. Як? Мало не підскочив Кобище. А стоси паперу, які ти роздрукував? І які я читав, це також лажа? Той промовчав. Я тебе питаю, заревів слідчий, це теж параша? Це ти мені локшину вішав? Той опустив голову ще нижче. Мать твою, тільки й промовив Кобище. Ти знаєш, скільки я часу вбив на це? Ти знаєш, що все це в мене вдома на столі, я його ночами читаю, про виставки бультер'єрів та іншу херню, а потім воно мені до ранку сниться. Мать твою, він важко перевів подих. А що ж ти тоді робив? Вичисляв цього хакера, тільки інакше. Одного разу мені прийшла електронка з інформацією про те, чим зараз займається хакер. Там і йшлося про Трансєвроінвест. Я, як і належало, відразу ж доповів йому. У мене склалося враження, що він знав це ще до того, як я сказав, здивувався неприродно. А мені сказав, що світ не без добрих людей, що це дані від наших інформаторів. І ще казав, що справа ця пов'язана з корупцією, що вона на контролі в СБУ і що ми спільно з ними працюємо. Що це інформатори якраз по лінії СБУ. Тому я й маю тримати язика за зубами, що це масштабна справа і розголошення прирівнюється до розголошення державної таємниці. І ти мені втирав про пастки, які розставив на нього в інтернеті. Карпович лише сопів. Нормально, підсумував Кобище. А тебе, дурня, не насторожило, що нікому зі слідчої групи не довіряють, навіть мені, який на цій роботі зуби з'їв, а ти, шмаркач, працюватимеш на СБУ проти корупції? Тобі не здалося дивним, що саме твою персону вважали найбільш придатною для цього? Ні,
почервонівши, відповів той і додав: Звісно. Звісно? Здивувався майор. Ти що, дійсно комп'ютерний геній? Я взагалі скромна людина, ображено сказав Карпович. Але, якщо чесно, не бачу, хто б ще міг зробити те, що вимагається. Молодець, похвалив майор. Значить, геній. Ну, давай далі. Що ж потім? Потім я намагався відстежити спроби зламу. Ні, як на мене, це не були спроби зламу комп'ютерної мережі цього банку. Він заходив туди і називав логін. Одразу в цій системі наче активізувалася якась програма, яка відповідала йому, але в цей момент Служба безпеки банку блокувала систему. І так безліч разів. Він практикує часто зміну серверів, через які працює. Відстежити практично неможливо. Нові спроби тільки через нові сервери. Тепер уже Кобища слухав, не перебиваючи. А потім зі мною почали співпрацювати. Там, у інтернеті. Кілька людей, очевидно, займалися тим самим, що і я. Панасюк казав, що це специ з СБУ, і ми з ними робимо спільну справу. Ну, це я і так зрозумів, що спільну. Щоразу на його відслідковування залучалися потужніші ресурси. Нам вдавалося розкрити частину його шляху, але на тому все закінчувалося. А люди там працювали серйозні. Одного разу ми спробували підкинути йому вірус, але ми ж його і отримали назад. Видозміненим і з якоюсь вибірковою агресивністю до наших систем. Увесь наш сервер, який я робив місяць, тоді вийшов з ладу. Довелося заново ладнати всю нашу мережу. Він перевів подих і замислився. І оце весь час ти займався цим? А тож. То це він такий крутий, що ніхто його не може зловити? Очевидно, той факт, що взяти злочинця немає можливості, ніяк не вкладався в голові слідчого. Карпович тільки похитав головою. У світовій практиці тих небагатьох хакерів, кого вдалося спіймати, ловили по кілька років. А проколювалися вони на якихось дурницях, самі були винні. «Ну, а де ж тут мафія?» – запитав Кобища. «Я не можу зараз пояснити. Було якесь відчуття, що я залізаю кудись, усе глибше і глибше. Одного разу ми, я маю на увазі тих, із ким працював, розробили цікавий план проти цього настирливого хлопця. Я дійсно повірив, що ми його цього разу вичислимо. Потрібно лише було, щоб він ще раз спробував увійти до системи. Якраз перед цим зайшов начальник і сказав, якщо, мовляв, зловимо хакера, то він зробить так, щоб мене дембельнули відразу, а мені ж іще більш як півроку. А тут ще роботи в управлінні. Та вся комп'ютеризація мені вже ось тут. Де б він мене відпустив? І здалося мені, що то мене дембельнуть, а за пару днів після того він красномовно чиркнув долонею по шиї. Так що, поки хакер на волі, я живий. Ну, зразу вже так, засумнівався Кобища. А як? Вигукнув той. До чого тут банк Трансєвроінвест? Так, чекайте, ви ж найголовнішого не знаєте. Ви чули, щоб до цієї справи мало відношення СБУ? Ну і що з того, здивувався майор. СБУ – інша парафія. Вони не зобов'язані звітуватися, що курують які справи, тим паче мені. Такі речі якраз вирішуються на рівні вищого начальства. Демагогія, сказав Карпович. Ви самі не знаєте, що говорите. А я вам точно скажу, що тепер знаю. Ніяке СБУ не має відношення до цієї справи. Ніяке СБУ не ловить хакера в мережі бельгійського банку. Звідки тобі знати? Розсердився Кобища. Якраз мені і знати. Птеродактиль був непохитно впевнений. Це ви нічого не знаєте. Коли мені стало млосно від цих підозр, я їх зламав. Кого їх? Їхню комп'ютерну мережу.
колег ваших. Ти що, мариш? Ні. Я ж казав вам, що хакер, а ви не повірили. Кажу те, що є. І повірте, СБУ не займається полюванням на хакера. Пошуки веде ваш начальник. Невідомо з ким. Очевидно, дехто з них належить до Служби безпеки самого банку. А крім них є ще хтось, у кого також добре налагоджена система захисту. У всякому разі, пробувати ламати її, щоб довідатися, хто вони, не збираюся, оскільки все відразу стане відомо Панасюку. І тоді точно кранти. Після цього Кобище замовк надовго. «А ви гадаєте, я вам сп'яну такого наплів?» – переконував Карпович. Та я набрався тільки тому, що вже не витримував. День і ніч там, сплю там, їм там, у лазню відпрошуюся на годину. Зараз я у лазні, розумієте? Це край. Я сам не знаю, як наважився, але виходу іншого в мене однаково нема. Ще трохи і кінець. Про вас кажуть, що ви не корумпований. Хто вас знає? Але що мені залишається? За 20 хвилин вони розійшлися. Точніше, Кобище затяг птеродактиля до себе під холодний душ, а потім відвіз на таксі до управління. Хай там як, а сьогодні справжньому хакеру з боку Карповича нічого не загрожувало. Сам же майор, коли вийшов із машини біля власного будинку, дістав з кишені телефон і набрав номер свого давнього знайомого, що й досі перебував на службі у суміжному відомстві. Зараз йому світила ще одна зустріч, неофіційна, але дуже важлива. А наступного дня в управлінні сталися події, які здивували багатьох і насамперед начальника управління внутрішніх справ генерала Панасюка. Справу дійсно взяла під контроль Служба безпеки. А разом із Карповичем у комп'ютерній тепер були ще двоє програмістів. Вони сиділи поруч і працювали в одній мережі, а тому знали все те саме, що і Карпович. Розділ 34. Невидимка. Старенька «Волга» зупинилася, проїхавши перехрестя. Задні дверцята відчинилися, і з машини вийшов худий очкарик у плащі. По трасі мчали автомобілі. Він сховав окуляри і рушив роздовбаною дорогою, яка відходила від траси праворуч і позначалася стрілкою з написом «Білоденичі». Борис ішов у напрямку села, до якого, згідно із вказівником, було 8 кілометрів. Так вимагав Щорс, який мав вийти до нього десь на цьому шляху. Обабіч дороги, що в'юнилася в низовині, простягалися поля. Серед них виднілись поодинокі купки дерев, очевидно, покинуті хутори. Напевно, в одному з таких і ховався той, з ким він збирався зустрітися. Звідти, особливо якщо вилізти на дерево, добре було видно всю дорогу і те, що на ній відбувається. На обрії манячив ліс. У разі чого можна сховатися там. Ні, це не мала бути пастка. Навіщо його тягти сюди, за 40 кілометрів від міста? Пістолет лежав у кишені плаща, і Борис торкався його рукою. Ззаду почувся звук мотора. Якась машина, повернувши з траси, наздоганяла його. Борис зійшов з дороги на стерню і обернувся. Газик. Машина почала гальмувати. Серце стислося. Невже? Без 2 десятків омонівців. А може, це Щорс? Його рука міцніше охопила руків'я, а палець торкнувся спускового гачка. Їх було 2. Чоловік сільського вигляду, що сидів за кермом, гукнув: «Сідай, під'їдеш трохи». «Дякую», – відповів Борис, – «я пішки, пройтися хочеться». «7 км йтимеш?» «Ні, дякую», – повторив Борис. Нічого не сказавши, той клацнув дверцятами, і машина від'їхала. Довелося пройти ще зо 3 кілометри, поки справа не пролунав далекий свист. Борис озирнувся і побачив постать просто серед бурячиння. Чоловік виразно махав йому рукою. Навколо нікого. Зітхнувши, Борис звернув з дороги і пішов полем.
Ноги шпорталися в буряки, що стирчали з бадиллям високо над землею. Той, хто його кликав, постояв зо 2 хвилини, а потім і собі пішов просто в поле. Борис ішов за ним, намагаючись наблизитися, але той тримав відстань, не даючи наздогнати себе. Це почало набридати. «Аго, довго йти будемо?» – гукнув він незнайомцю. Той лише підняв руку і йшов далі, час від часу озираючись. Дорога давно зникла, ліс був майже поруч. Нарешті незнайомець зупинився і обернувся до нього. Коли Борис опинився кроків за 50, той застережливо підняв руку. «Стій там! Стій, бо втечу!» – повторив він. Довелося зупинитися. «Що, тут і будемо говорити?» – не зрозумів Борис. «Еге, так не піде, я не можу кричати». У горлі справді пересохло, і слова на силу вимовлялися. «Стій, не підходь», – повторив той. «Ти озброєний, ближче не підходь». «Слухай», – із останніх сил прокричав Борис. «Та будь ти людиною, ти що, не чуєш, що я чисто захрип? Та годі вже придурюватись». Голос його зовсім зірвався, хотів крикнути ще щось і не зміг. Жестикулюючи, він пішов до незнайомця. Той смикнувся був, але врешті-решт застиг на місці. У нього було справді перелякане обличчя. Очі зиркали зацьковано, не знаючи, чого очікувати від нового знайомого. «То це ти, Толя Щорс?» «Якщо тобі так подобається». «Борис», – він простягнув руку. «Гарне місце для розмови, нічого не скажеш». «Нормальне», – знизав плечима Толя. «З горбка все видно». «Добре тебе настрахали». Борис нарвав бадилля і кинув під сідниці. Те ж саме, повагавшись, зробив і Щорс. Діставши з кишені банку пива, Борис простягнув йому. «Ні», – відмовився Щорс, – «не люблю пива». «Як знаєш, а я взяв. Думаю собі, якщо це пастка, хоч на прощання пивка вип'ю. Востаннє, так би мовити». Вони зустрілися поглядами. «Ну, розповідай», – запропонував Борис. «А ти правда не вбивав тітки Віри?» «Я взагалі не розумію, про що мова. Ніякої тітки я не вбивав. Коли це сталося?» «3 дні тому. Казали, що це ти». «Хто казав?» «По телевізору. Вчора, позавчора». «Падлюки», – пробурмотів Борис. «Тупа сволота, мать їх. Давай про справу. Часу мало. Я хочу знати, через що ця бійня, що відбувається». «Гаразд», – зітхнув Щорс. «А дискети з тобою? Зі мною». Відповідь очевидячки підвищила йому настрій. «Гаразд, якось мій дорогий родич, нині покійний. Хоча, який він там родич, 7 вода на киселі. Так от, учинив мені справжній шантаж. Ну і, словом, я був у нього на гачку в повному розумінні цього слова». «Знаю», – сказав Борис, – «машину мити примушував щодня». «Машину?» – здивувався Толя. «Та я вже забув про машину. Це давні дитячі справи. Хоча, можливо, якби пам'ятав, то й цього б не трапилося. Це вже інше. Я політех закінчував і мав би за логікою йти до війська. А моя дорога маман несподівано приїхала, згадала, так би мовити, про синочка і вирішила мене відмазати від армії. Хоча я й сам був не проти. Я ж нормальна людина, програміст, між іншим, класний. А тут іди на 1,5 року чобітьми товчи та опановуй ази дідівщини». Словом, оформила вона моє опікунство над тіткою Вірою. Заплатила там, кому належить. А він, сволота, раніше в соцзабезі робив, начальником якогось відділу. На пенсіонерах зуби з'їв. Розкрутив цю справу. У тітки Віри рідні діти є, просто не живуть із нею. Яке тут опікунство? Словом, маман поїхала, а він... Не хочу про це. Розумієш, людина, яка отримує задоволення, підчепивши когось на гачок.
Хобі, так би мовити. Загримів я в таку кабалу на 2,5 роки. Чому на 2,5? Не зрозумів Борис. Коли виповнюється 25, уже не призивають. Вікова межа. А тут у будь-який момент можуть хапнути. Ще й, якщо постаратися, з відповідними санкціями. Ухиляння від військової служби. Навіть стаття така є. Знаєш, було б це на все життя. Я б, можливо, по-іншому мислив. А так? Думаєш, ось ще трішки і 25. Тоді все, воля. А тим часом це також не життя. Ти знаєш, що робити доводилося? Що далі, то... Гадаєш, я таки один у нього був? Не знаю, на чому він ловив інших, але це був віртуоз своєї справи. Шантажист із великої літери, гурман. Одного разу примусив мене йти по гроші. А ні, відразу донос у військкомат та до прокуратури. Я пішов. Прийшов мужик, мовчки дав мені 3000 зелених. Уявляєш? Розвернувся і пішов. Ось як треба вміти. А далі знову те саме, розумієш? Воно наче засмоктувало оце. Я розумів, що стукне мені 25, він знову знайде, на чому мене впіймати. Це зрозуміло, без особливого інтересу промовив Борис. А що з дискетами? Дійдемо до дискет, похмуро відповів той. Я вже казав тобі, що класний комп'ютерник. Ще зі школи відчув у собі хист. У інституті мене експлуатували по повній на всіх кафедрах. Я їм такі речі робив, що специ з освітою роти роззявляли. Та й у вільний час практично нічим іншим не займався. Освоїв найкрутіші комп'ютерні іграшки, потім сам почав вигадувати, потім, словом, весь час хотілося цікавішого та складнішого. Так і з'явилася ідея погратися у хакера. А чому ні? Не святі, як то кажуть. До того ж, на той час я вже був знову на гачку в Ромазана. І, словом, якби вдалося звідкись поцупити кругленьку суму, то я б відкупився. Або що? Або найняв би якого кілера, щоб задушив цю сволоту. Знаєш, я все думав, чого його машина не переїде. Так просто, або якийсь інсульт. Ну поглянь, серед повного здоров'я людей трафляє, а цей на перший поверх ледве вилазив, і ніяка біда не брала. Щорс дістав сигарету і запалив. Коли я почав, з'явився справжній інтерес. Справжній. Усі банківські системи захищені відповідним чином. Кілька місяців я марно пробував зламати цей захист. Куди тільки не пхався, як справжній хакер. Навіть у швейцарські банки. Так швидше для екзотики. Марна справа. Борис відсунув порожню банку і слухав з помітним зацікавленням. Тоді я вирішив спробувати щось принципово нове, піти якимось іншим шляхом. Сам не знаю, як мені це спало на думку. Я вирішив спекатися цього павука, подарувати йому замість себе більш гідний об'єкт для шантажу. Це було геніально. Я зробив усе за якийсь тиждень. Мене тоді наче відвідало якесь божевільне натхнення. Розробив, ти взагалі як, шариш в комп'ютерній часті? Ну, невесело посміхнувся Борис, я також хакер. Той глянув недовірливо. Це в мене таке прізвисько, у злочинному світі, так би мовити. Але певна рація в тому є, уявлення маю. Ясно, сказав Щорс. Так от, я створив комп'ютерний вірус. Як створив? Не зрозумів Борис. Створив. Бачу, твоє уявлення не надто. Що таке вірус? Це комп'ютерна програма, якась хибна, паразитична програма, що заважає нормальній роботі. Так от, я створив такий вірус. Вірус-невидимку, оснащений системами захисту проти найсучасніших антивірусних програм. Вони його просто не бачать. Вірус, введений у систему, робить там свою роботу, а жодною з діагностичних програм
не визначається. Сам вірус також цікавий. Взагалі, як працює хакер, ти знаєш? Ну, загалом, сказав Борис. Сидить десь у Москві чи там у Нижньому Новгороді, зламує через інтернет захист комп'ютерної системи банку в якомусь Ріо-де-Жанейро. І за допомогою того ж комп'ютера переказує гроші з рахунку якогось там мільярдера на власний рахунок у своєму місті. Потім іде до банку і отримує готівку. Так і я. Спочатку пробував, але не зумів. Тоді я створив цей вірус. Уяви, на якийсь рахунок у банку надходять гроші, солідні гроші. Один банк, як належить, відсилає, інший приймає. Все робиться через комп'ютерну мережу. І вони числяться там. Принаймні, всі так думають. Потім, коли їх потрібно звідти забрати, відкривають рахунок, а комп'ютер видає – нічого нема, нуль. Починаються пошуки. Ніхто нікуди не переказував, ніхто не брав. А на рахунку все одно нуль. Починають усі операції відслідковувати. В солідних банках дані про трансферти фіксуються постійно, тобто стан справ на якийсь певний момент. Що коли раптом уся система накриється? На той випадок є остання база даних, по ній усе поновлюють. Словом, усе перевіряють, усе сходиться, гроші мають бути. А там нуль. Починають шукати неполадки, віруси в тому числі. А програми видають, вірусів немає, все. Були гроші і загули. «Да», – пробурмотів Борис. «Уяви собі», – вів далі Щорс, – «що це солідна сума. Який починається гвалт? Ось тут і шантажнути їх. Мовляв, знаю код, щоб розблокувати оцей гармидер. Тоді грошики ваші на рахунку з'являться». «Да», – повторив Борис, – «у тебе був гідний учитель». «Що гідний, то гідний», – погодився Толя. «Так ось, як я мислив? Вліпити таку штуку в швейцарський банк. Навряд чи моєму родичеві буде зручно його шантажувати. Ну, сам розумієш? І спеці там, очевидно, кращі, більш імовірно, що швидко виловлять мого невидимку. Адже проти кожної програми може бути створено антипрограму. Просто проти цієї ще в світі немає. От і вирішив я почати з одного з наших рідних банків. Навмання взяв Укрвентабанк. «А як же ти заліз туди?» – не зрозумів Борис. «Ти ж кажеш, з системи захисту». «Все вірно», – сказав Щорс. «Залізти з вірусом чи без нього дійсно неможливо. Тому вони мали мого невидимку самі впустити. Існує такий метод – троянський кінь. Старий хакерський метод. Ти пропонуєш через інтернет щось таке, що може когось зацікавити. Той, хто зацікавився, відкриває цей файл і працює з ним. А файлик, заражений вірусом, відразу залазить у твій комп'ютер. Звичайно, у солідних системах і проти цього є захист, але ж мій невидимка невидимий. І ось беру я кілька CD. Кілька чого? Лазерних дисків з крутою порнухою. І ліплю таке, словом, мрія збочинців. Думаю собі, невже в усій їхній конторі не знайдеться клерка, охочого під час обідньої перерви переглянути пару порносторінок на десерт? Принаймні, статистика свідчить, що вони є скрізь. Ось сідає такий клієнт у вільні 20 хвилин, коли ніхто не бачить, за комп'ютер і відкриває порносторінку інтернету. І ось на цій порносторінці, що, мовляв, новенького з'явилося. А там, уяви, салон мадам Ольги пропонує кардинально новий вид послуг. Ви безнадійно хочете якусь конкретну жінку, але вона не хоче вас, то заволодійте нею у віртуальному світі. Будь-яка жінка стане вашою секс-рабинею і робитиме з екрана вашого комп'ютера для вас будь-що. Лише введіть у комп'ютер її цифрове фото і зробіть замовлення. Як реклама? Не в одного слина потече,
Це ти таке зробив? Подив Бориса звучав природно. А що тут робити? Це повна фігня? Недбало скривився Щорс. Так ось, припустимо, ходить секретарка директора банку і світить ногами у короткій спідниці так, що цей нещасний клерк мало на стіни не дереться. Звертається він до програми, щоб побачити, що там в неї під спідницею. Одним словом, невидимка мій другого дня вже гуляв по їхній системі. Уявляю собі, що робиться зараз в Україні. Та що в країні, у світі? Половина мужиків розглядають оголених жінок від Маші Распутіної до дружини сусіда. Усі решта лише розчаровано облизуються, заспокоїв Щорс. Я тобі не безпредельщик якийсь. Так от, невидимка мій, попри це, ще й лоцман. Через нього я можу в їхній системі дещо відслідковувати, аналізувати. Він може заходити в їхні програми, не викликаючи ніяких змін, поки я не скомандую. Коротше кажучи, я отримав можливість необмеженого доступу до всього в їхній мережі. І те, що мені відразу кинулося в очі, надходження грошей з одного каналу, так би мовити, на різні рахунки, багато з яких відкривалося вперше. Гроші надходили порівняно невеликими сумами, а загалом на той момент набралося близько 40 мільйонів в умовних одиницях. Грошва йшла з Києва. Я зрозумів, що це якась тіньова фінансова оборудка. Потім за кілька днів усі ці бабки було переведено до Бельгії у один із брюссельських банків, у той самий Трансєвроінвест, також на різні рахунки. А невидимка мій поплив потихеньку за ними. І вже там їх відразу скинули на один рахунок. Я слідкував за ними довго. Подібне повторювалося. Тоді мені стало все зрозуміло. Це було щось на манір того, як, словом, затримують постійно тепер зарплатню, практично всім, по кілька місяців. Що кажуть на роботі? Немає фінансування, немає надходження з Києва і таке всяке. Потім, нарешті, після всіх страйків, звернень профспілок і так далі, несподівано гроші. Будуть гроші, уже надходять. А за пару тижнів дійсно починають зарплатню видавати то там, то там. Нарешті всім за місяць віддали. Чекаємо наступної виплати. І знову з затримкою на 2-3 місяці. А грошики, виявляється, вже побували у Брюсселі, а може й далі, обернулися кілька разів, і ті, хто будує нашу незалежність, поклали відсотки до кишень. Тепер можна і зарплатню видавати, а то нарід уже зачекався. Да, нормально, погодився Борис. Отож, щойно я це зрозумів, невидимка мій активізувався і осідлав, образно кажучи, цей поважний процес на рівні Брюссельського банку. Все. Рахунки їхні зависли. Уявляєш, який гвалт почався? Майже 80 мільйонів зелених, позичених ненадовго з бюджету країни, є, але це те саме, що їх немає. Уявляєш, як оті наші щурі державні у штани понакладали? Щорс замовк, припалюючи нову сигарету. І що далі? А далі я переконався за місяць, що вони не годні самі дати цьому раду, і посвятив у це Ромазана. Він спочатку не вірив. Я мусив показати йому все, наочно продемонструвати. Гроші з рахунку, який контролював вірус, було розбито на 10 частин. Кожна мною кодувалася. Це було закладено у невидимці. Повідомлення для тих, хто шукав гроші, також містила його програма. Суть повідомлення зводилася до того, що ми, мовляв, на ваші гроші наклали лапу і будемо висувати вимоги. А щоб довести їм аргументовність наших заяв, довелося віддати частину. Код, який був на одній із дискет, ми ввели туди, і кілька мільйонів вони відразу ж отримали. Гроші просто з'явилися на рахунку, де й мали бути. Тепер, сказали ми, будуть вимоги. Взагалі, переконати Ромазана виявилося важко.
Він знав, який я мастак у цій справі, і підозрював, що дурю його навмисне якоюсь комп'ютерною грою. Те, що його колишня фірма вже кілька місяців не отримувала зарплатні, було для нього відносним доказом. А от після введення першої дискети він, до речі, робив це сам, під моїм керівництвом. Уявляєш, за пару днів почалися якісь скупі виплати, аби частково залагодити ситуацію та заспокоїти людей. Другу дискету ввів, щоб продемонструвати їм наші аргументи ще раз. Але щойно вони побачили на рахунку цифри, невидимка знову запустився, і гроші зникли. Це я так зробив, щоб подражнити їх. То це і є мої дискети? Вони. А чому тоді їх 8, де ще одна? Її втратив цей старий пердун, хотів спробувати ще раз те саме. Але реакція не та. Словом, ми забарилися, і там у Брюсселі встигли гроші хапнути. Відразу капнуло і в нас. «Да», – розпачливо пробурмотів Борис. «Ну, а тебе сумління не мучило? Просто цікаво, га? Це ж купа народу не мала за що шматка хліба купити». «Однаково їх місяцями затримують», – виправдався Щорс. «На місяць більше, на місяць менше. До того ж, мене так життя скрутило на той момент, що я взагалі забув про таке поняття, як совість. А ти?» – він затнувся. «Що я?» – не зрозумів Борис. «А ти, виходить, совісний кілер?» «Ну, я, принаймні, цього поняття не втратив. І свої особисті проблеми завжди намагався вирішувати так, щоб якнайменше страждали інші». Щорс мовчав. «Гаразд, це я так. Твоє сумління, твоя особиста справа. Давай далі». «А що далі?» Толя припалив нову сигарету, очевидно відходячи від думок про сумління. Нарешті він повірив. Тоді я сказав, що дам йому коди взамін на повне відпущення. Він погодився, але тепер уже я не вірив йому. Цей пацюк міг знову почати діставати мене за першої нагоди, тим паче ми разом тепер були зав'язані в таких справах. Я поставив умову – закордонний паспорт та квиток до Штатів. Спочатку він покрутив пальцем біля скроні і сказав, що за мною штрафбат плаче, а потім, розумієш, є схиблені, які марки збирають, є рибу ловлять. Такий ідіот може за якусь круту марку півжиття віддати, розумієш? Очевидно, ця розвага була єдиною і найбільшою в його житті, якого з огляду на вік та болячки залишалося все менше. Очевидно, те, що я давав йому, мало вінчати його мистецтво свого роду, тримати на гачку стільки людей, установ. «Розумію», – сказав Борис, – «добре розумію». А про які суми йшлося? Він мав у своєму розпорядженні гроші, щоб організувати мені це. Він погодився. Щоправда, існував ще один незручний момент. Обидва ми, звісно, не довіряли один одному і боялися підступу з боку іншого. Тому, коли документи були готові, домовилися так. Зустрічаємося в аеропорту перед літаком і обмінюємося. Я йому повний доступ до невидимки з кодами інактивації, він мені паспорт та квиток. Я сідаю в літак, і в нього залишається близько 3 годин, щоб перевірити достовірність отриманої інформації. Якби я обдурив його і дав туфту, він знав, куди повідомити про те, хто я такий і куди лечу. Напевно, мене б уже там чекали. Квиток навмисно брався через Брюссель, де літак робив посадку. У свою чергу і я б міг здати його, якби він заклав мене. Одним словом, ризик залишався попри все. Але обидва ми були зацікавлені в тому, щоб у майбутньому кожен жив тихо та мирно займався своїми справами. Толя розпачливо похитав головою, очевидно, ще раз переживаючи все це. Борис мовчки чекав. І я вже серйозно починав вірити, що скоро забуду це, як страшний сон. Дійсно, вже бачив себе у Чикаго. А він не прийшов.
Коли до літака залишилося 15 хвилин, я запанікував. Подзвонив йому додому, але його не було. Я смикався в усі боки, але що я міг зробити? А невдовзі літак здійнявся у повітря, з порожнім місцем, де мав сидіти я. Почекавши ще півгодини, я поїхав до нього. Двері зачинені, нікого. Я дзвонив, стукав, як навіжений, а потім зрозумів, що ця паскуда знову вкотре вже мене кинула і, можливо, мене вже шукають. «Якого, ти кажеш, числа це було?» – запитав Борис. 12 липня, о 16:20 я мав вилітати. І дзвонив ти тричі підряд подовгу. Так, Щорс підвів здивовані очі. Ти що, був там? Був, відповів Борис. І родич твій також був. Тільки на той момент він уже не міг тобі нічим допомогти. Тому й не прийшов до літака. О Боже! Це злетіло з його вуст із розпачем та приреченістю. То це ти? О Боже! Ти мене поховав. Ні, я сам себе поховав. Щорс упав обличчям у бурячиння і почав був товкти по землі кулаком. Але потім плечі його кілька разів здригнулися, і він затих. Борис мовчки сидів поруч, не чіпаючи його. А коли той підвівся, Борис побачив зовсім згаслий погляд. Тремтячими пальцями, припаливши сигарету, він затягся глибоко і відчайдушно. Очевидно, частково це допомогло, бо відразу після цього Борис почув. Я сам винен. Якби не моя істерика в аеропорту, якби я не був психом, ти розумієш, коли його не стало, для мене автоматично все закінчилося. Увесь цей шантаж. Нахріна мені було Чикаго, я й тут міг жити спокійно. О Боже, мені потрібно було просто сісти і зачекати, кілька днів. Я б дізнався, що його немає. Потім усе трохи вляглося би, я навіть міг, нічим не ризикуючи, віддати їм той сраний код або знищити невидимку і все, розумієш? Я міг далі жити спокійно. Але я сам, коли психував у аеропорту, я ж думав, що старий мене підставив. Доганяєш? І вирішив, ти так, то на тобі у відповідь. Щорс перевів подих. Годину, як дурний, я товк у його двері, потім кілька днів телефонував, а потім пішов і скинув їм, тобто Брюссельському банку, на електронну скриньку повідомлення. Мовляв, ваші рахунки загарбав такий-то і такий-то. У нього коди для розблокування і так далі. Адресу вказав. Розумієш, що я зробив? Сам собі могилу викопав. Вони почали шукати мерця, потім його дискети. Тепер вони не заспокояться, адже знають, у якому напрямку шукати. Отже, хлопці-монгола шукали в Наталки код для твого невидимки. Сам до себе промовив Борис. Якого монгола? Щорс підвів очі. Кримінальний авторитет такий, пояснив Борис. Очевидно, його залучили ті твої позичальники грошей. Для силових дій. Вони зараз риють всюди, де можливо. І тітку Віру вони? Гадаю, так. Кому ж ще? Отже, вони і зараз мене шукають. Тітку, напевно, добряче порозпитували, перш ніж убити. Він затулив обличчя руками. Толю, сказав Борис, я так розумію, найкращий вихід зараз – вилучити вірус із їхньої системи. Якщо вони отримують доступ до рахунків, одразу заспокояться. Чи не так? З одного боку так, погодився Щорс, а з іншого – вони, напевно, підозрюють, що мені відомий механізм їхніх незаконних оборудок. Там також недурні програмісти сидять. Знаєш, яка там служба безпеки? Як я після цього житиму? Уявляєш, я фактично є свідком того, як дехто з чиновників поцупив купу грошей, мільйони. Та зараз за пару сотень на шматки ріжуть, а тут кілька годин мені забракло, щоб заспокоїтися. І тоді я б не накоїв таких дурниць. О, Господи! Перестань, обірвав його Борис. А чому ти раніше не скористався цим шляхом? Ти ж мав коди.
Взагалі, я так розумію, якщо обмін між вами в аеропорту не відбувся, дискети мали б бути в тебе. Чому ж вони були в Ромазана? Є один нюанс, пояснив Щорс. Після того, як ми домовилися, я мусив дати йому якісь гарантії, що не скористаюся цим сам. Старий категорично наполягав на цьому. А вхід наш до мережі банку здійснювався лише через невидимку. Я називав свій логін, на який він відзивався. Тоді я вводив пароль і потрапляв до своєї програми. І вже тоді, при потребі, можна було ввести відповідний код, після чого невидимка звільняв частину банківського рахунку. Входити і виходити можна було скільки завгодно, адже вірус не визначався їхньою системою. Старий, якому довелося засвоїти комп'ютерні ази, натренувався проникати туди і, в принципі, міг це робити самостійно. Так от, йому заманулося змінити пароль. Причому зловив мене досить майстерно. Ми сиділи за комп'ютером, відпрацьовували його навички, коли він раптом запитав, чи може бути пароль якимось іншим. Без задньої думки я вивів на екран механізм його зміни. І коли там висвітилися «Введіть новий пароль», він заявив, що зробить це сам, що, мовляв, це потрібно, аби я його не обдурив. Куди мені було подітися? Якби знати заздалегідь, я б вигадав якісь елементарні хитрощі і залишився при всіх козирях. А так, словом, довелося відвернутися, поки він тиснув на клавіші. Після цього невидимка вже не визнавав мене за свого. Щоправда, і я відвоював деякі власні права, змінивши логін. Тепер жоден з нас окремо не мав влади над вірусом, оскільки він не знав логіна, я пароля. При зустрічі в аеропорту я мав сказати йому логін. Самі ж дискети були в нього. «Цікаво», – промовив Борис. «І що, ти ніяк не міг потрапити туди заново?» «А як?» – здивувався Щорс. «Комп'ютерний вірус позбавлений синівських почуттів. Дарма, що я його створив. Звісно, якби я попрацював з ним добряче, щось би вдіяв. Але я ж кажу, там також не тупаки. Вони швидко нас вистежили і почали блокувати всю систему, щойно я заходив у свою програму. Зайти у вірус, знаючи логін та пароль – це секунди, а зламувати його – години, а може й дні. А ще вони почали мене відслідковувати в інтернеті. Довелося плутати сліди, а це зайвий клопіт. До того ж, старий маразматик наполіг, щоб коди були такими громісткими, аби ніхто не підібрав. Коди являли собою, ти, напевно, бачив. «Читав», – підтвердив Борис. «Охота було стільки набирати?» «А хто набирав?» – здивувався Щорс. «Витяг з інтернету перше, що трапилося під руку. На кожну дискету по шматку тексту. Ось і все». «І опечатки теж із інтернету?» «Які опечатки?» – здивувався Толя. «На кожній дискеті акурат одна опечатка, пропущену літеру». «От бісова душа», – вилаявся Щорс. «Очевидно, це і є новий пароль». «Схоже на те. Так що пароль «Данісімо»? Дарую». «Данісімо? З одним «С»?» 8 букв. А чому саме в такій послідовності? Я гадав, така комбінація дає найбільш упорядковане звучання, а потім саме в такому порядку лежали дискети. Дійсно, погодився Щорс, старий був не зовсім тупак. Що ж тепер робити? Просто віддати коди – не вихід. Тоді пропоную інший варіант. Оприлюднити все це. Ти ж можеш ніби, скопіювати всі ці механізми, рахунки, не знаю, як правильно висловитися, собі у комп'ютер, а потім направити в газети, наприклад, у міліцію. Куди завгодно, у податкову поліцію, фінвідділ, президенту нарешті, щоб неможливо було зам'яти справу. А потім дати їм усім код, і хай припиняють це божевілля. У них так задниці змокнуть, що їм буде вже не до тебе, ага? У принципі, це можливо, але, Щорс задумався, це не гарантує безпеки. Мені і далі доведеться переховуватися. До того ж,
Я зараз у такому місці сиджу, що навіть комп'ютера людського не маю. Це треба працювати звідкись. Потрібен гарний комп'ютер з виходом у інтернет. Стоп, не зрозумів Борис. Як це не маєш? А як же ти тоді вийшов на мене? Ти повинен був працювати в інтернеті, щоб побачити оголошення. Очі Толі забігали, він зітхнув. Я тут сиджу, як бабак у норі. Носа боюся виструмити. Ну, не можу я розповісти, де ховаюся. Це моє життя, розумієш? А комп'ютер? На цьому мотлоху я боюся взагалі кудись потикатися. Вичислити можуть, як два пальці. А через мобільний? Запитав Борис. Я ж так працював, коли тебе знайшов, хоч і боявся, що мене можуть вичислити. Можна й через мобільний, але ти не потягнеш, а сам я нікуди не піду, заперечив Щорс. І де ховаюся, нікому не скажу. Я взагалі перетворився на неврастеніка. Розмова точилася довго, день почав хилитися до вечора, і Борис відчув кволість та тремтіння в руках. І все-таки йому вдалося багато в чому переконати свого нового знайомого. Очі Толі перестали безпорадно бігати, і він дедалі більше думав, намагаючись знайти вихід із ситуації. Сонце ладналося сховатися за обрій. «Чорт забирай», – заговорив по паузі Щорс. «Моторошно стає, як уявлю. Знаєш, колись ще зовсім дитиною я ловив метеликів. Мені батько сачок такий подарував, довго ловив, а потім метеликів набридло і схотілося чогось цікавішого. А на траву сів здоровезний жовтий шершень. Бачив колись? Завбільшки, як 3 оси. Я візьми та накрий його сачком, мовляв, і тебе страшного зловив. А він гуде під сачком, і я вже не знаю, що далі робити. Думаю, підійму сачок, щоб його витрусити. А він візьме і вкусить мене. І покинути сачок новий шкода. Сиджу і плачу. Так згадалося чогось, от як зараз. Відпустив би їх, нехай би далі свої справи крутили. Навіщо зачіпав? Це вже не шершень, ці не пробачать. Досить лірики, похмуро промовив Борис. Я за день або 2 вшиваюся. Хочеш щось робити? Потрібна допомога, кажи. А ні, бувай здоровий, ховайся далі. Тепер уже разом із дискетами. Ну? Треба щось робити, важко зітхнув Щорс. Тільки от як? Так, як і раніше. Заходь у свого невидимку, коди тепер маєш, визнай за свого. А далі тобі вирішувати, оприлюднювати цю справу чи подарувати їм. Я б не подарував. Однаково ти залишаєшся свідком. Знайдуть, сам розумієш. Розумію, погодився той. Слухай, а тобі який інтерес у цьому? Для чого ти збираєшся вставлятися? Довго пояснювати, відмахнувся Борис. Тобі зі своїх би проблем вилізти. Навіщо чужі? А в мене інтересу, твоя правда, лишилося в цій справі небагато. Гаразд, погодився Щорс, намагаючись зосередитися. Добре, однаково нічого не лишається. Зараза, закурив би. Він підняв із землі свіжий недопалок, один з небагатьох, на якому ще залишався якийсь сантиметр, і спромігся зробити 2 затяжки. Можливо, саме від цього у ньому з'явилася рішучість. «Значить так», – сказав він, – «я довго думав над цим, не тільки сьогодні. Щойно я спробую лише увійти до своєї програми, вони почнуть мене серйозно товкти, а водночас і відстежувати в інтернеті. Чим це скінчиться, важко сказати. Вони там стільки часу також склавши руки не сидять. Може, вже і винайшли щось більш радикальне. Щоб змагатися з ними, потрібна потужна машина, а в мене саме не потріб». Подумавши, він додав. «Я в одній організації переховуюся. Так, одна добра душа там працює. Вночі нікого немає, тоді я виходжу зі схованки, відчиняю бухгалтерію і блукаю в інтернеті. А вдень сплю у підвалі. Так ось, щоб ми могли щось вдіяти, працюватимемо вдвох. Ти зі своєї машини, а я з бухгалтерії.
саме ти робитимеш основну справу. Я, маючи логін та пароль до невидимки, спробую увійти туди зі своєї машини. Вони відразу на мене накинуться, і тоді я з ними трішки пограюся. Звісно, з таким мотлухом, як на маслозаводі. Він затнувся, розуміючи, що назвав місце свого перебування. «Годі вже тобі здригатися», – заспокоїв його Борис. «Давай далі про мотлох». «Важко буде», – зітхнув Толик. «Гадаю, вони швидко притиснуть мене, але ти за той час увійдеш у програму і активізуєш її. Розумієш, для цього потрібна потужна машина. Зі своїми я не впораюся». «А я зможу?» «А там немає що могти», – заспокоїв Щорс. «Я завантажу твій комп'ютер відповідними програмами. Сьогодні або завтра. Твою і одну з своїх машин ми об'єднаємо в мережу, ізольовану від усіх. Тобі потім лишиться тільки на кнопки тиснути. До речі, яка в тебе машина?» «3-й Pentium. Більш ніж достатньо». «Так вони і на мене вийдуть?» «На тебе не вийдуть», – упевнено сказав Толя. «Твій комп'ютер працюватиме в інтернеті лише кілька хвилин, та й то через мобільний. А я працюватиму з бухгалтерії на 2 машинах. Одна шукатиме невидимку у Брюсселі, а друга триматиме зв'язок із тобою. Обидві ж мої машини між собою будуть роз'єднані, отже, нашого з тобою зв'язку звідти також ніяк не простежать». «Виходить, я дійсно, наче справжній хакер, зроблю їх», – уточнив Борис. «Виходить», – розвів руками Щорс. «Як казала одна розумна людина, у світі нема і не може бути способів надійно захистити себе від зламу. Адже завжди знайдуться люди, здатні подолати найдосконаліший захист». «І хто ж це сказав?» «Кевін Мітнік, хакер-легенда, останній лицар віртуальних нетрів. Останній представник старої школи. Теперішні хакери – люди без принципів, без етики, моралі. Вони не створили нічого свого, а лише користуються чиїмось. Справжні безпредельщики. Таким легше вижити, а герої комп'ютерної революції, такі як Мітнік, просто вимерли. Той, хто живе за певними принципами, більш вразливий, навіть якщо геній». «І його впіймали?» – уточнив Борис. «На чому ж?» Щорс криво посміхнувся. «За телефон забув заплатити. Почали розшифровувати рахунки і так вийшли на рід його занять. Усі великі хакери горіли на подібних дурницях. Гаразд, Бог із ним, з Мітніком», – зітхнув Щорс. «Маслозавод доведеться залишити, а шкода, там хоч з голоду не помреш. А мені однаково ще хоча б за 2 місяці доведеться ховатися». «Гаразд», – він скуйовдив волосся і рішуче промовив. «Завтра виходимо на зв'язок. Чекай, а у тебе є телефон, крім мобільного?» «Є взагалі-то, але я не хотів би ним користуватися. Це не мій телефон. Я також переховуюся в одного друга і можу таким чином його підставити». «Гаразд», – погодився Толик. «Тоді купиш ще один мобільний і матимеш таким чином ще один номер. По ньому твій комп'ютер працюватиме з моїм і тільки. Не дай Боже тобі пхнутися через нього до інтернету. Тоді мені кінець. Тебе так чи інакше запеленгують одразу, а отже зможуть прослідкувати й інші дзвінки з цього номера, а в тому числі і наш віддалений доступ. Тоді привалять просто до мене в бухгалтерію». «Не бійся, не тупий», – заспокоїв його Борис. «В інтернеті ти працюватимеш через старий телефон, а я взагалі іншою машиною, так що нашого з тобою зв'язку ніхто не простежить. Ти розумієш, про що я?» «Так», – відповів Борис. «Отож, зв'язок встановимо завтра ввечері, а саму справу прокрутимо післязавтра. Якраз неділя, на маслозаводі нікого, тільки зміна в цеху працює, а бухгалтерію зачинено. Якщо почати о 4 ранку, до 9 купа часу. Гарантія, що ніхто не прийде. Значить, вдаримо з 2 боків.
по-своєму зрозумів Борис. Ти відволікатимеш, а я... Можна і так сказати, погодився Щорс. А знаєш, на мене ще й менти полюють, згадав Борис. Я ж у них хакер. Якщо ти бачив передачі, повідомляли, що я біля комп'ютерної справи кручуся. Можуть і з їхнього боку бути несподіванки, мене попереджала одна компетентна людина. Можуть, погодився Толик. У розвинутих країнах при поліційних структурах є відділи боротьби з інтелектуальними злочинами. А в нас поки що тут нейтральна зона. Але якщо ти місто на вуха поставив, то можуть докладати зусиль і в цьому напрямку. Хоча не думаю, що в їхньому розпорядженні є відповідні специ. За будь-яких обставин нам потрібно більше боятися тих. Щорс помилявся. Як і багато інтелектуалів, наділених комп'ютерним мисленням, він звик бачити основну проблему, основну складність там, нерідко нехтуючи очевидним у цьому невіртуальному житті. Але Борис, обтяжений у цей час багатьма своїми, зовсім іншого порядку проблемами, також не помітив цього очевидного. І саме тому обидва, розрахувавши до дрібниць багато складних речей, невблаганно просувалися до того моменту, коли відкриється нагода зробити елементарну і водночас фатальну помилку. Розділ 35. Операція. Наталя впродовж цілого дня була неговірка та знервована. Для нього, звісно, було б найкращим варіантом, щоб її зараз взагалі не було поруч. І все можливе для цього він давно зробив. Але вона не хотіла сідати в таксі, не хотіла їхати до іншого міста, а звідти поїздом на Харків. Вона навіть не збиралася змінювати зачіску, не бажала їй квит. Щорс гарантував повну безпеку, до того ж він не знав їхнього з Наталкою місця перебування. Тому навіть взятий тими чи іншими під час роботи не зміг би його виказати. Комп'ютер, із якого Щорс збирався ламати банк, не мав зв'язку з телефонною точкою їхньої квартири, тому вирахувати адресу таким шляхом було неможливо. Повертаючись після зустрічі зі Щорсом, Борис ризикнув ще раз і, зайшовши до якогось магазину, купив інший телефон та стартовий пакет. Через нього вони і здійснили віддалений доступ між їхніми комп'ютерами. І нарешті, сама операція, коли комп'ютер Бориса повинен був працювати в інтернеті, мала тривати лише кілька хвилин. А за такий короткий термін вирахувати місце знаходження мобільного телефона у мільйонному місті нереально. Наталка давно спала. Борис зварив кави і глянув на годинник. До початку операції залишалося менше години. Ще трохи. Він чомусь мимоволі затримався перед дзеркалом у коридорі. Очі позападали, і навколо них утворилися темні кола. Він давно не дивився на себе і зараз дивувався, що так схуд останнім часом. Навіть не схуд, змарнів. Ще більше проступили вилиці, але очі світилися. Останніх 1,5 доби Борис відчував те, до чого йшов уже давно і свідомо, не надто сподіваючись, щоправда, на досягнення бажаного ефекту. Він відчув задоволення від здійсненого. Навіть не так, не від здійсненого. Йому таки вдасться гідно завершити свої зусилля, що потім, як казав забутий уже недавній класик, не була бідна і больна за безцельно прожитої годи. Чи як там? Щось таке. Але це вже лірика. Зовсім не потрібна, коли мусиш спромогтися на ще один відчайдушний крок, зробити останнє зусилля. Він зазирнув наостанок до спальні, де скрутилася калачиком на ліжку Наталка. Вона заснула, не роздягаючись, лише натягла на себе простирадло. І сон її ззовні виглядав безтурботним. Вона була в цій історії непотрібною, зайвою ланкою. Ні, не так. Тим, що з одного боку підсолодило її, а з іншого залишило. Ні, ще залишить і гіркоту назавжди. Тихо зачинивши двері, він сів за комп'ютер. На моніторі його продовжувало висвічуватися. Система не готова до входу робочий файл невидимки.
Це означало, що там, у Білоденичах, його несподіваний напарник зараз вів нерівну боротьбу з супротивниками у нетрях комп'ютерних мереж, торуючи шлях до нього, шлях до вірного удару. У обласному управлінні внутрішніх справ цієї пізньої, а швидше вже ранньої години, вирувало життя, точилася робота, докладалися неабиякі зусилля. Точніше, це відбувалося лише на одному з поверхів, на 5-му. Двері були весь час прочинені, до комп'ютерної входили та виходили нові люди, несучи повідомлення, документуючи на папері те, що відбувалося зараз в іншому світі. А там працювали лише обрані. Карпович помітно пожвавився і навіть повеселішав. У нього вже не було того зацькованого погляду, що скакав, не знаючи, куди подітися. Ні, він і зараз не виглядав героєм, але в нього знову з'явився інтерес. Птеродактиль повернув собі здатність виконувати звичну роботу. Навіть був захоплений нею. Відтепер справу паралельно курувало ще одне відомство – СБУ. Це сталося після нічного неофіційного дзвінка Кобищі до людини з цього відомства, якій він довіряв. Окресливши ситуацію і виклавши підозри, майор заручився підтримкою на той випадок, якщо іржа корупції справді вразила слідство. У комп'ютерній було 2 працівників СБУ – підполковник Міщун, якого Кобища знав особисто, і якийсь молодий капітан. У курс справи входили всі разом. Тут же був і Панасюк. Вигляд начальника тепер був по-справжньому стурбований і красномовно свідчив про те, що ця людина зараз намагається вирішити для себе, що робити далі. У комп'ютерній він був просто спостерігачем. СБУшники, щоправда, також не надто втручалися у процес, віддаючи цю прерогативу майорові, який вів справу з першого дня. Поруч із Карповичем працювало ще 2 програмістів, обидва з СБУ. Очевидно, це і було причиною піднесення настрою птеродактиля, адже він автоматично переставав бути основним, єдиним компетентним комп'ютерним свідком того, що відбувалося. Головним у цій справі було призначено новоприбулого Ігоря, головного програміста цього шановного відомства. Проте відчувалося, що він у вирішенні питань автоматично віддає пріоритет Карповичу, очевидно відчуваючи його перевагу, і це за умови, що навіть не підозрює, що новоявлений хакер, який сидить поруч, кілька днів тому зламав усю його систему і гуляв там, де хотів. Що б він сказав, якби дізнався про це? Усіх викликали 2 години тому, коли хакер знову виявив себе, намагаючись увійти в комп'ютерну мережу банку Трансєвроінвест. Упродовж 2 годин його намагалися відстежити. Марнісінько. Провайдери й гадки не мали, що за їхньою допомогою вже кілька місяців намагаються зламати один із найвідоміших у світі банків. Та бельгійські інженери із захисту інформації також не спали і невтомно ставили перепони на його шляху. Уся система відразу припиняла працювати, і невтомний трудівник, побившись кілька хвилин головою об стіну, припиняв спроби. Ще кілька хвилин система розблоковувалася, адже банк повинен працювати. І тоді він починав знову. Через новий сервер, яких по світі було розкидано безліч. «Щоб я здох», – сказав якось Ігор, якщо це він і валив усіх з Беретти. На запитальний погляд Кобищі він же і пояснив. Як на мене, неможливо бути однаковим віртуозом у таких кардинально протилежних речах. Це вже фантастика, хоч у кіно показуй. «Що там, без варіантів?» – запитав Міщун. «Без варіантів», – зітхнув Карпович. «Вислизає». «Та воно все одно нічого не дасть», – додав Ігор, «навіть якщо і накриємо його о той найперший сервер, через який він плутає сліди. Він туди також по-піратськи здерся. Там не знають ніяких його координат». «І що, ніякої перспективи?» – запитав майор. «Практично», – відповів Ігор. «Хіба що...» «Що ж ми, зовсім безсилі?»
обурився СБУшник. Хакер, пояснив Карпович, їх роками ловлять. Кобище дістав сигарету, хоч під стелею і так вже висіла хмара. Панасюк міряв кроками кімнату і сопів, не промовляючи ні слова. Спочатку він ще кидав якісь репліки, а тепер зовсім замовк. Усі вони, здавалося, чекали лише одного, коли цей комп'ютерний зухвалець припинить спроби і дасть їм можливість розійтися по домівках. Ситуація змінилася несподівано. «Глянь!» – вигукнув Карпович. «Не спи! З'явився ще один гість. Відстежуємо!» Усі скупчилися біля комп'ютерів, втупились у монітори, хоча все одно нічого не розуміли. Засік? Є, визначаємо. Він увійшов. Ще ні, але вони не можуть блокувати. Нічого подібного. Система заблокована, а він уже там. Він входить. Бачиш, частина мережі не блокується. Все, гайки, вони не можуть її вирубити. Зараз повністю вирубляться. Усе знеструмлять, у них немає іншого виходу, інакше кранти. Нічого не дасть. Вони вже робили це. Я зрозумів. Там вірус, це сказав Карпович. Шановні, там вірус. Він входить у програму свого вірусу, інстальованого туди давно. Очевидно, вони навчилися якось блокувати вхід, і він довгий час не міг увійти туди. А зараз, глянь. Усе. Їм гаплик. Звісно. Ігор промовив інше слово, яке точніше відображало міру катастрофи у комп'ютерній мережі банку. «Що? Поясніть щось», – не витримався Кобища. Але всі троє хлопців бігали пальцями по клавіатурі і не звертали на вищі чини ніякої уваги. Панасюк також проштовхався до екрана і тепер їв очима незрозумілі таблиці та символи, дихаючи в потилицю Карповичу. «Є», – сказав Ігор. «Гадом буду є, але він вже скінчив». «Нічого», – сказав Карпович. «Звідки він?» «Зараз». «Що відбувається?» «Насів на них тепер уже Міщун». «Усе дуже просто», – пояснив Карпович. «Той, хто бомбив мережу, робив відволікаючий маневр для банківських систем захисту. А коли настав сприятливий момент, увійшов паралельно з іншого комп'ютера. Я, наприклад, ще не повністю усвідомив у деталях цей механізм, але 100% увійшли в мережу з іншої машини. Або він же, маючи поруч із собою другий, окремо під'єднаний комп'ютер, або хтось інший напарник. І йому це вдалося. У банку взагалі, коли це зрозуміли, вирубали всю систему, напевно, навіть знеструмили. Уявляєте, які це збитки? Але це нічого не дало. Це вірус. Він несе на собі всю інформацію банківської мережі. Тепер, вважайте, хакер має у розпорядженні матрицю всієї їхньої системи. Вони можуть навіть молотками все порозбивати. Пізно. Їм кранти. Все. Вважайте, цього банку більше не існує. «Тільки не розумію», – додав Ігор, – «чому він увійшов і наче зник? Було видно, що увійшов, а потім…» «Якийсь новий вірус», – знизав плечима Карпович. «Інших пояснень немає. Він не визначається нічим». «А другий? Спільник його», – несподівано вигукнув Міщун. «Ти кажеш, через інший комп'ютер, а простежити?» «Що ми і робимо?» «Встигли засікти», – сказав Карпович. «Він уже не працює, але принаймні один сервер встановимо. Зараз». На якусь хвилину запанувала тиша, а потім Ігор спантеличено промовив. «Йо-майо! Він же ж тут!» «Де тут?» «Вхід через наш сервер. Офіційно. BJ Internet Provide. Це ж у нашому місті. Наш провайдер. Напарник входив у мережу через… На сервері є його дані, принаймні номер телефону». «Де той сервер?» – кричав Кобища. «Ось». Карпович уже вивів на екран дані про провайдера. Вовчинецька, 26. BJ Internet Provide. «Борю», – озвався Кобища до Сердюка, – «бігом туди, кулею, номер телефону цього». «Хакера», – підказав Можейко.
а Сердюк із Величком уже летіли сходами донизу, лякаючи тупотінням чергового, що тихенько дрімав на пульті. Це сталося якось саме собою. Не на публіку, адже ніякої публіки не було. Ноги розігнулися самі, відсунувши стілець, на якому сидів, а рука сама злетіла догори. «Єс!» Напевно, так робили всі хакери, досягаючи успіху. Принаймні цієї миті Борисові так здавалося. Бліде обличчя його пашіло, очі сяяли. «Єс!» Монітор перестав кидатися написами, і на ньому застиг останній. Вхід до системи невидимки завершено. Комп'ютерна мережа, до якої інстальовано вірус, вимкнута користувачем з метою захисту від зламу. У зв'язку з цим створено матрицю мережі Трансєвроінвест, яка існує автономно від основної на повному забезпеченні невидимки. Проведено повне тестування системи. Захист від зовнішніх впливів абсолютний. Роботу припинити, продовжити. Наталка стояла у дверях, розбуджена цими вигуками, і злякано дивилася на нього. Борис хитався на ногах, проте у погляді, позі відчувалася якась божевільна ейфорія. «Все», – сказав він, – «справу зроблено». Вона не відповіла нічого, лише коротко глянула на нього і зачинила за собою двері. І, опускаючись на стілець, Борис натис «припинити». Робота припинялася. До тієї миті, коли вони вирішать, як вірно вчинити з тим, що мали, миттєво вийшовши з програми, Борис вимкнув комп'ютер. У цьому захопленні він і так зробив це на кілька секунд пізніше, а можливо й хвилин. Він не очікував, що за спиною з'явиться Наталка, і це затримало його. Потрібно було тихіше кричати. Нічого. Вони там однаково нічого не встигнуть. Він вимкнув мобільний телефон. Вимкнув повністю, перервавши його живлення і загасивши табло. Усе. Зажиріться. Тепер шляхів до нього не існує. А в комп'ютері, який зараз спить, чаїться таке, що робить його без перебільшення таким собі центром території, розміром з Україну разом із Бельгією, а може й більшої. Борис не знав, як назвав це диво покійний Олег Маліцький, перед тим, як продати йому, тому і не міг оцінити, що той наче у воду дивився, хоча був далекий від передбачення, що ця машина дійсно може стати чиїмось Армагеддоном. Хвилини тяглися довго, і ось нарешті телефон у комп'ютерній задзвонив, і капітан Віктор Можейко, зірвавши трубку, без зайвих слів почав водити ручкою, з-під якої на папері народжувався доволі довгий номер із 11 цифр. Воно і не дивно, адже вихід хакера в інтернет здійснювався через мобільний телефон. Кобища прочитав номер у голос і простяг трубку Міщунові. Це знову був той самий номер. Той, із якого телефонував невідомий, що назвався хакером. І про це навіть тепер знав лише майор. Той самий, що фігурував у більш ніж дивному оголошенні в інтернеті. От тепер закрутиться. І Кобища відчув, що не встигає. А Міщун уже набирав номер на своєму мобільному. До операції готувалися і, знаючи, про що йтиметься, направили відповідних людей до обласного вузла телефонної мережі та на ретранслятор мобільного зв'язку. Начальники цих установ були попереджені працівниками СБУ. Їм пред'явили відповідні санкції, і тепер не існувало ніяких перепон для миттєвого визначення їхніх абонентів. Усі завмерли, коли підполковник коротко перемовлявся з колегами, що чергували там. «Так», – нарешті сказав він, – абонент, якому належить номер, знаходиться орієнтовно в Нововасилівському мікрорайоні. Зв'язувався через Нововасилівський ретранслятор. Телефон щойно вимкнув. Так що застосовувати ще якісь пошукові методи не вдасться. Зараз дадуть його дзвінки. Зараз дадуть. І один із них той, що він, Кобище, свого часу приховав. Так, останній вихідний дзвінок. Ось який номер. Зараз встановлять абонента. «Не треба», – сказав Кобище. «Це наш черговий внизу». «Не слабо»,
прокоментував Міщун. Бігом униз, роздруківку дзвінків за... Він назвав число. Що ж, далі буде видно, як поводитися, а поки що майор лише кинув Міщунові. А вхідні? Так, вхідні дзвінки зараз. Той продовжував тримати трубку біля вуха. Останній, прийнятий учора, номер міської телефонної мережі. Встановлюють абонента. Зараз. Це сталося швидко. Білодиничі, маслозавод, сказав СБУшник, і додав, бухгалтерія. У бухгалтерії такого підприємства, навіть якщо заводик невеличкий, повинно бути зо 3-4 комп'ютери та електронна скринька, тобто вихід на інтернет, промовив Ігор, відірвавшись від монітора. Тиша запала на кілька секунд. Ми туди, смикнувся Кобище. Вітю, спецназ, опергрупа, бігом, усі на виїзд. До маслозаводу в Білодиничах було 80 кілометрів, враховуючи частину міста, яку належало здолати на шляху від управління. Скільки потрібно буде часу, щоб дістатися туди? Хлопці в камуфляжах уже вантажилися у РАФ, а опергрупу на чолі з Кобищою та Можейком чекали Нева та Дев'ятка. Комп'ютерна спорожніла, біля моніторів залишилися самі програмісти, обговорюючи зрозумілою лише їм мовою деталі історії, як двоє наших хакерів зламали крутий європейський банк. Міщун зім'яв у пальцях пачку Бонда, дістав останню сигарету. На обличчі його застигла розчарована гримаса. Він не вірив, що той, хто прокрутив таку справу, чекатиме на місці ще цілу годину. Випивши ще одну чашку кави, після якої він був упевнений, до ранку заснути не вдасться. Борис пройшовся по кімнаті. Обличчя помалу переставало пащити. Завтра. Відсипатиметься він завтра. Нехай на це піде навіть цілий день. А все буде завершено сьогодні. Зараз. Щойно тільки подасть звістку Щорс. Цей новоявлений комп'ютерний геній. Що там Кевін Мітнік? Борис відчув захоплення його роботою, усвідомленням того, що їм обом вдалося зробити. І нехай основна роль у цьому була не його, чорта з два зміг би таке зробити цей нервовий, неврівноважений, хоч і геніальний Толя, якби не його, Бориса, настирливість, цілеспрямованість та рішучість. І хай там що, він мав підстави бути задоволеним собою. Минуло майже 20 хвилин з моменту, коли Борис усе згорнув. Толя мав телефонувати за півгодини, адже насамперед мусив навести лад у комп'ютерній системі заводу. Взявши інший, учора куплений телефон, він почав сам набирати бухгалтерію маслозаводу. Схотілося зайвий раз переконатися, чи не переплутав карти, аби не підставити Щорса. І раптом усередині все похололо від здогаду. Кілька днів тому, купуючи в Харкові квартиру для Наталі, Борис говорив зі Щорсом по телефону, з того самого номера, через який він щойно виходив у інтернет. Щоправда, тоді він ще забороненим не був. Але що з того? Такий дзвінок уже відбувся. Сам Толик і казав про те, що мобілка у Білодиничах не тягне, отже телефонував з міського телефону. Тепер із цим нічого не можна зробити. Як Толик міг забути про таке? Як цей факт міг начисто вилетіти з їхніх голів? О Боже! Якщо Бориса вирахували в інтернеті протягом тієї хвилини, коли він з'єднувався з невидимкою, то, очевидно, комусь уже відома адреса, де переховується Щорс. Перед очима попливло, а минуло вже 35 хвилин після закінчення їхньої роботи. О Боже! Недаремно Щорс сказав, що всі хакери, в тому числі той Мітнік, ловилися на якихось дурних, незграбних проколах. Ось і його прокол. Тремтячими пальцями він набрав номер бухгалтерії. Не з'єднує. Ще раз. Ще. Нарешті пішов виклик. Борис відчував, як шалено калатає серце в очікуванні отого характерного звуку, коли беруть трубку на тому кінці. «Ну, давай!» Нарешті рипнуло, і він почув. «Алло, слухаю, говоріть». Усе наче обірвалося і полетіло в безодню. Це був не Толя. Голос, який відповів, Борис упізнав би по будь-якому телефону.
Коли дев'ятка, на якій їхали Кобище з Мужейком, різко загальмувала біля прохідної Білоденичівського маслозаводу, Нева вже світила фарами, наздоганяючи її. Десь позаду був і Раф. Вони не чекали нікого. Витягаючи на ходу посвідчення з внутрішньої кишені, майор заходив у маленьку будівлю прохідної з освітленими вікнами. Ноги спинилися самі. Охоронець у плямистій уніформі лежав, підібгавши ноги. З-під нього розплився струмок темної крові. Другий охоронець сидів під стіною, явно зіпертий на неї кимось, також мертвий. Опергрупа та загін спецназу, перебігаючи, розсіювалися по освітленій території заводу. Ось перші з них заскочили всередину. 15. Це не надто багато, щоб охопити таку площу з усіма закамарками, але вони знали, що роблять. Майор залишився на прохідній сам. Усім нутром Кобище відчував, що зараз тут уже не знайдуть нікого. Вони завжди постійно спізнювалися в цій справі, хоча й робили все можливе, діяли максимально швидко. Хакер випереджав їх завжди. Він завжди мислив на кілька кроків уперед. Хоча воно і не дивно. Якщо його мізки здатні були перемагати потужні комп'ютерні системи, то куди їм? Хлопців постріляли зовсім недавно. Напевне, вже після того, як скінчилися перегони в інтернеті. Певна річ, не 4-5 годин тому. Усе це, звісно, вони ще з'ясують. Скільки осіб тут було, в який час і з чого стріляли. Усе це справа техніки, але не вірив зараз Кобища в те, що цього разу вдасться докопатися до суті. Коли він увійшов до бухгалтерії, нічна зміна вже не працювала, а сиділа по кутках цехів, здивовано та перелякано, вирячившись на спецназ. У бухгалтерії все було перекинуто догори дном. Ніяких комп'ютерів. Точніше, від комп'ютерів залишилися тільки монітори та клавіатура. Системні ж блоки ті, хто тут щойно побував, забрали з собою. Розкидані тумбочки, витягнуті шухляди столів, зламані двері всіх приміщень адміністративної частини. Те саме в кабінеті головного бухгалтера. Про те, що тут відбувалося, нічна зміна не мала ані найменшого уявлення. Мужейко вже викликав бригаду експертів. Те, що на хакера полює третя сила, для себе Кобища встановив давно. І те, що він зараз спостерігав, з усіма ознаками, було наслідками їхніх зусиль. Розгардіяш вчинили щойно. Монітори у бухгалтерії ще були теплі, як, до речі, і трупи на прохідній. Ця чорна іронія напросилася мимоволі. Традиції було дотримано. Тільки хто подбав про це зараз? Так виходило, тут працювали цілу ніч. Працювали без перешкод, а наліт стався щойно, якихось півгодини тому, причому спрацювали оперативно. І раптом йому відкрилася суть того, що він зараз спостерігав. Напевно, встановити це міг тільки він. Сівши на стілець, Кобище запалив. Дійсно, все трапилося саме так. Перебуваючи у себе в комп'ютерній, всі вони бачили, як працює хакер. За 5 хвилин до того, як вони виїхали сюди, на цих комп'ютерах ще працювали. Отже, процесори стояли на місці, а він тиснув на клавіші. Оцей гармидер було зчинено, поки вони діставалися до заводу. Проміжок становив 55 хвилин. Якби оті треті знали, де знаходиться хакер, вони просто не дали б йому все зробити, приїхавши сюди раніше. Отже, не знали. А дізналися вже після того, як він припинив роботу. Практично одночасно зі слідчою групою. Висновок напрошувався недвозначний. Знову витік інформації, як і раніше. Тому він, Кобище, і спізнився знову. Хтось такий, хто був до Білоденичів ближче, отримав інформацію одночасно з ним і прибув сюди перший. Він палив, не звертаючи ні на кого уваги, і лише відмахнувся від Мужейка, який про щось питав. Думка його працювала в одному, єдино вірному зараз напрямку. Щоб установити, через кого просочилась інформація, не потрібно бути Шерлоком Холмсом.
У комп'ютерній залишилися всі троє програмістів плюс Міщун зі своїм помічником. Усі вони були прикуті до моніторів і робили одну справу. Ніхто звідти не міг видати інформацію наліво. Вони з Мужейком та інші оперативники одночасно спустилися вниз і сіли по машинах. На самоті залишився тільки Панасюк. Із самого початку він наче й не брав участі в процесі, лише спостерігав. І, коби ще міг заприсягтися, вийшов найпершим із усіх. Дзвінок, куди потрібно, з повідомленням адреси маслозаводу зайняв би в нього кілька секунд. А третя сила, судячи з попередніх даних, являє собою доволі потужний механізм. До того ж, очевидно, вона мала неабиякий стимул. Безперечно, йшлося про величезні гроші. Тому не було б нічого дивного, якби такі собі боєздатні та надзвичайно мобільні групи, що належали їй, були розкидані по всій області. І те, що виявилося найближчою до злощасного маслозаводу, отримала повідомлення і за кілька хвилин рвонула туди. Застрелити 2 охоронців і вичистити бухгалтерію – на це потрібно небагато часу. Навіть у випадку, якщо вони не взяли хакера, перетрушувати весь заводик для них не мало сенсу, адже хакер був упевнений, що на нього не вийдуть, тому навряд чи ховав би щось. Швидше за все, припинив роботу і миттєво зник, а тоді вони лише облизувалися, позабиравши про всяк випадок комп'ютери та дискети, які познаходили. Якщо ж їм пощастило взяти цього зухвальця, то йому, кобищі, зробити це вже не світить. Раптом він усвідомив, що саме це питання зараз вийшло для нього на перший план, хоч логічно було у першу чергу перейматися іншим. Чи спізнилися треті так само, як і він? Майор зітхав, відчуваючи якийсь такий, не те щоб жаль, ніби вболівання за свого ворога, суперника, свою потенційну мішень, жертву. Як не назви цього хлопця, адже ті треті викликали у нього ще менше симпатій, а перспектива притягнути їх до відповідальності взагалі дорівнювала нулю. Хотілося вірити, що швидше за все ніхто і нікого не спіймав на маслозаводі в Білоденичах. Можливо, навіть той, кого називали хакером, ніколи в житті не бував там, а зламав через інтернет першу ліпшу комп'ютерну систему, аби імітувати своє перебування там. Ще й посміявся, уявляючи, як вони зробили цей марш-кидок на 80 кілометрів серед ночі з усією амуніцією, як годиться під час операції. Можливо, навіть він передбачав і дії тих інших, які також збиралися нагрянути туди і з якими Кобище розминувся на якихось 10-15 хвилин. О, було б! А сам хакер сидить тим часом десь у Нововасилівському мікрорайоні, де все-таки запеленгували його мобілку, яку він вимкнув, як завжди, відразу після короткочасного користування. Карпович сказав, що це взагалі був геніальний крок, хоча у цьому випадку хтось усе-таки повинен був увімкнути на ніч комп'ютери маслозаводу. Або ж він сам заздалегідь, якщо діє самотужки. У цих численних версіях починав блукати навіть його розум. І все-таки, навіщо він засвітився? Навіщо так примітивно вийшов через мобільний до інтернету в завершальній фазі своєї роботи? Міг і з другого комп'ютера так само заплутати сліди. Що махнув рукою, розуміючи, що є зараз голкою у скирті сіна? Це була одна з можливих версій. У голову лізли й інші, але майор вважав їх початком чогось такого, схожого на параною, викликану довгим опосередкованим спілкуванням із цією неординарною особистістю. Міг, наприклад, хакер зробити справу в бухгалтерії маслозаводу, прихопити ящики від комп'ютерів, постріляти охорону та імітувати таким чином третю силу. Гратися, хлопці, розслідуйте, раз уже на те вчилися. Руки опускалися,
Здавалося, що те, за край чого він ухопився і тримався вже кілька місяців, не бажаючи відпустити, велике неосяжне. Зусилля його жалюгідні та марні, а перспективи не існує взагалі. Напевно, саме тому телефонний дзвінок, який розколов тишу, так ударив по нервах. Хтось телефонував до бухгалтерії о такій пізній порі. Підвівшись і застигнувши нерішуче на якусь мить під поглядами колег, майор усе-таки зняв трубку. «Алло?» Там мовчали. «Слухаю, говоріть». «Швидко ви», – промовив знайомий голос, який Кобище, напевно, впізнав би за будь-яких умов. «Я впізнав вас». «Я вас також», – відповів майор. Почуття, що виникло, можна було б назвати позитивним, адже голос із трубки автоматично відновлював перспективу того, що хакер залишиться все-таки йому. «Ви не хочете запропонувати мені якоїсь взаємовигідної угоди?» Довелося напружити думку. У цього хлопця все-таки виникли проблеми, якщо вже він пішов на це. Проблеми, такі, якими можна зараз скористатися. «Що ви маєте на увазі?» – запитав Кобище. «Якби така угода мала сенс, – відповіли йому, – то ви б не запитували, ви б знали. А якщо ви там і не можете нічого запропонувати, то говорити на цю тему зайве». Кобище зрозумів. Хакер якимось чином проколовся. І той, хто потрапив сюди після його зникнення, мав нагоду скористатися цим проколом. Того, про що йшлося, не можна було не помітити. Причина могла бути одна – ним уже скористалися. Ті, хто побував тут до нього. Зараз хакер перерве зв'язок, який від моменту увімкнення його мобільного безперечно відслідковується. «Я можу запропонувати вам взаємовигідну угоду», – сказав Кобище, тягнучи час. «Гарну угоду. Я вже пропонував її. Здайтеся, поки не пізно, а я зі свого боку зроблю все, щоб полегшити вашу долю». «Це ви вже пропонували», – була відповідь, – «і мені таке не підходить». У трубці залунали короткі гудки. А Борис, не вимикаючи мобільного, вийшов до інтернету. Зціпивши зуби і тамуючи головний біль, він намагався зробити все максимально швидко, бо не знав навіть, не міг уявити, скільки часу потрібно для визначення службами відслідкування, якщо такі працюють, його конкретного місця знаходження. Але зробити це належало будь-що. Це був останній шанс врятувати Щорса, адже речі, які говорив отой полковник, чи хто він там, красномовно свідчили про те, що Толі вони не взяли. Інакше б йому щось запропонували. І це відкривало набагато гіршу перспективу, яка примушувала, забувши про все, і насамперед про маленьку жінку, що спала через стіну, і досі належала йому, іти ва-банк. Усе йшло без зупинок. Інтернетівський невидимка, який залишався живим і неушкодженим, швидко з'єднався зі своєю копією в Борисовому комп'ютері. А коли на екрані висвітилося меню, Борис натис на кнопку «Змінити програму». Те, що невидимка реагував і слухався, було добре. Це означало, що Толя, навіть у випадку, якщо його вже взяли, третій, ще не дістався до свого дітища і не віддав їм усе. Добре, що так. За будь-яких обставин вони примусять його, а потім уб'ють. Якщо Щорс не матиме змоги зробити це, то зв'яжеться з ним у встановлений час. Точніше, зв'яжуться в житті, хто його захопив. І тоді можна буде поторгуватися за його життя. Борис швидко обрав змінити коди і додав у кожний шматок тексту після третього слова від початку по літері «М». Тепер тексти у первісній редакції не розблоковуватимуть грошові рахунки, захоплені невидимкою. Потім висвітив «Змінити пароль» і замість того «Данісімо» ввів латинськими «Песвенсаріс», один із пасвордів гри, подарованої Олегом, який чомусь так добре запам'ятався. Нехай додумаються до такої абракадабри.
На завершення він вивів на екран «Змінити логін» і ввів своє ім'я та прізвище, якого ніхто не знав. Взагалі ніхто. Тепер невидимка визнаватиме лише його. Хоча ні, ще свою копію, яка міститься у цьому комп'ютері. Отож, якщо уявити, що зараз сюди хтось вдереться, перша куля повинна призначатися його Вінчестеру. Тепер усе. Він зробив те, що міг, і залишалося тільки сподіватися на краще. Але ні хакер, ні майор Кобища не знали, що надії на краще у цей момент не мали під собою підстав. Оперативники, обшукуючи територію заводу, вже знайшли лаз, влаштований хитрими його працівниками, з підвалу через покинутий каналізаційний люк, яким користувалися для виносу продукції. Обидва вони не мали гадки, що годину тому з нього виліз той, кому належала основна технічна роль у цій катавасії, кого з огляду на це якраз і доцільніше було б називати хакером, і хто, рятуючись від переслідувачів, у темряві зірвався з високої бетонної огорожі. Ні Кобища, ні хакер не знали, що той, хто насправді звався Анатолієм Загурським, все-таки потрапив до рук третіх, уже по той бік огорожі, щоправда непритомним, і що довести його до міста живим їм не вдалося. Місце його падіння оперативники встановили лише зранку по слідах крові на камінні та відбитках шин автомобіля, який забрав травмованого. Тому лише ввечері наступного дня майор здогадався, що мав на увазі хакер, пропонуючи йому угоду. Очевидно, він сподівався врятувати спільника, який вмикав і вимикав комп'ютерну систему заводу. У тих же, хто так невдало розпорядився шансом у вигляді важко травмованого хлопця, надія жила ще кілька днів, адже до їхніх рук потрапило 8 дискет. З ними працювали як належить, але безрезультатно. Інформація, яку вони містили, втратила цінність. Та й взагалі вони не мали гадки, куди її прикласти. Нічого дивного, адже той, кого належало вважати точкою її прикладання, був невидимкою. Розділ 36. Момент істини. Цього вечора майор Кобища збирався, забувши про все, лягти спати. Страшенно боліла голова. Дружина зміряла тиск – норма. Просто перевтома та нерви. Але телефон на це не зважав. «Алло, Олексію Івановичу, капітан Гулей турбує. Ще не спали?» Майже. Вибачайте, тут телефонує якийсь навіжений. Анонімний дзвінок. Терміново вас хоче. Говорив, знаєте, як казав, що він той, хто телефонував вам на рахунок убивства Олега Маліцького і кому ви пропонували зустрітися. Ось так, казав, що дзвонитиме за 5 хвилин. Якщо ви не будете з ним говорити, більше не турбуватиме. Кобища тільки скривився, чи то від головного болю, чи від багатослів'я чергового. Номера він не дав? Не дав, я питався. Гаразд, дай йому мій мобільний. Але після попередження служби відслідкування. Чуєш? Я намагатимуся говорити якнайдовше. Як скажете. Хвилини тяглися довго. Сперши голову на руки, майор застиг на розстеленому ліжку. Двері кімнати були закриті, мобільний лежав поруч. Нарешті. Так, Кобища, слухаю вас. Це хакер. Це дійсно був він, принаймні той, хто телефонував і раніше. Голос його запам'ятався назавжди, і Кобища відчув полегшення. «Дзвоните, щоб повідомити, що ще когось не вбили?» – похмуро запитав майор. «Чи пропонуватимете нову угоду? Чи просто заспокоїте мене, що ви живий?» «Якщо ви маєте на увазі тітку Віру, – промовили з трубки, – то я дійсно не маю до цього відношення. А чого б мені не бути живому?» Про 2 охоронців він не промовив ані слова. У випадку, якщо дійсно існувала третя сила, це означало лише одне – хакер не знав у деталях, що сталося на маслозаводі після закінчення сеансу в інтернеті.
Ну, були у мене підстави думати про гірше. Мене там не було, сказав хакер. Ага, комп'ютери без вас працювали, самі. Увімкнулися також самі. Ну, я ж хакер. А хлопці з охорони загинули, сказав Кобище, з вашої легкої руки, бо ви обрали для своїх занять саме цю установу. Так що цього разу виправдатися вам не вдасться. На ваших руках все-таки є невинна кров. Це демагогія, після секундної паузи відповіли з трубки. Яка вам не личить. Я так само міг би звинуватити у їхній смерті вас, якщо вже хочете. Мене? Яким чином? Здивувався Кобище. Це у вашій державі безкарно роз'їжджають озброєні угруповання, які стріляють охорону. У моїй? А ви не в ній живете? Живу. Але не я розвів у ній беззаконня. Ви представник держави, представник влади. Ви і вам подібні розплодили таке, що неможливо стало нормально жити, отож хлопці ті загинули за вашого потурання. Так що не валіть на мене. З вашою допомогою злочинці вийшли на завод. Тільки не переконуйте мене, не варто. Навіть якщо це місце їм вказали не ви особисто, то наявність у них засобів, щоб вичислити його, це ваша вина. Тож не тисніть на мою совість, а подбайте про власну. Кобище лише мовчки проковтнув. Цей хакер ніби вмів читати його думки. А ви теж взяли на себе функцію навести лад, відновити справедливість. О ні, заперечив його співрозмовник. Найбільше не хотілося б, щоб ви мене вважали якимось маніяком. Це не відповідає дійсності. Я нормальна твереза людина і лише зробив те, що було потрібно особисто мені. Хоча на весь цей безлад, звісно, не завадило б когось такого, хто трохи пострахав би та понищив усяку погань. Але це ідеалізм. Не будемо про таке. Я телефоную не для цього. Для чого ж? Як вам сказати, свого роду попрощатися. Маслозавод був останньою нашою з вами сутичкою на відстані. Наші з вами стосунки закінчуються. Адже ви мене так і не зловили, а я припиняю свою діяльність. Чого так? Набридло? Та ні, просто вже зробив усе, що міг, і навіть що хотів. Он як? Здивувався майор. І про що ж все-таки йдеться? Довго розповідати, відповіли з трубки. Ви завтра зранку продивіться електронну пошту з тої, що приходить на ваше управління. Там усе знайдете. Кореспонденція названа моїм ім'ям. Гадаю, вам буде цікаво. Взагалі, знаєте, ми з вами особисто не знайомі, лише двічі спілкувалися по телефону. Ну і, звісно, я постійно чув спиною ваше дихання. Від того моменту, коли увігнав кулю в Ромазана, і до вчорашніх подій. Стосунків ніби й небагато, але ви в мене суто інтуїтивно викликаєте повагу. Отой ваш пацюк з мішками під очима, якого показують по телевізору, ні. А от ви, змагатися з вами було приємно. Дякую, відповів Кобище. Я також не маю нічого особисто проти вас. До того ж, схильний вам вірити стосовно деяких ваших заяв, маючи на це певні підстави. Тим більше не хотілося б, щоб ваша історія скінчилася зовсім погано. Ви, очевидно, далеко не найгірший з людей, котрим довелося знехтувати законом. Припустимо, я це розумію, але проти вас ціла система, і для неї ви – кримінальний елемент. І з вами вчинять, ви самі знаєте. Тому ще раз прошу вас, давайте знайдемо спільну мову. В будь-якому протистоянні можливі компроміси. У мене великий досвід. Повірте, ви ще схочете цього, але буде пізно. Ні, перебили на тому кінці, на цю тему говорити не будемо. Нічого не дасть. Я взагалі не є кримінальним елементом. Тут ви Це ви так думаєте, перебив майор, а закон трактує інакше. Мав я його, не хочу казати де. Ваш закон – повне жалюгіддя, пародія. Він крутиться лише у той бік, де більше бабла. Усі це знають, і ви також, тому не треба. До того ж, завтра зранку у вас з'явиться краща точка, куди його прикласти. Отой ваш закон. Можете спробувати. А я казав, що все припиняю. Вважайте, що мене вже немає. Ви надто самовпевнений, промовив Кобище. Я б не став так безапеляційно заявляти. Не впіймали. Ще не вечір.
Слідство триває, і я відчуваю, що ми з вами ще побачимося. А знаєте, ми з вами дійсно ще побачимося, наче відкриваючи для себе якусь істину, відповів співрозмовник. Ваша правда, я й не подумав. Але зловити і побачитися – різні речі. І побачимося ми дуже скоро. От тільки задоволення від цієї зустрічі ви, боюся, не матимете. По-перше, після того, що ви дізнаєтеся завтра, інтерес ваш до моєї скромної персони суттєво зменшиться. А по-друге, що по-друге? Самі побачите. Успіхів вам і більш вигідних клієнтів, ніж я. У трубці запікало. Кобища відклав телефон і ліг. Він лежав довго, поклавши руку на очі, хоч у кімнаті стояла темрява. Хакера знову не взяв ніхто. Так виходило. Опергрупа даремно прогулялася у супроводі спецназу на 80 км. Треті так само даремно постріляли охорону маслозаводу і зчинили гармидер у бухгалтерії. А він зробив свою справу, суть якої зрозуміти поки що важко, і знову залишився неушкодженим. Кобища різко підвівся і, схопивши телефон, набрав номер відділку. «Алло, Гулей? Я Олексію Івановичу. Дзвінок відслідкували? У місті. Нововасилівський район, мобільний. Далі вимкнувся повністю. Значить так, Карповича негайно у відділ, у комп'ютерну. Та він щойно пішов, якихось півгодини. Терміново назад, хай дивиться електронну пошту, має надійти важливе повідомлення. Далі, Сердюка, Можейка, Величка тягни також. Група захвату, щоб у повній готовності була. Попередь, зрозумів? Зрозумів. По мене чергову машину, негайно. Даю, була відповідь. Дружина стурбовано дивилася, як він взуває черевики, дістаючи з аптечки анальгін. Борис відклав мобільний і заплющив очі. Йому хотілося зробити це. Оцей останній дзвінок. Він собі не відмовив. Вийшло дещо патетично. Ну і нехай. У повсякденному житті завжди не вистачає романтики. Навіть стосунки його з жінкою, яка сиділа зараз в сусідній кімнаті, і кращої за яку зустрічати не доводилося, значною мірою були її позбавлені. Що вже казати про інше? Який він, цей майор? Чомусь, попри все, складалося приємне враження. І звідки у нього така впевненість щодо їхньої зустрічі? А вона ж дійсно відбудеться. На відміну від майора, Борис мав реальні підстави для такої впевненості. Він струснув головою і увімкнув комп'ютер. Пішло завантаження. Увійшовши в інтернет, Борис запустив програму, створену Щорсом. Останню його програму. Він повинен зробити це, адже більше не було кому. Усе свідчило про те, що Толі вже немає. Менти його не взяли. Якби він зараз знаходився у них, майор обов'язково б спробував використати цю обставину у своїх інтересах, щоб вийти якимось чином і на нього. А він навіть не обмовився, навіть не зрозумів, про що йшлося, хоч і припустив мимохідь, що комп'ютери на заводі хтось повинен був увімкнути. Виходило, що на момент їхньої появи на маслозаводі Щорса там уже не було. Якби він просто вчасно вшився, давно б зателефонував. Зателефонував би і в тому випадку, якщо дістався тим іншим. Він розколовся подразу, пхнувся б до свого невидимки, вперся у нові коди і вивів би їх на Бориса. Цього не сталося також. Виходило найгірше, міг отримати кулю при втечі. Справа пішла. Тепер від нього вже нічого не залежало. Далі машина, яка була наче частинкою Щорса, все робитиме сама. Була 2:00 ночі. Комп'ютер гуд, екран блимав, а в ньому блимало перед очима. Прочинивши двері, Борис вийшов до вітальні. Наталя сиділа у куточку дивана у такому ж положенні, як і годину тому. Вона виглядала сумною та задуманою, наче з настанням розв'язки комп'ютерних справ також щось втратила. Щось набагато дорожче, аніж усі капітали банку Трансєвроінвест. Він підійшов і сів поруч. «Ну що там?» – тільки й запитав Кобища, з'явившись на порозі комп'ютерної.
На момент його появи там уже сиділи Можейко та Величко. Карпович застиг за комп'ютером. Поруч з ним Кобища упізнав Міщуна і двох програмістів з СБУ. «Поки що нічого», – байдуже відповів Карпович. «Сидимо, слідкуємо». «Нічого не прийшло?» – він привітався з усіма по черзі. «Ще нічого». «Так, а якщо ми будемо бачити цей момент, коли передаватиметься, можемо його засікти?» «Ну, певною мірою будемо намагатися встановити про нього якомога більше». Як і вчора, не приховуючи сарказму, додав Ігор. «А що в Брюсселі?» «У Брюсселі все спокійно». «Більше того, глухо», – пояснив Карпович. «Очевидно, вони зупинили все, що тільки можна зупинити, і розбираються». Майор, скуйовдивши волосся, пройшовся по кімнаті. Працювало кілька комп'ютерів, об'єднаних, як пояснював Карпович, в одну систему. Всі сиділи напоготові. Усе розпочалося за півгодини. «Ось», – сказав Карпович, – «пішла кореспонденція. Це воно, названо «Хакер». «Хакер», – повторив Величко. «Це назва всієї кореспонденції», – пояснив Карпович. «Так, пошта прийшла з Брюсселя». «Звідки?» – скривився майор. «Він що, вже у Брюсселі?» «Ну, зовсім не обов'язково, я гадаю. Просто пошта відправлена звідти. Складається враження, що існує ще один банк Трансєвроінвест. Свого роду копія того. Чудеса». Двері до комп'ютерної відчинилися, і туди влетів сам генерал. «Так», – Панасюк виглядав невиспаним та знервованим. «Проводиться важлива операція без відома начальника, я так розумію». «Пробачте, Олександре Миколайовичу», – сказав Кобища. «Все так нагально сталося. Мене самого з ліжка витягли. Я, як збагнув, про що йдеться, геть усе забув». «І про що ж йдеться?» Від Панасюка добряче тягло спиртним. Очевидно, він встиг гарно прикластися перед сном. Йдеться про кореспонденцію електронною поштою, яка по всьому має відношення до справи Ромазана. Принаймні так повідомив чоловік, який анонімно телефонував годину тому. Панасюк, непривітно глянувши на майора, схилився над Карповичем. «Ну, що ти там намацав?» «Кореспонденція прийшла щойно. Називається «Хакер». Відправлена з брюссельського відділення банку Трансєвроінвест. Оператор працює через сервер у Роттердамі в Голландії. Але він не є абонентом цього сервера. Звичайний прийом, коли хтось хоче залишитися анонімним користувачем. Те саме, що і вчора. Ось маємо». Обидва програмісти працювали наповну. «Ось маємо», – вів далі Карпович, – «підключення до роттердамського сервера через Нью-Йорк. Зараз. А де він сам? Звідкись він мав залізти перший раз?» Говорив тепер виключно Панасюк. Кобища і всі інші мовчки стояли поруч. «Де він може бути? Пробуємо встановити. Але він плутає сліди. От знову. Що?» «Ейнтрахт. До нью-йоркського сервера він підключився через Ейнтрахт». «А що з самою кореспонденцією?» – обережно нагадав Кобища. «Що там? Можна взнати?» «Ігоре, що з поштою?» – нагадав Карпович. «Запакована». «З поштою доведеться чекати», – тиснучи на клавіші, сказав Карпович. «Для розпакування потрібен пароль. Він не повідомляв його, коли телефонував вам?» «Ні», – відповів Кобища. «Зрозуміло», – промовив Карпович. «Він, очевидно, повідомить його всім одразу». «Кому це всім?» – не зрозумів Панасюк. «Кому всім?» «Аналогічна кореспонденція зараз іде з банку, того самого, у Брюсселі, на багато електронних скриньок. Наприклад, на СБУ в Києві, на управління банків, на податкову, Міністерство фінансів. Тепер пішла кореспонденція на центральні газети. Ось зараз «Правда України». Панасюк курив, глибоко затягуючись, спершись на стіл сідницями. Кобища лише ковзнув поглядом по начальнику, який геть спав з лиця. «Тільки називаються всі вони інакше», – продовжував Карпович. «Важливе повідомлення. Отак просто, чортівня. Банківська мережа закрита, так наче там усе відключено, а всі повідомлення звідти». «Зараза», – озвався другий програміст. «Міняє сервери як...»
як Сердюк-коханок, упівголоса підказав Мужейко, тихенько штовхнувши щойно прибулого колегу вбік. Той ще не встиг включитися і лише вдавано насупився. «Ми можемо його вичислити, чи ні?» – знову озвався Панасюк. «Де ця паскуда?» Важко», – відповів Карпович. «Кожне нове повідомлення надсилається через новий сервер. Плутає сліди, мов заєць. Він змінює сервери швидше, ніж ми за ним встигаємо». «Ти ж доводив, що він ні бельмеса», – несподівано загорлав начальник. «Ти ж бив себе у груди, що витягнеш його, щойно він з'явиться в інтернеті. Казав ти таке чи ні? Я тебе питаю». Голос Карповича дещо здригнувся, проте відповів він спокійно. Те, що він підписався хакером, зовсім не означає, що він той, з ким ми стикалися раніше. Зараз ми маємо справу дійсно з фахівцем високого класу. У нього дійсно рівень хакера. Плюс він обрав такий метод, що всі козирі на його боці. «Нахрена мені твої козирі?» – волав Панасюк. «Якщо ти нам його зараз не даси, то підеш на губу. У штрафбаті згниєш. Ти вже 1,5 року не був у своїй частині. Ти знаєш це? Ти знаєш, що ти дезертир? Завтра тебе зловлю і відправлю туди, під трибунал». Він важко дихав. Карпович мовчав. СБУшники намагалися якимось чином гамувати начальника. «Усе, надсилання пошти припинилося», – тихо сказав Ігор. «Ріо-де-Жанейро. Ніби нічого й не сталося», – додав Карпович. Пошта на аргументи і факти направлялася через сервер цього міста. «Є пароль», – сказав Ігор. «Щойно з'явився. Вводити?» «Вводь», – сказав Кобища. Усі схилилися до екрана комп'ютера, за яким сидів Карпович. «Прошу сюди», – запропонував Ігор. «На цьому моніторі зараз буде те саме». «Ви відслідковуєте його?» – запитав Кобища. «Так, він, правда, вже припинив роботу в інтернеті. Тепер ідемо по його слідах». На екрані заблимало. Кореспонденція розархівувалася. Читали всі разом, поїдаючи очима інформацію. «Я – невидимка 001. Комп'ютерний вірус нового покоління. Мене створив хакер у березні 1999 року. У травні цього ж року за допомогою троянського коня мене інстальовано до комп'ютерної системи Укрвентабанку, де з моєю допомогою була відслідкована тіньова фінансова операція, суть якої полягала в замаскованому переказі державних грошей загальною сумою $80 мільйонів США на рахунок у брюссельському відділенні банку Трансєвроінвест. Нижче наводилася схема переказу з номерами рахунків, сум, що переказувалися, та механізмом їх наступного злиття. Кожен з присутніх пошепки щось промовляв. «Клас», – сказав Мужейко, а все розкинуто на безліч дрібних рахунків, буквально по кілька тисяч. І все начебто своїми каналами пішло на Бельгію, а там бабах, і відразу склалося у 80 лимонів, здивувався Величко. «А ти глянь, звідки гроші взялися?» Сердюк вткнув грубим пальцем в екран. «Ще в нас, у нашому банку. Все взято з 3 рахунків, ось вони». «Цікаво», – сказав Мужейко. «Чиї це рахунки?» «Скоро знатимемо», – пообіцяв Сердюк. «Дивись». Вони продовжували читати ще з більшим інтересом. Усі виявлені рахунки, які брали участь в операції, включаючи кінцевий, були мною заблоковані і при перевірці власниками вказували на відсутність на них фінансів та якихось попередніх операцій. Моя властивість не визначатися існуючими антивірусними програмами призвела до повної втрати контролю з боку банків над рахунками та нерозуміння цього явища. Завтра о 12:00 буде запущена спеціальна програма, внаслідок чого о 12:01 всі рахунки відтворять свій дійсний стан і стануть доступними для фінансових операцій. З метою створення сприятливих умов для розслідування цього фінансового злочину аналогічна інформація передається одночасно. Далі йшов довгий список адресатів даної кореспонденції, який усі вони бачили перед цим. «Нормально», – захоплювався Мужейко. «Оце нормально».
Побачивши, що начальник нарешті зник, колектив повеселішав. Міщун, видобувши мобільний, також вийшов за двері. Справа поступово переходила до компетенції виключно його відомства. «Ні, нормально. Слухайте, такі віруси розводити потрібно». «О», – здивувався Сердюк, – «ти ж його збирався ногами бити. Забув?» «Ну що ви?» – ніяково розвів руками Можейко. «Це ж справжній Робін Гуд. А вкрадене бабло диви, як викликав. Друзя ухлопав. Забули? Такий собі віртуальний в дусі часу». «Балаган припиніть», – похмуро та зловісно промовив Кобище, – «і то негайно». Усі моментально затихли. Завтра майор відкашлявся і продовжував так само тихо. Тим не менше усі завмерли. Завтра ми продовжуємо вести слідство по справі Ромазана. Це я говорю для тих, у кого, можливо, з'явилося враження, що все скінчено. А післязавтра, Кобище обвів усіх просто таки загрозливим поглядом, від якого з декого буквально пройшов мороз по шкірі. Післязавтра в усіх вас, він підвищив голос, хто зараз тут гиготить, буде мокро в трусах. І не тільки. Запанувала мертва тиша. Усі ніяково застигли. Розігнувши спину і діставши з пачки сигарету, майор пішов до дверей. Для тих, хто, можливо, забув, нагадую, робочий день починається о 8:45. Двері за ним зачинилися, але гамір не здійнявся. Усі заклякли серед царства комп'ютерної техніки, де на 2 моніторах застиг останній фрагмент дивного послання нематеріальної істоти на ім'я Невидимка. Відразу після цього автоматично увімкнеться програма моєї самоліквідації, внаслідок чого я припиню своє існування, що якнайкраще відповідатиме сучасним світовим концепціям захисту авторських прав. Поскріптум. А власники електронних скриньок, які приймали пошту, можуть бути спокійні щодо мого впливу на роботу їхніх комп'ютерних систем. В усіх випадках передачі кореспонденції інсталяція вірусу до їхніх систем не проводилася. Розділ 37. Вертеп. Вертеп розпочався вже наступного дня. Саме таке слово видав за кілька днів судмедексперт Георгій Зав'ялов, щоб охарактеризувати те, що відбувалося навколо. А тим часом, вже після обіду, обласний відділ облетіла сенсаційна звістка. Панасюк подає у відставку. Міліція загула. Всі вже знали про викриття якоїсь крутої оборудки, що мала відношення до справи Ромазана. Усі перебували в очікуванні закономірного резонансу. А чутки про якісь сенсаційні розбірки на державному рівні нестримно розповсюджувалися. Кілька найспритніших газет із тих, до кого звертався Невидимка, дали інформацію, більш чи менш повну затриманої електронки. Того самого дня. Солідні та більш залежні від держави видання поки що дипломатично мовчали. Поповзли чутки, адже сенсаційну інформацію отримала велика кількість установ, де з нею ознайомилася ще більша кількість працівників та службовців, кожен з яких мав родичів, знайомих, ділових партнерів та коханок, які в свою чергу також не були байдужими до новин такого роду. Багато з них виявилися особливо активними у розповсюдженні та обробці інформації, тому чутки, просуваючись, як і належить, обростали непередбаченими подробицями. Відбувалося це на диво швидко. А у вечірньому випуску новин наступного дня незрівнянна Марина Голоят, дещо сухіша та більш стурбована, ніж зазвичай, оголосила, що працівниками СБУ спільно з прокуратурою України сьогодні було розкрито фінансовий злочин на державному рівні, який супроводжувався низкою вбивств у містах країни. Усіх підозрюваних заарештовано. Отримано неспростовні докази вини кількох високих посадовців. Ведеться слідство, в інтересах якого конкретні прізвища поки що не можуть бути названі. Такого резонансу суспільство не пам'ятало з часів сумнозвісного Павла Лазаренка, хоч той, як вважалося, вкрав значно більше. Подія була на язиці в усіх, кому допекли постійна відсутність зарплатні, незабезпечення пільг та інші соціальні негаразди,
пов'язані з фінансовою скрутою у державі. Ось вона, фінансова скрута. Ось, мовляв, де її корені. Народ гув, розбурханий скупими офіційними повідомленнями. Чого не могли сказати диктори з екранів, доповнювали дрібні, практично вільні від цензури газетки та щирі чутки. Кобище, як виявилося, наче у воду дивився. Його викликали до обласного відділу того самого дня о 7 вечора. Там були всі, кого він і очікував побачити. Щоправда, лише наступного дня комісія міністерства, Київська СБУ, Генеральна прокуратура. І гамір цей заварювався не на один день. Несподівано йому стало шкода своїх хлопців, на яких він зірвався вночі. Зірвався, тому що сам був на межі зриву. Не треба було так говорити, адже тепер дійсно всім буде непереливки. На його подив Панасюка в управлінні не виявилося. Працівники терміново розшукували свого начальника, який у цей час вже лежав у себе на дачі з простреленою головою, і до виявлення якого залишалося близько півгодини. У кімнаті, де він розлігся, поруч з його тілом валялася маленька блискуча гільза. На столику стояла недопита пляшка коньяку, поруч лежав пістолет, очевидно залишений кілером. Щоправда, це не була беретта з глушником. Наступного дня у власній квартирі повісився, чи то повісили, як плескали язики, директор місцевого відділення Укрвентабанку Павло Микитюк. Виїжджали на місце вже самі київські специ. Місцевий відділ по розслідуванню вбивств від виконання роботи такого роду усунули. Протягом тижня бюджетники міста отримали зарплатню за травень цього року. І буквально зразу ж, очевидно, на хвилі загального піднесення ще за 2 наступні місяці. Цілком закономірно, що відразу ж народилися чутки про можливу близьку виплату заборгованості за минулий рік. Оптимісти казали, що тепер, принаймні найближчим часом, можновладці дещо стримаються у справі розкрадання країни. Скептики ж вважали, що все буде як зазвичай. Просто дехто з них випадково проколовся або не поділився, з ким належало. А наприкінці тижня навіть президент, виступаючи по телебаченню з якогось приводу, дозволив собі так, між іншим, фразу, мовляв, будемо і надалі боротися з негативними явищами, які заважають нам будувати цивілізовану європейську державу. І ніде, крім вузького кола людей, причетних до справ, про які йшлося, не можна було почути хоча б кілька слів про справжню суть цього гармидеру. Та воно і не дивно, адже все це зчинив невидимка. Розділ 38. Момент істини. Продовження. Борис знав, що синдром Страуса – це не його недуга, і навіть до того, як став кілером, не мав звички ховати голову в пісок. Якщо потрібно було пережити щось неприємне, він завжди прискорював події, адже однаково доведеться. Проте зараз він сидів на канапі, відкинувши голову з заплющеними очима. І? Ні, не те, щоб збирався з духом. Саме зараз він намагався відтягти цей момент. Тут не було на що наважуватися. Але хто б міг подумати, що випаде так прикипіти до цієї, напевно, все-таки дівчинки, адже жінку в ній розгледів не одразу. Він наче схаменувся. Не варто спрямовувати думки в таке русло. Потрібно підводитися і йти до неї. Наталка, котра, навпаки, завжди намагалася відкладати неприємне до останнього, також, очевидно, сиділа зараз через стіну в думках, аж ніяк не радісних. Настав той момент, коли чим швидше, тим краще. Вона увійшла тихо і сіла з краєчку канапи. Борис не зміг у глибині душі приховати подиву. Випередила, оце так, кам'яний вираз обличчя, погляд в одну точку. Але це тривало недовго. Обернувшись до нього, вона спитала: «Це що, також усе ти?» «Що саме?» – не зрозумів Борис. «Ну, всяке таке говорять у новинах, тепер уже центральних, на додачу до ваших місцевих. Учора тільки про гвалт навколо фінансів,
А щойно казали про вбивство начальника міліції, і ще якийсь депутат зник. Борис знизав плечима. Можливо, таке відлуння наших подій. Мене це вже не цікавить. Ну, звичайно, голос її був якимось неприродним та чужим. Ти вже все зробив, що хотів? Так, відповів Борис. Погляди їхні зустрілися. І що далі? Далі діятимемо так, як планували, спокійно відповів він, дивлячись їй в очі. Хто планував? Брови її скинулися у щирій незгоді. Так, як я казав раніше, виправився Борис. Ти сідаєш на поїзд і їдеш до Харкова на нове місце проживання. Зараз тут таке вариться, що їм усім, гадаю, не до нас. Так що можна виходити з підпілля. Навіть спецназівські пости зникли. Угу, промовила Наталя, знову втупившись в точку на стіні. Отже, ти мене покидаєш. Я вже казав тобі, відповів Борис, намагаючись тримати спокій. Якби ти все про мене знала, сама б давно покинула. Не будемо про це. Я вважаю... Вона говорила повільно, монотонно вимовляючи слова, а Борис відчував, як від цього посилюється головний біль, а всередині визріває щось таке, що... Наталю, взагалі-то мені не дивно, наче сама до себе продовжувала бурмотіти вона. Адже такий світ. Просто компенсація надто щедра, як для базарної. Наталю, він підвівся. Думай, що хочеш, а слухати таке я не можу. Якщо ти не припиниш, я піду просто зараз. Сівши поруч, він таки обійняв її за плечі. Повір, іншого варіанту однаково немає. Давай не будемо прощатися ворогами. Мені боляче від цього, і я вже відчуваю, що перетворююся для тебе на ворога. Ні, вона задумливо похитала головою. Ні, ворогом ти для мене не залишишся, хоч і перекрутив усе моє життя хто зна як. У мене таке враження, що я взагалі вже не я. Є одна причина, з якої ти не можеш бути моїм ворогом. Яка ж це причина? Ну, це таке, вона махнула рукою. Ти ж не кажеш мені, з якої причини мене кидаєш, і я тобі не скажу. Борис бачив, як важко їй говорити, як усіма силами намагається вона придушити у собі те, що зараз здіймається у ній дедалі сильніше і сильніше, загрожуючи перетворитися на таку собі душевну віхолу. Тому, напевно, відчував гострий жаль до тієї, кому був змушений завдавати таких страждань. Вона підвелася рвучко і рішуче. Я йду спати. Нікуди я не поїду. Завтра повертаюся у свою квартиру. Наталю! Борис скочив мимоволі, але вона вже зачиняла за собою двері. Іди, не мучся. Ти вирішив? Нехай. Я також вирішила. Не хочу ніяких квартир і ніяких грошей. Я повертаюся до себе, і якщо зі мною щось зроблять, це буде на твоїй совісті. Хоча вона, напевно, безрозмірна. Не варто її шкодувати. Ти знаєш, вона наче наважилася, а я передумала. Я тобі скажу, чому ти не залишишся у моїй пам'яті ворогом, адже твоїй совісті це не зашкодить. Знаєш чому? Батько моєї дитини не може бути моїм ворогом. Вона вже зникала у кімнаті, але тон, яким Борис вимовив її ім'я, зупинив її. Наталю. Так, любий, сказала вона. Ти жартуєш? Ні, тут не до жартів. Поздоровляю тебе. Не треба було економити, а купувати надійний захист. Благо, мав за що. І не заходь до моєї кімнати, інакше я також піду просто зараз. Двері за нею тихо зачинилися, а Борис, впавши на канапу, схилив голову на коліна. Здавалося, він збирався сидіти так до рання. Розділ 39. Розв'язка. Це був звичайний, нічим не примітний день початку осені. Сонце давно заспокоїлося і світило з небес, наче просто так, для годиться, нікому не докучаючи набридлими за літо гарячими променями. На газонах під деревами з'явилися поки що нечисленні жовті листочки,
перші провісники негоди, яка почнеться ось-ось і затягнеться надовго. Місто прокидалося, готуючись увійти у звичний щоденний ритм. Місто, нещодавно розбурхане сенсаційними подіями та перебільшеними чутками, що виникали навколо них. Вони періодично заспокоювалися, вщухали, а за деякий час вибухали з новою силою, збурюючи людей. Останній сплеск виявився надзвичайно гучним, та й від нього резонанс усе-таки помалу йшов на спад. Але безпосередні учасники, керуючись, щоправда, кожен своїми міркуваннями, відчували, що справжня розв'язка ще попереду, а тому перебували в напруженому очікуванні. Ніхто з них не плекав особливих надій стосовно фіналу цієї історії. Усі вони вважали себе далекими від ілюзії щодо власної долі в ній. Та жоден із них не підозрював, що останній тур того, що відбувалося упродовж кількох місяців, почнеться саме цього тихого осіннього ранку і завершиться задовго до настання темряви, що фінал виявиться настільки неочікуваним, драматичним та кривавим. Наталка прокинулася о 7:00. Сон зник якось відразу, наче його й не було, хоча зазвичай він випускав її зі своїх цупких обіймів надзвичайно важко. Вона прокинулася з важким, неприємним, уже готовим, сформованим передчуттям, яке склалося ще раніше і прокинулося одночасно з нею. Борис уже не спав, сидів на кухні, підперши голову рукою, вдягнутий у свою незмінну куртку, застібнуту під саму шию. Зверху був накинутий плащ із загорнутими полами та піднятим коміром. Сон також облишив його відразу і ще раніше. Чомусь було зимно, навіть трохи лихоманило. Напевно, тому на плиті світилася блакитним полум'ям запалена конфорка. Навпроти нього, трохи ближче до стіни, стояла велика спортивна сумка, застібнута на всі блискавки. По її обрисах неважко було здогадатися, що там усередині. «О!» – тільки й промовила Наталя. «Ти вже зібрався?» «Не міг спати», – сказав Борис. «Прокинувся, а сну немає. От і збирався, адже все одно треба». «Добре, коли знаєш, що тобі треба», – зауважила вона. «До того ж, скільки там тих зборів? Головне, всю зброю зібрано. Одне в сумці, друге під пахвою. Мандрівний лицар готовий вирушити назустріч новим перемогам. Я тебе прошу». Тут він уже переміг усіх, кого тільки можливо, відчужено провадила вона, не звертаючи уваги на його спроби. І великих поганих хлопців, і маленьку, простакувату дівчинку, тому в цьому місті йому більше робити нічого. «Наталю, для чого знову? Для чого знову починати те, про що стільки говорено вчора? Я ж казав тобі». «Ну, звичайно», – гірко зітхнула вона, – «ти казав, але те, що ти казав, знаходиться поза межами розуміння обмеженої істоти, вихопленої десь із базарних рядів». Борис підвівся і взяв з підлоги сумку. Тоді ще раз глянув на неї. Обличчя Наталки виглядало блідим, змученим, але найбільше його вразили очі. Тон, яким вона говорила зараз, яскраво відображав її емоції та почуття, а от очі, в них наче щось погасло. «І що, ти навіть не вип'єш чаю перед тим, як іти?» «Чаю? Твого чаю я хотів би ще раз випити», – сказав Борис, – «якщо є така можливість». Голос його при цьому помітно здригнувся. Вона вийшла, а Борис поставив сумку на місце і знову присів на табурет, зітгнувши глибоко і нетерпляче. Сам для себе. Він знав, що найближчі півгодини в усьому його житті будуть найважчими. Далі все піде легше, тільки перебути їх. Це можна порівняти з авто, в якого саме на узвищі скінчилося пальне. Потрібно лише зрушити його з місця, а далі воно покотиться, тільки б стало сил зрушити. Вона з'явилася швидко, вже охайно зачесана, з помадою на губах. Халатик змінили спідниці з блузкою, біля коліна її знову невідомо звідки з'явилася подряпина.
Наталка швидко підійшла до столика, відкрила заварний чайник, всипала чай. Рухи її пальців були такими самошвидкими, як завжди, але їм бракувало точності, тому, напевно, чаю всипалося більше, ніж належить, а фарфорова накривка дзенькнула голосніше, ніж зазвичай. Він це помітив. Чай заварювався, а вони мовчали, дивлячись у різні боки. Лише Борис кидав іноді на неї нерішучі короткі погляди. Потім вони так само мовчки пили, думаючи кожен про своє. Нарешті обидві чашки спорожніли. «Гарний був чай», – сказав Борис, – «як ніколи. Дякую тобі». Як вдалося, він підвівся, беручи сумку. Наталка навіть не поворухнулася. Борис підійшов і став над нею. «Там, у кімнаті, – сказав він, – зверху, просто на шафі, лежить конверт. Там гроші, документи та лист. У ньому все, що я не зумів пояснити тобі на словах, на що духу не вистачило. Навіть не знаю чому, але… Ну, гаразд». Борис відчував, як гостро забракло словникового запасу. Раніше цього не траплялося. «Словом, не читай цього сьогодні, добре? Повір мені, так буде краще. Нехай лежить. Відкрий його завтра, а ще краще – післязавтра. Таке моє прохання. Побачиш, так буде краще. Повір мені, будь ласка, і зроби так. Тільки не викидай його, прочитай обов'язково. Ну, все». Борис нагнувся і притулився обличчям до її щоки та шиї, вухом відчув доторк волосся, знову вдихнувши знайомий запах, від якого нестерпно защеміло в горлі. «Дякую тобі за все і пробач. Бажаю тобі щастя». Із зусиллям розігнувся, підхопив сумку і рушив коридором до вхідних дверей. Так хотілося озирнутися, але він не зробив цього, адже його розгальмоване авто вже почало котитися. Двері тихо зачинилися. Цього дня Олексій Кобища з'явився в управлінні задовго до початку робочого дня. При всьому бажанні він не міг би пояснити навіть сам собі, що пригнало його сюди такої години. Просто вдома важко було знайти собі місце. Незважаючи на власну поінформованість щодо подій, які відбулися в управлінні та поза його межами, і попри які йому вдалося на свіжий подив залишитися практично неушкодженим, Кобища не тішив себе ілюзіями, що все скінчилося. Що той, кого тепер уже всі називали не інакше як хакером, домігшись свого, зник назавжди. Інтуїція підказувала йому, що це не так, і не обіцянка хакера побачитись переконувала його в цьому, хоча він не схильний був вважати її такою собі бравадою зухвалого злочинця. Більше того, відчуття, що знайома Беретта з глушником стрілятиме принаймні ще раз, виявилося вкрай нав'язливим, і майор облишив усі надії спекатися його. Слідство у справі Ромазана, звичайно, офіційно не було закрите. Але тепер уже і він сам підозрював, фактично скінчилося. Відчуваючи непотрібність будь-яких спроб оживити його, як і цілковиту власну неспроможність зробити це, Кобища являв собою втілену несамовитість. Наче той поранений ніндзя, цілковито виведений з ладу, не в змозі завдати вже нікому жодної шкоди. Він ще якось вимахував мечем, розуміючи, що мусить битися, оскільки досі не мертвий. Відкривши справу, він знову почав усе спочатку, перегортаючи протоколи, свідчення та висновки експертиз. У когось іншого сам вигляд цих до болю знайомих документів, напевно, вже викликав би якийсь нервовий тик. За цією роботою і застав його Можейко, увійшовши до кабінету за 20 до 9. Кобища лише кивнув головою на знак вітання, ледь помітно. Обличчя його було бліде, вилиці виступали на ньому різко, як ніколи. У попільниці вже валялися 2 недопалки. Капітан Можейко розумів, що в такій ситуації, можливо, краще було б і не вітатися взагалі. О 10:50 Можейко покликали до кабінету шефа. Кобища довго мовчав, допалюючи сигарету, а потім запитав:
Ти був відповідальним за збір речових доказів на квартирі Косовської. Так, начебто, невпевнено відповів капітан у передчутті чогось неприємного. Тут фігурує коробка із залишками таблеток, щось на кшталт анальгіну. Ну, ви ж самі Зав'ялову дзвонили, питалися, нагадав Мужейко. На експертизу давали? Коротко і похмуро вів своєї майор. Так, ви ж, я питаю, на експертизу давали? Найдоцільніше було казати так або ні. Ні, здається. Чесно, не пам'ятаю. Зараз уточню. Де вони? Напевно, там. Квартира опечатана. Півгодини тобі туди назад. Коробку сюди. Не відповівши, Мужейко зник за дверима. Уже тоді, коли зачинялися вхідні двері і в їхньому отворі зникала темна пляма його плаща, Наталка зрозуміла, що грубий конверт без марки не лежатиме на полиці шафи впродовж тижня. Незважаючи на розпач, образу та сльози, що буквально душили її, вона вже тоді знала точно, що відкриє листа сьогодні, зараз, хай там що казав той, хто його написав. Безперечно, це його останнє знущання з неї. Останнє знущання цього божевільного, цього пришелепуватого шукача пригод. Він і справді кілер. Щойно він убив її. Вона мимоволі іронічно посміхнулася. Дійсно, саме кілер був винен у тому, що її життя несподівано скінчилося. Похмурий день висів у вікні якоюсь важкою сірою мрякою. Увімкнувши настільну лампу, вона повернулася на своє крісло з конвертом і швидко назовні байдуже розірвала його по краєчку. Товщина складених аркушів викликала криву посмішку. Очевидно, той, хто писав, силкувався виправдатися перед нею. Скільки часу витратив. Вона зітхнула, як і належить, коли починаєш те, від чого неможливо відмовитися, і почала читати. Кохана Наталю, дорога моя маленька господине та подруго, з деякого часу не раз доводилося мені уявляти наше прощання, і воно малювалося мені зовсім інакше. На жаль, насправді все було не так. Якщо ти читаєш листа, як я й просив, за день-два, то це означає, що ми справді більше не побачимося. Швидше за все, мене взагалі вже немає серед живих. Наші з тобою стосунки за нетривалий час зайшли в таке русло, що просто зникнути, не попрощавшись, я не міг. Гадаю, цей лист буде найкращим способом щось тобі пояснити, розлучитися так, щоб ти не згадувала мене, як найжахливіше, що сталося у твоєму житті. Я ж завжди пам'ятатиму тебе, як найкраще з усього, що трапилося в моєму. Вчинити якось інакше я не міг, оскільки все було вирішено поза моєю волею ще задовго до нашої зустрічі. Те, що ти прочитаєш, якщо, звичайно, вистачить терпіння, мені хотілося розповісти тобі давно. Але що б це змінило? Хіба що зіпсувало б наші останні дні разом. Уяви собі картину. Гарне сонячне подвір'я у тихому районі міста. Там граються діти. Відчиняється вікно, і одного з них, Віталика, кличе мама. Він біжить нагору, збуджений та щасливий. Там уже накрито стіл, і сім'я сідає обідати. Батько куйовдить йому волосся, і хлопчикові це дуже подобається. Йому обіцяно прогулянку до зоопарку, але перед тим він повинен вивчити урок з музики. Він іде до сусідньої кімнати і відкриває кришку інструмента. Тепер він робить це щодня і навіть із задоволенням. Так було завжди. Так завжди і буде, в цьому він переконаний. Тому його дитяча свідомість не може змиритися з тим, що починає відбуватися невдовзі. Мати, яка раніше завжди посміхалася, стає похмурою, а інколи плаче і тоді пригортає його до себе. Батько більше не куйовдить його волосся. Він злий та знервований, і Віталик часто відчуває це на собі, хоча нічим не завинив. Батьки часто говорять між собою про якісь незрозумілі речі і майже не розмовляють із ним. Йому не купують більше подарунків і нікуди не водять.
Потім стаються ще більш дивні зміни, від яких тягне якимось жахливим холодом. Із квартири чомусь починають зникати меблі. Залишаються лише старі стільці та стіл, який давно вже збиралися викинути. Немає ні гарних ваз, що стояли у серванті, ні кількох килимів, знайомих здавна, ні великого годинника з маятником, що висів над дверима. І дуже дивно виглядає нове чорне піаніно на тлі голої стіни. Одного разу його батько, нагадавши, що Віталику вже час займатися, сів поруч, дуже близько, і слухав його невмілі вправи, легенько поклавши руку йому на плече. Такого не траплялося давно, і здивований хлопчик, глянувши на батька, побачив, як у його очах щось блиснуло. У це важко було повірити, він збирався плакати. А одного разу в їхньому помешканні з'явився невисокий огрядний чоловічок, лисуватий з черевцем. Він тримав у руці капелюха. Віталика вигнали до сусідньої кімнати і наказали зачинити двері, але він устиг добре роздивитися гостя. Припавши вухом до дверей, він слухав і намагався зрозуміти. Йшлося про гроші 6 тисяч. Потім він зумів ще і підглянути у щілину та побачив, як батьки запевняють того, що у домі залишилися тільки голі стіни, ніби він сам не бачить. Батько так намагався пояснити, що в них більше нічого немає. «А ти напрусься», – сказав той із капелюхом, поплескавши його по плечі. Віталик сам не розумів, чому тоді так злякався. Напевне, тому що злякалися його батьки. Такого ще йому бачити не доводилося. А наступного дня з квартири винесли фортепіано. Не завжди хотілося йому сідати і вправлятися, коли надходила відповідна година. Але коли інструмент виносили, він забився в найдальший куток, щоб нічого не бачити і не чути. Чим далі, частіше його батько починав поводитися дуже дивно. На кухонному столі траплялися пляшки від того, що п'ють дорослі виключно по святах. І ще одна подія, пов'язана з цим неприємним, яскраво запам'яталася йому. Він спав і прокинувся невідомо чому. Просто стало страшно. Тим паче, на кухні чулися якісь крики. Він боявся побачити щось лихе, однак наважився підкрастися. На столі стояла пляшка. Мама плакала і про щось благала батька. А той... Віталик добре пам'ятав день, коли старший хлопець Сашко, який жив по сусідству, відібрав і пробив його нового м'яча, знущаючись із нього. Нічого неможливо було зробити. Той був старший і дужчий. Увесь у сльозах, прибігши додому, Віталик тупотів ногами і кричав, що вб'є його. Ніякі заспокоєння не діяли. Він плакав і кричав, що все одно його вб'є. Те саме відбувалося зараз із його дорослим батьком. Тільки той бив кулаком по столі. Він кричав, що все одно сяде, то хоч уб'є того гада. Він грозився і махав кулаком, а мати все плакала і благала. І ще він постійно називав незнайоме прізвище – Ромазан, доводячи матері, що знає тепер, де той живе, десь біля магазину «Юний технік». Там колись вони бували разом з батьком. Залізши назад до ліжка, він довго плакав, поки сон не зморив його. А далі життя перетворилося на щось сумне та сіре, наче хтось опустив завісу. Навряд чи той, кого ти знаєш як Бориса, може пригадати з наступних кількох років свого життя щось не те, що яскраве, взагалі хоч що-небудь. Мама померла, коли він уже став підлітком. Батько, той, кого ти знаєш як Бориса, не любить цього згадувати, щоб не споплюжити світлої дитячої згадки про того, ще Віталикового батька. Загалом сумна історія, суть якої, гадаю, ти зрозуміла. Ти думаєш, той, хто пізніше перетворився на Бориса, з часів ранньої юності виношував плани помсти за вкрадене дитинство? Ні в якому разі. Події, про які я тобі розповів, взагалі випали з пам'яті. Буду тепер казати моєї. Ніколи я навіть не мав згадки про це. Життя обтесало, мені вдалося знайти в ньому всяке таке місце.
навіть отримати освіту, а потім поїздки по закордонах, добування грошей, речей, бажання отримати від життя максимум соку та задоволення. Мені навіть подобалося, як я живу. Це було вдруге в моєму житті, коли мені все подобалося. І я вдруге увірував у те, що все так і відбуватиметься далі. Але невдовзі ця впевненість вдруге розлетілася на друзки. Одного разу, з власної дурості, як іноді буває, я застудився. Спочатку дивився на хворобу крізь пальці, а потім прихопило серйозніше. Температура трималася дуже довго. Мені порадили обстежитися в онкологічному диспансері. Хворим цього не кажуть, їх дурять аж до самої смерті, хоча насправді всі там про себе все знають. Мені ж не довелося здогадуватися. До рук випадково потрапила картка, з якої я й довідався про таке захворювання, як гострий лейкоз. Уяви мій стан, коли я дізнався, що це за хвороба. Це краще не згадувати. З шоку мене вивела одна добра людина, лікар, який мене вів. Бажаючи чітко знати свою перспективу, я в буквальному розумінні притис його до стіни. Можливо, він зрозумів, що існують люди, яким це знати необхідно, і наважився зробити для мене виняток. Так я дізнався, що більшість пацієнтів із моїм діагнозом помирає протягом року. І ще тоді вирішив, що не чекатиму, поки життя почне поступово мене залишати. На могилі батьків я не був кілька років, і якби цього не сталося, напевно, довго ще б не спромігся туди потрапити. Там я все і згадав. Напевно, власне безсилля виявилося основним винуватцем того, що захотілося хоча б грюкнути на прощання дверима. Упродовж наступних кількох тижнів я майже молився за те, щоб ця людина виявилася ще живою. І мої молитви було почуто. Я навіть упізнав його. Дитяча пам'ять надзвичайно гостра. Я дістав зброю і тренувався нею володіти. Місяць пішов на те, щоб організувати та обставити все так, щоб отримати таке жадане усвідомлення прощального вчинку. Сталося все приблизно так, як я уявляв, от тільки ефект виявився значно слабшим за сподівання. Можливо, це також посприяло тому, що, діставшись додому, я не пустив собі відразу кулю в скроню, як розраховував. Прийнявши, очевидно, мене за когось іншого, твій дядько намагався відкупитися спочатку грошима, а потім віддав таємницю, за яку, як він думав, його збираються вбити. Якби я знав тоді, що мої плани дещо зміняться, то не натиснув би на спуск так швидко. Він усе-таки зрозумів, хто я такий, і витримка зрадила мене. Отож, такої сатисфакції мені виявилося недостатньо. Думка, що, можливо, зруйнувавши до кінця задуми вже мертвого, я отримую щось більше, мені почала імпонувати, тим паче, що вона якось відсувала у відомих межах і мій власний кінець. Ще встигнеться, думав я. Далі ти все знаєш. Із тієї скупої інформації, що я отримав від нього, вдалося вийти на тебе, потім його схованку, потім розкрити її вміст і сутність. Тепер уже ефект від зробленого перевершив усі мої сподівання. Мені вдалося зруйнувати все його господарство. Більше того, я зумів стати хакером, людиною, яка поставила з ніг на голову, розворушила все це смердюче кобло, докорінно змінила свій статус, у тому числі у власних очах. Все-таки друга частина моєї програми робилася в ім'я справедливості. Про якийсь більший прощальний феєрверк годі було й мріяти. Ось так. Я мав би всі підстави бути цілком задоволеним, принаймні у світлі своїх останніх бажань, якби не одна обставина. Надзвичайно важко йти з життя, коли кохаєш. Але все сталося поза моєю волею. Я був надто заклопотаний іншими проблемами, щоб тверезо усвідомити те, що почало відбуватися між нами, і вчасно схаменутись. Тепер уже пізно. Як кажуть, маємо те, що маємо. Якщо бути відвертим, стосовно себе я не жалкую. Доля все-таки останньої миті зглянулася наді мною і подарувала таку втіху.
Те, що між нами відбувалося, я пам'ятатиму до останнього в усіх подробицях. Для тебе, безперечно, було б краще уникнути цього нещасливого роману. Мені шкода, що мимоволі став винуватцем твоїх страждань, сліз, сумних думок та майбутніх проблем. Заспокоюю себе лише тим, що ти ще дуже молода, життя твоє тільки починається, і доля, на яку заслуговуєш, ще знайде тебе. Я вірю в це, інакше цей тягар на сумлінні був би зовсім нестерпний. Не знаю, що ще міг би тобі сказати. Ось пишу і свідомо відтягаю мить, коли мушу говорити про найболючіше. Досі звучить у моїх вухах твоє останнє запитання. А що ж робити мені? Залишити дитину в 20 років, самій, означає змінити все своє наступне життя, можливо, не на краще. Позбутися ж першої вагітності означає ризикнути здоров'ям і, можливо, не мати більше дітей. Якби тільки я міг жити, то це питання навіть не постало б. А так, приймати рішення доведеться тобі самій. Роби так, як вважатимеш за краще. Ось і все. Пробач і прощавай. Борис. Усе пливло в неї перед очима, по щоках котилися сльози. Цей лист не міг бути брехнею. Вигадати таке неможливо. Це не останнє його знущання з неї. Це знущання долі, невідомо з якої причини, безжальної та немилосердної. Ще якихось півгодини тому, до того, як прочитала листа, Наталка вважала, що гіршої ситуації бути не може. А зараз вона кидалася по квартирі, не знаючи, куди себе подіти і що діяти. Він ще живий, і саме тепер, можливо, вона не знала, де і коли це станеться, де і коли той, кого вона ладна вже була ненавидіти, стомлено присяде, витягне з-під пахви тьмяно-блискучий металевий предмет, який завжди жахав її. А можливо, він уже витяг його і саме зараз наважується. Що має відчувати людина в таку мить? А раптом ще є час. Якби ж вона тільки змогла його побачити. Десь же він повинен бути зараз, де? Куди міг піти? Куди? Куди поніс він комп'ютер? Просто викинути. Тоді його вже немає серед живих. Куди, в яке місце могла піти людина у свої останні хвилини? Він зробив усе, що планував. Куди ще йому йти? Наталка несподівано швидко почала вдягатися, хоча й не знала навіщо. Речі випадали з рук. Потім сіла на канапу і сховала голову в подушці. І раптом підхопилася знову. А що як? Він міг востаннє піти на могилу батьків. Чому ні? Адже починав оце все у пам'ять про них. Він міг наостанок піти туди. О, Господи, але де? У місті 2 кладовища. Вони величезні. На якому? Вона знову смикнулася до шафи, де лежав конверт. Паспорт. Її новий паспорт, у якому стояло прізвище Нечай. Отже, це прізвище і його батьків, якщо він не обдурив. Ні, він не міг обдурити, міг просто не дати свого прізвища з побоювання, що його таки вирахують по смерті, і тоді може постраждати вона. Наталка схопила ключа і рушила до виходу, та раптово зупинилася. Ця річ згадалася несподівано. Компакт-диск у коробочці. Так охайно збираючись, Борис, очевидно, все-таки забув його. Безперечно, забув. Отже, він може повернутися, коли згадає. Повернеться, а її нема. Вона скинула куртку і сіла. А якщо не повернеться? Якщо це неважливо? Якщо він забрав усе це взагалі, щоб викинути, щоб воно не терлося тут у чужій квартирі? Що робити? О, Господи! Тоді він викине свій комп'ютер, а потім... Від цього потім хотілося зірватися і бігти не знати куди. Думка, що він може піти на кладовище, стала нав'язливою, а інша, що похопиться за забутою річчю, взагалі зводила з розуму. Що діяти? Треба щось робити, але що? Що? Її неспрямована жага дії була б ще сильнішою, якби Наталя могла знати, що той, за зустріч, із ким вона ладна була віддати все, ще справді живий. Разом з тим, її розгубленість та відчай зросли б іще сильніше,
якби знала, що саме на могилу батьків у свої останні години він іти не збирався, як, до речі, і не планував більше використовувати забутий компакт із копією невидимки. Ця установа стояла серед численних клумб та дерев. Перед корпусом навіть збудували фонтан, який ніколи не працював. Незважаючи на яскравий пейзаж, установа справляла похмуре враження, принаймні на жителів міста. Адже більшості з них було відомо про контингент хворих, що лікувалися тут. Об 11-й до головного входу підійшов молодий ще чоловік з чорнявим густим волоссям, гривкою у світлій куртці, поверх якої був накинутий темний плащ. Через плече він ніс величезну спортивну сумку. Схоже було, що сумка важка, і він стомився. Але вираз його худого, похмурого та блідого обличчя, вкритого ледь помітними дрібними крапельками поту, викликав підозру, що змучився він не від цієї ноші. Не заходячи до реєстратури, чоловік піднявся на другий поверх, потім покружляв коридорами, іншими сходами спустився на перший. Знову пройшов коридором і постукав у одні двері, а не отримавши відповіді, в другі. Пробравшись із громісткою валізою між одвірками, увійшов до приміщення. Той, хто сидів там, був у звичайному одязі, без медичного халата. На столах купами лежали папери, якісь стеки та картки. «О, Віталій!» – він озирнувся і впізнав відвідувача. «Давно не бачилися. Як справи?» «Так собі», – відповів той. «Можна до вас?» «Заходь. Я взагалі другий день у відпустці. Ніяк не можу дати ради документації, щоб лишити на когось. Тут чорт ногу зломить. За день до відпустки вже хворими не займався, навмисно, щоб оце впорядкувати. Та де там?» «Ну, мене ж приймете?» – якось без особливого зацікавлення запитав той, хто, очевидно, більше звик до імені Борис. «Куди ж подінуся?» – стомлено озвався лікар. «Назаре Григоровичу», – почав той, – «по-перше, я хотів би подякувати вам за увагу та розуміння, виявлені до мене. Гадаю, коли б я, як пацієнт, натрапив на когось іншого...» «Ну, це вже зовсім зайве», – перебив лікар. «Та й потім, що це за тон, що за настрій?» «Назаре Григоровичу», – Борис проковтнув, збираючись таки завершити почати. «Все одно я мушу доказати, що хочу. Так от, найбільше я вдячний вам, що ви свідомо пішли на те, що вважається у вас порушенням, і відкрили мені всі перспективи, які не є. Гадаю, це правильно. Людина заслуговує, щоб знати, скільки їй залишилося. Ніхто не має права її дурити». Лікар тепер слухав мовчки, похмуро дивлячись на свого пацієнта. «Назаре Григоровичу», – вів далі той, – «існує традиція, що вдячні пацієнти часом роблять своїм лікарям подарунки. Сподіваюся, ви мене не образите і приймете мій». Борис посунув до нього сумку. «Що це?» – здивовано промовив той. «Це комп'ютер. Гарний, потужний комп'ютер». «Ви з глузду з'їхали?» В лікаря очі полізли на лоба. «Це надто дорогий подарунок, якщо вже на те пішло». «Виявляється, на цьому світі взагалі все надто дороге», – сказав Борис. «А мені він більше не потрібен. Не турбуйтеся». Він підняв руку, перериваючи можливі заперечення. «Не з тієї причини, що час збиратися туди. Просто я вже награвся». Він підвівся і під здивованим поглядом лікаря заніс сумку в сусіднє приміщення, двері до якого відчинялися просто з кабінету. «Не зрозумів», – ніяково промовив лікар. «Ти що, для цього приходив?» «Для цього також», – відповів Борис. «Але в основному...» «Та кажи, що виникли якісь проблеми? Чому ти не починаєш з них?» «Я...» – Борис затнувся. «Я навіть не знаю, як почати». Він знову сів на свій стілець, охопив голову руками. «Я розумію, що ви скажете, що я з глузду з'їхав». Борис відчув, що йому не стане духу розпочати розмову на цю тему, хоч задля неї він і наважився на цей уже останній візит сюди. Він зробив рух, щоб підвестися. «Віталію, я тебе не впізнаю, так не годиться».
Лікар підсунувся до нього і зазирнув у вічі. Ти завжди вмів словом не піддаватися. Говори, в чим справа? Що, тобі швидко гіршає? Та до повного здоров'я далеко, але й катастрофи ще начебто нема. От бачиш, ти чудово тримаєшся. Закінчимо основний курс, а там буде видно. Справа не в тому, перебив Борис. Лікарю, у мене змінилися обставини. Що ти маєш на увазі? Не зрозумів той. Я не можу зараз померти. Щось середнє між здивуванням та розгубленістю, між обуренням та ніяковістю проступило на обличчі лікаря. Напевно, він пожалкував, що наважився свого часу зробити для цього пацієнта такий кричущий, такий фатальний виняток. Очі, що дивилися на нього з-під густих брів, так молили, так благали, наче це він сам був його хворобою, шукали хоча б якогось найменшого сліду надії на його обличчі. Такі ситуації в його багаторічній практиці траплялися безліч разів, але той, хто завжди сприймав їх як належне, зараз, здавалося, мав відверто розгублений безпорадний вигляд. Напевно, тому, що в усіх інших випадках він міг заявити: «Ну, навіщо так, шановний? Не перебільшуйте, справи не такі вже й кепські, ви скоро видужаєте». З цим пацієнтом перспективи відбрехатися не існувало. Тому, напевно, лікар ніяково засовався на стільці, а потім відвів погляд і заходив по кабінету, думаючи, що сказати. Але той не дав почати. «Я дійсно зараз не можу. Ну, вигадайте щось. Ну, не може ж так бути. Є, кажуть, усілякі нетрадиційні методи. А за кордоном, я читав, пересаджують кістковий мозок. Можливо, ви гадаєте, що не заваді гроші? Я заплачу будь-які гроші. Скажіть щонебудь. Ну, повірте, я справді не можу зараз померти, не маю права». Той мовчав якусь хвилину, а потім сумно промовив: «Я жалкуватиму, що не повівся з тобою, як належить, як і з усіма. Не знаю, що тобі порадити. Мені принаймні таке невідомо. Спитай когось іншого». «Кого? Кого я спитаю? Ви головний спец у цій галузі. На цілу область. Хто знає краще за вас? Кого мені питати?» Лікар на це лише розпачливо знизав плечима. «Ну, не може ж бути, щоб не існувало зовсім ніякого виходу. Зрозумійте мене». «Я розумію», – після паузи відповів лікар, важко зітхнувши. «Розумію. Я розумію взагалі всіх хворих, і за кожного, повір, болить серце. Але…» Він безсило розвів руками. Борис нахилився і сховав обличчя в долонях. Тиша стояла кілька хвилин. «Лікарю», – мовив нарешті Борис, – «Назаре Григоровичу, а вислухати ви мене можете? Просто вислухати. У вас знайдеться для цього трохи часу». Тепер уже його голос відверто тремтів, пальці стискали голову, занурившись у волосся, яке вже встигло відрости, а обличчя так і залишалося схованим у долоні. «Це я можу», – відповів лікар, – «звичайно». Він знову опустився на стілець навпроти свого пацієнта, спираючись ліктями на коліна, а виголеним підборіддям на ході пальці міцно стиснуті в кулаки. Тепер його обличчя висловлювало якусь прикрість. На столах стосами лежали папери, а він був змушений цілу годину слухати те, що належало б вислуховувати священнику. Мужийко увійшов до кабінету у своїй звичній жвавій манері, проте в його рухах не відчувалося знайомої енергійності та натхнення. Кобища побачив це відразу і зрозумів, що якісь його поки невиразні підозри щодо проколів близькі до того, щоб виправдатися. Взявши до рук поставлену на стіл пластмасову коробочку, він відкрив її і висипав кілька таблеток, а потім і решту на стіл. «Твою ж мать, з помічниками!» Це було сказано спокійно і водночас розпачливо. По столі розкотилися таблетки двох видів – кругленькі блискучі, жовтавого кольору, та рожеві довгасті з вибитими кількома літерами, якщо придивитися. Вигляд ліків красномовно свідчив про те, що принаймні один з препаратів, які містилися у коробочці, був не тим, що позначалося на етикетці.
Можейко мовчки дивився у стіл, знаючи, що зараз почує. «Миттю до фармакоуправління», – крізь зуби видихнув майор. «Відразу телефонуєш сюди по мобільному. Не їдеш, а телефонуєш. Міг би і дорогою сюди це зробити». Можейко мовчки вийшов за двері, а майора знову обсіли докучливі думки. Арешт хакера, як комп'ютерного злодія, з огляду на обставини, втратив актуальність. Затримання ж його як кілера, який тримав у страху місто, також уже не мало того сенсу, того значення, що спершу. Адже всі його жертви виявилися кримінальними елементами різного гатунку. Таким чином, низку вбивств, скоєних безпосередньо ним, можна було розглядати як свого роду кримінальні розбірки і з чистим сумлінням не лізти зі шкіри задля їх розкриття. Але, попри все, існував ще один нюанс. Напевно, Кобища просто не бажав сам собі зізнатися, відкрити очі на факт, що той, кого називали хакером, і хто, незважаючи на обидві згадані обставини, все-таки цілком вписувався в рамки такого поняття, як злочинець, упродовж усього слідства тільки робив, що товк його Кобищу носом у багно, а всі, хто був поруч, за цим спостерігали. Слідчий уперто не бажав розглянути вкрай неприємний варіант. Можливо, саме це змушує його робити ще одне зусилля в надії на успіх. Скільки потрібно чекати? Що там? Відразу скажуть, що це за ліки, чи доведеться мучитися, поки з ними робитимуть якісь процедури. А може, припущення, що звідси потягнеться ще одна нитка до хакера, одна з його багатьох помилок у цій справі? До того ж, 10 проти 1, майор це розумів, що цього хлопця давно вже немає в місті. Хай там як, Кобища впав на своє місце і схопив трубку телефону. «Сердюк, ти? Добре?» Обличчя майора, здавалося, ожило. «Де ти?» «Зрозуміло. Розшукай величка і будь напоготові, щоб я знайшов тебе в будь-який час. Нічого, поки що нічого, але все можливо. Так, Можейко, зі мною. Що, спецназ? Ми вже 3-й місяць зі спецназом їздимо. Сьогодні ти будеш за спецназ сам». Трубка лягла на апарат. Останні 2 фрази закритичного підходу, навіть із власного боку, могли свідчити про те, що майор явно перепрацював, а скоріше просто вже не вірив у можливість такої жаданої зустрічі з кілером на прізвисько Хакер. Вони сиділи в тій частині кабінету, що виходила на підсобку, перед комп'ютером. Тепер уже Борис відчував приплив жару. Вилоги його плаща були розкинуті, а комір куртки розстібнутий. Його пальці ще раз натисли клавіші. Екран блимав, видавав нову інформацію. Лікар сидів поруч перед монітором, охопивши рукою підборіддя і трохи схиливши голову. «Ось так, лікарю», – сказав Борис. «Чи могли ви подумати, що все це закрутив один із ваших пацієнтів? Усе це мені вдалося зробити перед тим, як піти. Тепер кінець. Хакер виконав свою місію. Час забиратися з арени». Лікар мовчав, вражений почутим, і не знав, що сказати. «Ви б знали, Назаре Григоровичу, скільки я передумав, уявляючи, як скінчиться моє життя. Але в найхимерніших фантазіях не вдалося передбачити, що до фінішу доведеться пройти такий шлях». Замислено провівши рукою по краю монітора, торкнувшись клавіш, Борис вибив одним пальцем кілька літер і криво та гірко посміхнувся. В кутику екрана з'явився напис «Тут більше не буде хакера». Виглядав він жалобно. «І я б, повірте, пішов», – продовжував Борис, тихо та цілком умиротворено. «Якби не та обставина, про яку я вам казав. Це, – голос його здригнувся, – це надзвичайно важко. Коли я вперше усвідомив, що жити залишилося недовго, здавалося, важчого вже бути не може. Насправді, виявилося не так. Відчуття, що ти повинен залишити власну дитину, навіть не побачивши її, що вона ростиме, позбавлена твоєї допомоги, твого захисту.
і що нічого неможливо зробити. Голос пацієнта виразно тремтів. Обличчя було бліде, навколо очей позначилися темні кола. Він не міг знайти місця рукам, які щойно досить вправно бігали по клавіатурі комп'ютера. Назаре Григоровичу. Лікар уже стояв, відвернувшись, дивлячись у вікно. Назаре Григоровичу, щонебудь, хоч кілька років, ну щоб вона хоч трохи зміцніла, стала на ноги, я вас благаю. Так, ніби він сам був його хворобою. Так, лікар змученим рухом пройшовся долонями по обличчю. Якщо вислуховувати подібне від кожного пацієнта, надовго мене не стане. Як живуть священники? Назаре Григоровичу, шкода, що я не палю. А що, зброя ця і зараз при тобі? Так, відповів Борис, важко переводячи подих. Відвівши полу розстібнутої куртки, він витяг з кобури пістолет, обертаючи у руці. Глушника на стволі не було. Повільним рухом він поклав зброю на край столу, поруч із клавіатурою. Мобільний, що лежав на столі перед майором, який нерухомо сперся на лікті, нарешті подав сигнал. Це був Можейко. «Кажи». «Ну що, Івановичу?» – нерішуче почав капітан. «Жоден з препаратів не є отим триганом, від якого коробка. Обидва застосовуються при онкозахворюваннях. Судячи з даної комбінації, як мені пояснили, найбільш ймовірно при злоякісних захворюваннях крові, лейкозі, наприклад. Казали, більш докладно належить... Я знаю, що належить, перебив Кобища. За 20 хвилин він зиркнув на годинник. Зустріч перед корпусом обласного онкодиспансеру. Можейко намагався ще щось промовити, але апарат його шефа вже опускався до кишені. Кобищу почало лихоманити. Він знав, справи, такі як ця, безнадійно зависають. І тільки завдяки випадку деякі з них розкриваються. Можливо, саме тепер станеться диво, і забудькуватість вилізе боком цьому комп'ютерному камікадзе. Тепер, після повідомлення Можейка, все нарешті ставало на місця. Ось чому стиль хакера вражав неповторністю, нагадуючи одночасно то професіонала, то дилетанта. Розкутість. Ось, нарешті Кобища знайшов слово, яке характеризувало його якнайкраще. Хакер діяв розкуто, його ніщо не стримувало, ніщо не лякало. Саме це при ретроспективному погляді було провідною рисою його стилю. Цьому хлопцеві, за великим рахунком, нічого не світило. Очевидно, він знав про свою хворобу і до якогось часу рятувався оцими препаратами. І наважився на такий крутий жест, на гру, в яку, можливо, грав уперше і востаннє, без шансів на перемогу, просто для задоволення. Майор тільки похитав головою, прилаштовуючи шкіряну кобуру на місце, яке давно стало забутим. Складалося враження, що вона заважала під лівою пахвою. А вигляд пістолета у власній руці здався якимось незвичним, підсилюючи його невпевненість та хвилювання. Тому майор поквапився таки запхати його чим швидше під пахву і вийшов за двері, замкнувши кабінет. Стрілки його годинника наближалися до 12-ї. Пістолет хакера лежав поруч з комп'ютером, виблискуючи матовими гранями, а сам він завмер, наче в прострації. Здавалося, він опанував себе, зрозумівши нарешті свою абсурдність свого останнього сплеску емоцій. Рука його невпевнено торкнулася зброї. Двері кабінету розчинилися, і хтось покликав: «Назаре Григоровичу, ви є?» Це примусило його швидко сховати пістолет. Так, лікар, наче опритомнівши, вийшов з підсобки до кабінету. «Що?» «Головний дзвонив, вас терміново хоче». «Та ж я нібито вже у відпустці. Але ж ви тут?» «Казав негайно». «Добре, йду». Двері за жінкою, що передала повідомлення, зачинилися. «Мене головний кличе». Він знову присів на стільчик напроти Бориса. «Віталію, я...»
Ти дочекаєшся мене? Так, відповів Борис. Точно? Точно. Знаєш що? Давай покладемо його ось сюди. Лікар показав на шухляду столу із замочком. І замкнемо. Тимчасово. Ні, відповів Борис. Не хвилюйтеся, я не зроблю цього тут. Тим більше ви ще не відповіли остаточно на моє запитання. Поки не скажете, я не зроблю цього взагалі. А потім зроблю, якщо ваша відповідь. Ти розумієш, що верзеш? Ти пропонуєш мені прямо штовхнути тебе до самогубства. Самогубство, відповів Борис, це по відношенню до того, хто мав би жити, а взяв і застрелився. Тому до мого прикладу цей термін не підходить. Так що не карайте себе. У моїй смерті винні ви не будете. Навпаки, ви подарували мені можливість розпорядитися рештою життя своїм часом так, як я вважав за потрібне. За це я поважаю вас найбільше за всіх людей. Те, що я прийшов сьогодні діставати вас таким, просто вияв слабкості. Тимчасова слабкість. Ви мусите зрозуміти. І все-таки давай його сховаємо. Ну, тимчасово. Ні, вперся Борис. Це віднедавна мій найбільший друг. Він виручав мене не один раз, виручить і востаннє, так що буде зі мною постійно. Промовляючи це, він справді не мав жодних сумнівів, куди спрямує свою зброю востаннє. Але, перебуваючи у вирі останніх подій, переслідуючи, щоправда, зовсім іншу мету, пацієнт гематолога не замислювався над тим, що в дійсності підсвідомо перетворюється на хакера, холоднокровного вбивцю, людину, яка протиставила себе суспільству. Тому навіть попри таку впевненість важко було передбачити, як діятиме ця людина в ситуації, коли зброю наводять на неї, примушуючи здатися. «Я недовго», – сказав лікар. «Ти справді нікуди не подінешся?» «Справді», – відповів Борис. «Чекатиму, скільки треба». Головний лікар онкодиспансеру вирішував якісь питання з 4 відвідувачами. Йшлося про щось незвичайне. Це він визначив одразу, відчувши атмосферу в кабінеті. «Це наш головний гематолог Палійчук Назар Григорович». Головний лікар вказав йому на стілець. «Назаре Григоровичу, знаю, що ви вже у відпустці, але краще за вас тут ніхто не допоможе. Справа така. Це працівники нашого обласного управління внутрішніх справ. Майор Кобища веде слідство у гучній справі, про яку всі ми чули. Будь ласка, Олексію Івановичу». Головний зробив запрошуючий жест. «Дякую. Назаре Григоровичу», – почав Кобища, – «йдеться про ту саму справу. Ведеться розшук злочинця, фоторобот якого неодноразово демонструвався по телебаченню. Зараз відкрилися нові факти. У місцях його перебування знайдено залишки медичних препаратів. Існує припущення, що він онкохворий. Можливо, ось ми з головним лікарем радилися, в нього захворювання крові. Ми розраховуємо на вашу допомогу. Якщо це житель нашого міста, то, можливо, він лікується або лікувався саме тут. Можливо, з вашою допомогою нам вдасться вийти на нього». Кобища простяг лікареві кілька аркушів. «Ось це різні варіанти його фоторобота. Гляньте, будь ласка, ще раз. Можливо, ви його відразу впізнаєте». Він приймав, головний назвав 2 препарати. Очевидно, це якийсь різновид лейкозу. Так, Назаре Григоровичу? «По ідеї, так», – промовив той, розглядаючи картки. «Ми ж можемо переглянути картотеку всіх гематологічних хворих», – вів далі головний. «Хто там за вікном підходить? Та ви і обличчя, гадаю, більшість із них пам'ятаєте?» «Ну що?» – запитав Кобища. «Впізнаєте когось?» Цього ніхто б не помітив, але погляд слідчого, ковзнувши по Палійчуку, наче позначив його і тепер продовжував сканувати, хоч майор начебто і не дивився зараз на нього. Проте міліцейський спец ловив кожен рух міміки лікаря, і ніщо не могло сховатися від цього безпомилкового аналізатора. Кожен у такій ситуації завжди був для нього підозрюваним. «А важко сказати», – невпевнено промовив Палійчук.
Вони, ці ваші фотороботи, як на мене, навіть між собою не дуже схожі. Це ж одна людина? Так, одна. Складені за свідченнями різних очевидців, тих, хто з ним зустрічався. І залишилися живі? Двоє, котрі мовчки сиділи за майором, з-під лоба зиркнули на лікаря, що дозволив собі цей сарказм. «В принципі, прикидки є», – сказав Палійчук, повертаючи фотороботи. «Мені потрібно зазирнути до картотеки. Вона в нас віднедавна комп'ютеризована, так що це не займе багато часу». «Фото, звичайно, там немає», – уточнив Кобище. «Звичайно, немає, але практично з усіма хворими я особисто бачився, консультував їх і повинен би згадати практично кожного. Та й потім вік, стать, препарати, якими вони лікуються, все це, я гадаю, істотно зменшить коло пошуку». «То що, ходімо?» – запитав майор. Палійчук підвівся. Головний сипав люб'язностями, випроваджаючи несподіваних гостей з кабінету. «Назаре Григоровичу, якщо які затримки, телефонуйте сюди, я на місці», – гукнув він навздогін. У оргметод-кабінеті, куди вони війшли, якраз наближалася обідня перерва. Працювали тут виключно жінки. Зараз вони готували чай, каву, нарізували хліб. Кобище завагався на порозі. «Ви, власне, можете зачекати у вестибюлі», – запропонував Палійчук. «Якраз обідають дівчата». «Так, звичайно», – погодився майор. «Тільки прохання, можна роздрукувати оцю вашу картотеку? Так, щоб були дані на всіх хворих, хоча б основні». «Можна», – відповів лікар. «Дівчата перекусять і роздрукують списки. Сам я цього не зроблю, ви розумієте?» Кобище лише кивнув головою, а я тим часом пробіжуся очима по списках своїх гематологічних. 4 детективів, зачинивши двері, розсілися у кріслах порожнього вестибюля. Побажавши жінкам смачного, Палійчук увійшов до невеличкої кімнати, де світилися екранами 2 монітори. «Назаре Григоровичу, вам допомогти щось?» – крикнула з кабінету одна з працівниць. «Ні, дякую», – відповів лікар. «Поки що нічого, пізніше». Сівши перед комп'ютером, він сперся ліктями на стіл і затулив долонями обличчя. Він не знав про спрямований на нього сканер майора кримінального відділу. Та зайве говорити, що гематолог упізнав людину, зображену на фотороботі, свого унікального пацієнта. Питання, яке він за примхою долі мав вирішити просто зараз, було надто складне. Хакер сидів у підсобці кабінету, де його залишив лікар, у тій самій позі і терпляче чекав. Обличчя його, ще недавно таке жваве та емоційне, було тепер цілковито позбавлене мімики. Погляд прикипів до однієї точки. Долоні спокійно лежали на колінах, нерухомо завмерли пальці. Про що думала ця людина у свої останні години? Про те, як відчуватиметься у руці руків'я зброї, спрямованої проти себе? Наскільки тогою виявиться пружина спускового гачка? Тугішою, ніж завжди, чи навпаки? Чи встигне мозок зафіксувати настання смерті? Чи буде ще здатний аналізувати, щоб усвідомити незворотність того, що сталося? Можливо, ці хаотичні думки і проскакували в його свідомості. Періодично, на якусь мить. Тоді, коли ця свідомість вислизала з цупкого полону образу жінки, яка була зараз надзвичайно далеко. Він здригнувся, коли вхідні двері рипнули. Хтось заходив до кабінету. Рука сіпнулася за вилогу плаща, але залишилася на півдорозі, лише торкнувшись теплого металу. Той, хто відчинив двері, постояв там якусь мить, а потім нерішуче запитав: «Назаре Григоровичу, ви є?» Не отримавши відповіді, невідомий зачинив двері. Прийнявши звичну позу, він знову опустив голову. «Назаре Григоровичу, вам нічого не потрібно? Ходіть з нами чаю». «Дякую, не хочу». Він знову провів долонями по обличчю і посунув до себе клавіатуру одного з комп'ютерів. Здавалося, він прийняв рішення. Якийсь рух міміки свідчив про те, що він ніби хотів відігнати думки, які заважали його виконанню.
Пальці невпевнено заходили по клавіатурі, часом помиляючись, про що знову-таки свідчили здригання його міцно стиснутих губів. І тоді він виправляв їх, просуваючись поступово вперед. За стіною дзенькали чашки, ложки, час від часу лунав сміх. Палійчук увімкнув принтер і вставив аркуш паперу, натиснув кілька клавіш. Машина почала друк. Аркуш поволі виповзав із неї, укритий рівними рядками тексту. Оставивши новий аркуш, він продовжив процедуру. Обід у оргвідділі закінчувався. Вийшовши з комп'ютерної, Палійчук попрямував до виходу. «Назаре Григоровичу», – гукнула до нього старша працівниця, – «ви хотіли щось роздрукувати? Головний дзвонив, якісь списки хворих». «Уже не потрібно», – відповів він, виходячи за двері та прямуючи до крісел, де сиділи Мужейко з Сердюком та Величком. Побачивши його, Кобища припинив курсувати навколо своїх підлеглих і обернувся до лікаря. Прикра інтуїція, яка була з ним і зараз, порушувала впорядкованість думок. Вона ще не наважувалася на весь голос крикнути «зараз», але давала зрозуміти, що той, хто зовсім недавно зухвало обіцяв останню зустріч, десь тут, дуже близько. Але, відгоняючи свою вірну помічницю, майор не здогадувався, що це близько слід розуміти буквально. Двері відчинилися, і хтось увійшов до кабінету. Судячи з човгання черевиків по підлозі, це був його лікар. «Віталію, ти тут?» – запитав він звідси. «Тут», – відповів Борис, відкидаючись на спинку стільця. Палійчук увійшов і сів навпроти. «Є варіанти, за яких тобі можна допомогти», – сказав він, швидко глянувши на пацієнта. «Як?» Борис болісно ковтнув, намагаючись зазирнути у вічі лікареві, ніби звідти можливо було витягти, що той збирався йому сказати. «Як? Так, ви ж казали, що я маю робити, що від мене вимагається». Але лікар чомусь принципово не збирався дивитися на свого пацієнта. Даремно Борис силкувався перехопити погляд того, хто був зараз для нього більш ніж Богом. Шокований почутим, він не міг помітити, що у цьому схованому погляді наче щось вимкнулося, померло. Звідти вже нікому й нічого витягти б не вдалося. «Назаре Григоровичу, ви правду кажете? Що вимагається від мене? Скажіть лише». Руки Бориса стисли стілець, дихання дедалі частішало. На завжди блідому обличчі почали проступати червоні плями. «Насамперед, віддати мені зброю», – спокійно піднявши очі, промовив Палійчук. «А до чого тут зброя?» Борис тепер уже зовсім не ладен був щось збагнути. «Яке це має? Навіщо ви? Ви дурите мене? Ви гадаєте, якщо заберете його, то я не...» «Ти прийшов до мене по життя», – жорстко перебив лікар, і казав, що згоден на будь-які умови. «Ось моя умова. Даєш?» Він поклав руку на стіл поруч із клавіатурою, долонею догори. Погляд Бориса стрибав по стінах, наче відбиваючись рикошетом від очей лікаря, що стали скляними, і, як йому здалося, неживими, непрониклими. Його свідомість відмовлялася щось розуміти. Навіщо йому пістолет? Яке відношення може мати зброя, схована під пахвою, до його відчайдушного і цілком абсурдного прохання? «Віддаєш чи ні?» – перепитав Палійчук, не даючи часу на роздуми. «Ще трохи, і буде пізно». Не тямлячи, що робить, Борис тремтячою рукою витяг пістолет з-під пахви і поклав на його руку. Шухляда столу відсунулася, і зброя лягла туди. Наче щось згадавши, Борис витяг з кишені глушник і поклав на стіл, а поруч шкіряну кобуру. Усе це також опинилося в шухляді. Хакер закляк на місці, заворожено дивлячись на того, хто щойно роззброїв його, зробив беззахисним, дозволив будь-кому брати його практично голіруч. Таксист, машина якого припаркувалася біля входу на старе кладовище, знудьговано крутив верньєр приймача. Зелений сотений папірець уже за 2 години лежав у його кишені.
Його пасажирка не виглядала на таку, що мала б розкидатися 100-доларовими банкнотами. Вона надзвичайно поспішала, була дуже схвильована, не сказати б більшого. Взагалі сама не своя. Вийшла і зникла. Звеліла чекати. Таксист зітхнув. Тим часом дівчина, яку він привіз, швидко йшла між хрестами, шукаючи очима постать у темному плащі. Час від часу вона сповільнювала крок, вдивляючись у ряди поміж могил, так наче той, кого вона шукала, міг не сидіти, лежати між ними. При думці про це обличчя її змінювалося, а плечі починали здригатися, і це заважало пошукам. А кладовище займало величезну територію. «Ну що?» – запитав Можейко, звертаючись невідомо до кого. «Чому всі мовчать? Івановичу, мені він не подобається, особливо тепер. Якась поведінка підозріла. Ви що, не бачите?» «І я б так сказав», – погодився Сердюк. «Він начебто змінився, якийсь не такий вийшов». «Наче мішком вдарений», – підтвердив Величко. «Івановичу, скільки разів проколювалися. Ходімо, їй Богу, щось крутить». Кобища ще якусь мить розмірковував, та раптом зірвався і майже побіг коридором туди, де зник лікар Палійчук. Колеги кинулися за ним, вони бігли, минаючи лабіринти коридорів, але тут наче всі повимирали. Нарешті трапилася жінка у зеленкуватому лікарняному костюмі. «Де гематолог ваш? Палійчук. Де його кабінет?» Злякано відсахнувшись, вона, затинаючись, пояснила їм дорогу до сусіднього крила. Вони побігли. Тільки тепер Кобища відчув, як шалено калатає серце. Вискочивши на другий поверх, вони знову спустилися на перших. Ще кілька людей у лікарняному одязі здивовано провели їх поглядами. Ось вони, двері. «Де Палійчука кабінет?» Ще одна пані здригнулася, бачачи 4 чималих збуджених чолов'ях, і показала ще далі вглиб коридорних катакомб. Опустивши руку до кишені халата, лікар дістав білий конверт і простяг йому. Борис узяв автоматично. Все відбувалося, наче в якомусь незбагненному сні. Голова його втратила здатність мислити, а рухи були механічні і запізнілі. Палійчук підійшов до вікна і відчинив його. Холодний осінній вітер увірвався до приміщення та зашелестів паперами, зриваючи їх зі столу. Запаморочення посилилося, викликаючи навіть легку нудоту. Пожовкла, спалена сонцем трава стирчала купками навколо поодиноких беріз. «Іди», – сказав він. «Куди?» – насилу промовив Борис. «Подалі звідси і ніколи не повертайся. Не загуби конверт там». Він дозволив собі ще раз поглянути на Бориса зовсім чужими очима. «Твоє життя, те, яке ти просив». Той лише лупав очима, намагаючись таки усвідомити цю повну нісенітницю, яку верзла людина, котру він звик завжди вважати розумною, освіченою та тверезою. Чомусь надзвичайно важко було прийняти думку, що потрібно ставити ногу на це біле, блискуче, недавно пофарбоване підвіконня. Але йому запхали до рук порожню сумку і підштовхнули вперед. На дворі перед корпусом нікого не було. Далеко за парком їздили машини, доносячи сюди відфільтрований кущами та деревами монотонний звук автотраси. Голова крутилася, як ніколи. Серце калатало, відлунюючи якимось далеким гупанням у скронях. Вилізши на підвіконня, мало не скинувши вазон, він зробив крок уперед. Розпачливо кинувши головою, як завжди, коли доводилося уздріти кричущий непорядок. Палійчук узяв з полиці маску і витер підвіконня, на якому відбився такий недоречний тут слід підошви. Потім сів за стіл і невідомо для чого тією ж маскою задумливо почав витирати комп'ютер, але ж на нього ніхто не ставав ногами. Можейко добіг перший, смикнув двері. Вони виявилися замкненими. Він засмикав сильніше, підбігли колеги. На звук відчинилися сусідні двері, і якась жінка в халаті здивовано запитала: «Навіщо ви двері ламаєте? Ви що?» Кобища тиснув їй під ніс посвідчення. «Міліція, кримінальний відділ. Де ваш лікар Палійчук?»
Розгубилася вона. Так щойно, здається, заходив до кабінету. Мужейко загупав кулаком у двері. Назаре Григоровичу, відчиніть. Вибивай, скомандував майор. Лікарка широко розплющила очі та затулила рота долонею, коли двоє здорових хлопців розбіглися від протилежної стіни і гупнули у широкі добротні двері. Відстань для розгону виявилась замалою, і з першого разу не вийшло. Вони розігналися вдруге. Двері не витримали, і всі четверо ввірвалися до кабінету. Там не було нікого, прочинені двері до підсобки, мертва тиша. А в коридорі першого поверху поступово збиралися люди. І цієї миті за прочиненими дверима почувся якийсь рух. Наче щось посунулося. Саме таке враження викликав цей звук, не свідчення присутності когось по той бік стіни, а її далекі і запізнілі наслідки. Але тепер навіть Кобища розстібнув гудзик плаща і потягся до Макарова. Сердюк з Можейком миттю зайняли місця обабіч дверей до підсобки і притислися до стін. Ось вони майже одночасно заскочили туди, за ними Величко. Щось гримнуло, тиша. Він лежав грудьми на столі, незручно розкинувши ноги між ніжками стільця. Клавіатура та екран комп'ютера були забризкані кров'ю, яка розпливалася калюшкою з-під простреленої наскрізь голови. Ліва рука звисала додолу, права лежала на столі, торкаючись пальцями ручки пістолета, зануреного в цю ж саму калюшку. На ствол беретти було нагвинчено глушник. Екран комп'ютера світився, від чого жахливі темно-червоні бризки на ньому набували дивовижних відтінків. У правому нижньому кутку монітора, частково заплямований стікаючими бризками, жирним чорним шрифтом застиг напис «Тут більше не буде хакера». Кобища мовчки присів на друге крісло, що стояло у підсобці. Пістолет у його руці заважав припалити сигарету, і майор нарешті зрозумів, що потрібно сховати його. Це був фініш. Хакер мав рацію, говорячи, що вони ще побачаться. Навіть якби вони і не вирахували його насамкінець. Однаково, кого ще, як не його Кобищу, викликали б до трупа, біля якого лежить беретта з нагвинченим глушником. От тільки побачитися і зловити – дійсно різні речі. Кілька надзвичайно глибоких затяжок, і він промовив невідомо до кого захриплим раптом голосом. «Викликай експертів». Запискотів мобільний Сердюка. Ніхто з працівників диспансеру, яких збиралося у коридорі дедалі більше, не наважувався зазирнути до кабінету. Він брів, не розбираючи дороги, галасливими вулицями, потім прохідними, досить занедбаними дворами, потім алеями парку. Люди, що траплялися на шляху, щось тягли у валізах, палили, розмовляючи між собою, вигулювали собак. Він бачив їх усіх, проте жоден з них, як і кути будинків, вітрини, автомобілі, не закарбовувалися навіть на якусь мить у його пам'яті, проходячи транзитом. Ноги час від часу запліталися, і він, аби не впасти, змушений був повертатися у цей світ, знаходячи очима носки власних черевиків і вказуючи їм дорогу. Лавки, розставлені вздовж набережної річечки, що протікла через цю частину парка, виглядали зовсім убого. Їхні бетонні частини полущилися, дерев'яні підгнили та поламалися. Проте на них завжди хтось сидів. На одну з таких лавок опустився і він. Тіло почувалося надзвичайно кепсько, нестерпна кволість, починало морозити. Думки взагалі перетворилися на суцільний хаос. Права рука його за останні кілька місяців звикла займати положення у правій кишені плаща. Ось і зараз вона була там, напевно, за звичкою, адже торкатися там тепер уже не було чого. Холодний вітер приніс від річки запах води та намулу. Запах, що якимось дивом зберігся у цьому царстві бетону, заліза та пластмас, що на кілометри розкинулося на всібіч. Загорнувши лівою рукою вилоги куртки та плаща, Борис витяг правицю з кишені.
У ній був білий конверт. Кути зім'ялися. Мабуть, там було лише кілька папірців, та конверт відтягував руку донизу, ніби важив не менше за беретту, яка донедавна традиційно займала цю кишеню. Зволікати далі було неможливо. Намагаючись не пошкодити вмісту, тремтячими пальцями він надірвав конверт. Там знаходився складений у 4 папір із роздрукованим на комп'ютері документом. 3 слова на складеному в 4 аркуші відразу кидалися у вічі. У грудях щось стислося, коли він прочитав видрукований жирним шрифтом заголовок. «Амністія». І нижче приписка трохи меншими літерами. «Для хакера». Після цього надзвичайно важко виявилося переключитися на дрібні рядки самого тексту. Серце гупало десь дуже глибоко в тілі, яке, здавалося, зараз було зовсім позбавлене ваги. Борис на кілька секунд заплющив очі і перевів подих. І нарешті почав читати. «Дорогий Віталію, ніколи б не подумав, що мені доведеться говорити з тобою про це. Але людина взагалі рідко сподівається на те, що в дійсності може її підстерігати. Ти знаєш це зі свого прикладу. Так сталося і зі мною, тому не дивуйся, якщо лист мій здасться тобі чимось знайомим. Я щойно прийняв рішення і тепер надто обмежений у часі для того, щоб імпровізувати, тому дозволю собі скористатися твоїм надбанням. Тож і ти уяви собі картину. Гарний сонячний будинок у тихому районі міста. У дворі граються діти. Одну з дівчат, Оленку, кличуть додому. Вся сім'я сідає до столу. Настрій радісний, як той привітний день. Батько дбайливо поправляє дівчинці косу. Вона вже у 6 класі. Мати її дуже гарна. Вона посміхається, поруючись біля столу. Батька дівчинки звуть Назаром. У них гарна і щаслива сім'я. Тому їх не надто бентежать зміни, які почали відбуватися навколо – перебудова, зникнення товарів у магазинах, стрибки цін та затримки зарплатні. Тим більше, що сам він відомий у місті лікар, досвідчений фахівець у своїй галузі. Вони крутяться як можуть, намагаючись утримати свій матеріальний стан, і дружина його, яку, до речі, звуть Іриною, готується до поїздки за кордон разом зі своїми співробітниками. Замовляються автобуси з метою поторгувати на базарі в Польщі. Заняття, до якого багато хто вдався того часу. Потрапивши за кордон уперше, Ірина повертається не такою. Напевно, вона якоюсь мірою шокована побаченим. Це повинно минути, але чомусь не минає. Непомітно змінюється атмосфера в сім'ї, змінюються її подружні взаємини. А взагалі, те, що відбувається впродовж майже 2 років, у Назара викликає розгубленість. Далі гірше. Всі зусилля, яких він докладає для виправлення ситуації, марні. З жінкою, яку він кохає над усе, матір'ю його дитини, щось діється. Справа йде до розлучення, якому він опирається до останнього. Причина катастрофи виявилася найбанальнішою. Одного разу зателефонували доброзичливці з її роботи і відкрили йому очі. Та тільки зробили це надто пізно, хоча, можливо, це й не мало значення. Назар побачив його лише 1 раз. Це був молодий чоловік. Так, нічого особливого, непотріб, звиклий швендяти по закордонах. Ще тоді, під час першого перебування Ірини в Польщі, зустрівшися з нею випадково, за неповний тиждень він устиг зробити все. Вона не була з ним щаслива. Знищивши все, що в неї було, він, звісно, не міг нічого дати їй натомість. «Дорогий Віталію, мені важко передати свої почуття. Спочатку це була розгубленість. Потім хотілося знищити цю погань. Потім, пішовши ва-банк, я намагався ще раз усе вирішити з дружиною. Але це вже була не та жінка, з якою можна говорити. Скінчилося судом, на якому я не зміг стриматися. Результат – я втратив можливість бачити власну дитину, яку також любив понад усе. Далі події розвивалися ще банальніше – горілка. Не буду про це, як ти казав, щоб не спаплюжити світлої пам'яті про того, ще старого Назара. А ось далі. Я також захворів, як здавалося спочатку, через власну дурість.
Хвороба затяглася. Я досить швидко зрозумів, що це означає. Все-таки фахівець із досвідом. Діагноз – гострий лейкоз. І якщо зухвалий молодик, звиклий товктися по базарах та митницях, ще може тішити себе якимись надіями, ілюзіями, то досвідчений лікар-гематолог цього задоволення позбавлений. До речі, про молодика. Дорогий Віталію, ти гадаєш, після того, як він поламав моє життя, я почав виношувати плани помсти? Нічого подібного. Нічого такого мені на думку не спадало. Причина та сама, що і в тебе. По-перше, мораль, природна законослухняність не припускали навіть думки про таку річ, як убивство. По-друге, біль притупився. Мені навіть якимось чином вдалося не впасти остаточно. Я зачепився якось у цьому житті, і ось. Словом, усе, що ти там говориш про перший шок, потім роздуми про сенс життя, бажання грюкнути на прощання дверима, все це дійсне і для мого прикладу. Так воно приблизно і відбувалося. Збираючись залишити цей світ, я не міг змиритися з думкою, що та погань, яка саме і заслуговувала б на таку долю, житиме, а йти з життя доведеться мені. Ця думка робила останні місяці мого життя просто таки нестерпними. Тепер я знав, чим займатимуся впродовж відпущеного хворобою часу. Відтоді, інтенсивно лікуючись, я розраховував дочекатися його чергового повернення з-за кордону. Мій стан був близький до божевілля – дожити. Лише дожити якось, не померти до його повернення. Зациклившись на цьому, я продовжував виношувати плани, і всього вигаданого мені здавалося недостатньо. Я не міг просто взяти і вбити його, так само, як і піти з цього світу без нього. Найнявши кімнату в будинку, де він жив, із вікнами на його під'їзд, я чатував, як мисливець, упродовж багатьох днів. І тут мені просто пощастило. Почалася зима. Він повернувся застудженим і кілька тижнів лікувався в дільничній поліклініці. Напевно, ця негідь добряче перемерзла десь у дорозі або по базарах, заробляючи зелені для своїх розваг. Щоразу, побачивши його, я збігав униз і йшов за ним. У тебе ніколи не з'являлося відчуття, наче тобі свердлять спину. Цього я вже ніколи не знатиму. Лікування, очевидно, просувалося мляво, і він кожні 2-3 дні відвідував поліклініку. Одного разу в мене від несподіваної думки навіть затремтіло всередині. А що, як існує свого роду вища справедливість? Адже я також довго вважав своє нездужання затяжним протіканням банальної застуди. Але справедливість, як ти знаєш, сама не встановлюється, і я вирішив їй допомогти. Маючи знання та знайомих в інших лікувальних установах, здійснити це виявилося простіше, ніж я сподівався. Напевно, молоденька лікарка, побачивши бланк із фіктивним аналізом крові, що надійшов з лабораторії, мало не вигукнула щось на зразок. Я ж думаю, щось тут не так? Он чому воно так мляво лікується. І виписала пацієнтові направлення до онкодиспансеру. Так воно було? Звісно. Казала, напевно, не хвилюйтеся, це проста формальність, нічого у вас немає. Саме так. А в диспансері з таким аналізом прямісінько до мене, адже це мій профіль. Час зайвий раз здивуватися, як маленький папірець іноді вирішує долю людини. Відтоді він опинився повністю в моїх руках. Будь-хто, потрапивши сюди на обстеження, стає підозріливим. Спробуйте переконати людину, яка потрапила до онкології, що в неї немає раку. Дуже важко. А тут ще й через мою халатність йому до рук потрапляє історія хвороби. Гострий лейкоз – це вирок. Мушу віддати йому належне, хлопець виявився надзвичайно рішучим. Думав, він мене задушить, притиснувши в ординаторській якось наприкінці робочого дня. Хотів усе знати, коли і як, наче я не лікар, а провидець. А далі був шок, такий, як у мене. Не буду приховувати, я з задоволенням спостерігав розвиток його стану. Насправді не хворий, він проте прямував до тієї останньої межі разом зі мною.
Ми наче йшли нога в ногу. Я старанно лікував його за всіма існуючими канонами. Знаючи все, він все-таки вірив, що, можливо, вдасться видряпатися. Так, принаймні, мені здавалося. Хоча, можливо, я помиляюся. Тобі краще знати. Прийом протипухлинних препаратів у високих дозах викликав у нього цілком закономірну анемію. Від цього крутилася голова, він скаржився на кволість, нудоту, запаморочення, сприймаючи це як прогресування страшної хвороби. Його консультували наш професор та інші фахівці, не знаходячи, звичайно, ознак злоякісного захворювання, і всі заспокоювали, що він здоровий, що немає в нього ніякого лейкозу і його треба виписувати. Лише підлікувати анемію. Ну, звичайно, адже там усіх так заспокоюють. Той, хто потрапляє туди, відразу дізнається про цю кухню від сусідів по палаті. Одного разу він навіть у пориві відчаю дременув з власної ініціативи до Києва, до онкоцентру. Аналізи здав, звісно, там йому сказали те саме. Їдьте, мовляв, за місцем проживання та лікуйте вашу анемію. Після цього він ще більше занепав духом. Я спостерігав оце його просування до фінішу, в який він увірував повною мірою, і гадав, що все про нього знаю, не підозрюючи, що мій пацієнт, а водночас і жертва, у своїй гонитві за сенсом життя, яка, очевидно, притаманна багатьом, кому доводиться заздалегідь побачити останній рубіж, таємно від мене перетворився на кілера з оригінальним прізвиськом, за кілька місяців поставивши на вуха все місто. Та разом із цим наближався і мій власний фініш. Надходила та мить, коли я мав лише трохи підштовхнути його, щоб потім уже спокійно піти самому. І дивна річ, мене чим далі починали гризти надокучливі сумніви. Свідомістю я бажав одного, а якимось глибоким нутром почав відчувати інше. Це очевидно і було те роздвоєння, яке іноді відбувається з людьми у критичних ситуаціях. Відтягувати останній крок далі не було куди, а сумніви мучили дедалі сильніше. Я б сказав, це вже були не просто сумніви, а муки морального плану. Я навіть спромігся на доволі дивний, як на мене, вчинок, завітав до церкви. Навіть не пам'ятаю, коли бував там востаннє. Церква була надзвичайна. Втім, священник, з яким я двічі спілкувався, судячи з усього, людина надзвичайно порядна і вболіває за те, що робить. Нам так і не довелося порозумітися. Він ніяк не хотів визнати законність бажання знищити погань, яка скривдила мене, і щиро намагався зрушити чашу терезів на твою користь. Гадаю, я його дуже засмутив. Не знаю, як вирішив би я цю дилему, але ти несподівано прийшов сам. Прийшов благати мене про помилування. Можливо, благання самі по собі ні до чого б не призвели, тільки б підігріли мене. Але тобі вдалося розтлумачити мені, що від твоєї страти постраждають інші, ні в чому не винні люди, те, про що попереджав і священник. Щоправда, як на мене, це схоже на ситуацію, коли ворог, ідучи в наступ, штовхає поперед себе жінок та дітей. Ти поставив перед собою жінку, про яку розповідав, та її майбутню ще ненароджену дитину. Що ж, у будь-якому разі забирай своє життя. Ти вимолив амністію. Покарання не відбудеться. Дякую за це двом людям, своїй ще ненародженій дитині та пастирю Дмитрові. Не знаю, напевно, йому все-таки вдалося вплинути на мене якимось чином, оскільки я ще вчора, бажаючи стратити тебе, сьогодні рятую. Ні, я не маю на увазі цю амністію. Зараз, коли я друкую її, у коридорі сидять оперативники з відділу вбивств. Вони прийшли по тебе. Доля, наче за іронією, дарує мені ще один шанс знищити тебе, від якого я відмовляюся. Тому вони отримають лише мій труп разом із твоїм комп'ютером та зброєю, на яких будуть лише мої відбитки пальців. Отже, з твого дозволу, хакером тепер буду я. Коли ти читатимеш цього листа, мене вже не буде. Дилему нарешті вирішено. Звісно, твій грюк дверима вийшов гучнішим.
твій прощальний вчинок крутіший та видовищніший. А я наостанок лише спромігся таки подарувати життя хоча б одному пацієнтові, адже решта завжди благополучно помирали. Що ж, кожному своє. І більше я не хочу залишатися тут ні години, адже відтепер це вже не життя, а розкладання тіла за тверезої свідомості. Це для мене занадто. Остання моя воля – зустрінься з тим чоловіком і розкажи йому, що я так і не здійснив задуманого. Його можна знайти в лютеранській церкві Христа Спасителя, що по вулиці Промисловій. Цей будинок важко сплутати з іншими. Поговори з ним. Нехай пом'яне мене в своїх молитвах чи прокляне, це залишає на його розсуд. Ось такі дива трапляються на світі. За кілька хвилин до смерті я просто спілкуюся з людиною, яка занапастила мене, яку я щиро бажав знищити, і навіть знаходжу в цьому полегшення, моральну втіху. Один із двох приречених на смерть людей у останні свої дні обрав зло, помсту, другий – добро, прощення. 50/50. Отож, Віталію, питання про сенс життя залишається відкритим. Не знаю, чи потребуєш ти цього, але я пробачаю тебе. Просити ж пробачення в тебе за цю невеличку екскурсію до останньої межі, гадаю, зайве. Адже ти завдяки цьому спромігся зробити те, без чого, в свою чергу, не мав права помирати, причому ще задовго до справжнього власного кінця. Залишається тільки жити. Цінуй його, це життя. Цінуй життя тих, хто тебе оточує. Дорожчого за нього немає нічого в світі. Підпису не було. Борис відвів аркуш від очей, зробив якийсь незрозумілий, невизначений рух і почав читати знову. Він наче їв очима рівні друковані рядки і ніяк не міг наїстися, адже вони чомусь не давали відчуття насичення. Прочитав удруге все до кінця, а за мить почав знову. Якщо спершу лист читався неквапно, підряд від першої до останньої сторінки, то тепер його очі бігали по сторінках розгублено та знервовано. Погляд ніби лихоманило. Він кидав текст, не дочитавши до кінця, і починав знову. Потім, наче схаменувшись, перескакував уперед і шаленим темпом гнав до останнього абзацу. Далі все починалося спочатку. Здавалося, це триватиме вічно. Але темрява поступово опустилася на місто, непомітно зловила очі. Борис ховав до кишені аркуші і, хитаючись, підвівся з лавки, а потім щільніше загорнув поле плаща і рушив до виходу з парку, де вже давно засвітилися вогні міста. Майор Кобища стояв перед дзеркалом, розглядаючи свої червоні, оточені зморшками очі. Чомусь зараз уперше це викликало у нього такий подив. Раніше він ніколи не думав, що має стільки зморшок під очима, і вони такі глибокі. Горло ссаднило від курева. Давно потрібно кидати. Вийшов із туалету, відчинив двері власного кабінету. Можейко сидів на стільці, спираючись на його стіл. «Івановичу, може б, ішли вже, день таки дурний був». «Іди, давно вже час. Я все це поскладаю і також. Приходько ще обіцяв телефонувати». «Стосовно чого?» «Стосовно всього. Та й зав'яло, та й справу хочеться закрити остаточно. Вона мені вже...» Він провів ребром долоні по шиї. «Ось де». «Усім нам», – сказав Можейко, – «хоча вам, звичайно, найбільше». «Я розчулений тим, що ви це розумієте», – не приховуючи роздратування, промовив Кобища. «Я абсолютно щиро», – скинувся Можейко. «Вікторе», – скривився майор, – «іди вже, я тебе прошу, відпочивай. У будь-якій іншій ситуації сьогоднішній день, їй-богу, вартий того, щоб піти зараз і добряче вмазати. Але за таких розкладів...» «А що?» – підтримав капітан. «Чим вам розклади не подобаються? Ну, звичайно, я б також не відмовився, щоб він зараз сидів у КПЗ живий і Але все і так терпимо. Так що давайте. Зараз дзвоню, повертаю хлопців і кудись завалимося. Ми ставимо». «Ні», – відрізав Кобища,
Не хочеться. Не той настрій. І взагалі. Телефон лише раз устиг дзеленькнути, і трубка опинилася біля вуха майора. Так, еге. Він слухав кілька хвилин, а потім запитав. І це можна приймати як остаточний варіант? Ну, бувай, дякую. Що там у Приходька? Спитав Віктор. Це зав'яло. Кобища витяг із пачки останню сигарету, наче роздумав курити. Хотів був укинути її до шухляди, а потім таки клацнув запальничкою. Ростин закінчено. І що? Нічого, про дірку в голові нічого цікавого. Це безпосередня причина смерті. Окрім цього, в загиблого кінцева стадія гострого лейкозу. Ще досліджуватимуться мікропрепарати, але він не сумнівається. Казав, що отут помер би і без кулі. До речі, про хворобу його на роботі не знали. «А ви кажете», – промовив Можейко. «Нічого я не кажу», – відповів майор. «Справу закриваємо. Усе грає. Просто він буде мені ще довго маритися. Ти гадаєш, я вибитий із колії тим, що він все-таки вислизнув, образно кажучи, і цього разу? Ні». Кобища заперечливо похитав пальцем. У даному випадку не це основне, не це, так би мовити, привід до розпачу. Ну, повиносили б ми за ним зо 2 тижні горщик у ізоляторі, а там би він однаково вислизнув на той світ. Тут інше. Ти мене вбий, і я не можу розкласти всі факти у цій справі, зв'язати все докупи. Хоча б собі пояснити, хто він у цій катавасії. Розумієш? Як дістався до цих дискет? Що має до Ромазана? Яким чином вліз у це? Де Наталія Косовська? Яка її роль? Звідки Ромазанові скарби? Усе чорт зна як. Хто тепер нам усе це розповість? Ось чому прибила мене така розв'язка. Розумію, погодився Можейко, але не крайте себе. Він би однаково нічого не розповів. Це я гарантую. І ніхто нам не допоможе. Після розлучення він 5 років жив сам. Ні з ким не спілкувався, ніхто про нього нічого сказати не може. Так і творив свої справи, а спільники, якщо і були, то самі не об'являться. Та й потім... Що потім? Ну, це ж не Агата Крісті, щоб наприкінці усі крапки над «і». Посмішка, яку він при цьому намагався начепити на обличчя, виглядала доволі дурнуватою. «Знаєш що?» – зірвався Кобище. «Іди вже. Ну, я тебе прошу, йди. Дай спокійно зібратися і піти додому. А взагалі-то, знаєш, це тобі наука буде. Ото береш завтра Сердюка, Величка, відшукаєте фотографії Палійчука і печете по всіх свідках, які бачили хакера. О, а ти як думав? По мищиках, дівках із магазину, словом, усіх підряд». У Можейка від цих слів відпала щелепа. «Навіщо, Івановичу? Ви жартуєте? І так же ж ясно!» І додав, побачивши заперечливий рух пальців шефа. «А навіть би уявити, що не впізнають, однаково ж нічого це вже не змінить. Навіщо?» «Я ж кажу, для науки», – відрубав Кобище, «щоб удруге такими розумними не були. Агата Крісті». Зітхнувши, Можейко підвівся. «Івановичу, а може ще передумаєте?» «Не передумаю. Печи до жінки та дітей. І так удома ніколи не буваєте». «Чорт, ось що він мав на увазі?» «Про що ви?» – не зрозумів Можейко. «Так, ні про що. Казав цей розумник по телефону, що ми з ним обов'язково зустрінемось. Але зустріч не принесе мені задоволення. Ще б пак. Він давно збирався застрелитися зі своєї беретти. А як же? Знав, що смертник. До самогубства давно був готовий. Звичайно, кого б ще викликали на такий труп на тлі останніх подій? Мене. От і зустріч. А задоволення?» «Гуморист», – зауважив Віктор. «І гумор його чорний». Двері за капітаном зачинилися. Він довго сидів із заплющеними очима, закинувши голову назад. Потім розім'яв шию, відсунув стільця, склав документи і поліз до шафи по плащ. По обидва боки від вулиці вже спалахнули ліхтарі. Він сунув похмуро
ледь нахилившись уперед, ніби в груди бив сильний вітер. Вийшовши в управління, Кобища вирішив відключитися і не думати про те, чим займався впродовж дня. Проте думки його чомусь самі лягли у певне русло, і він вирішив не пручатися. Беретта, яка зараз лежала серед речових доказів, стріляла 6 разів, тобто всюди, де була стрілянина, окрім квартири Олега Маліцького, та старої, яку всі називали тіткою Вірою. Там стріляла якась інша Беретта, навмисно крізь грубезну сковороду, якою затулили нещасну жінку, щоб спотворити кулю. Подарувавши на прощання свій пістолет, хакер дозволив їм встановити це. Щойно відповідний протокол було представлено експертом Андрієм Приходьком, а в кабінеті гематолога місцевого онкодиспансеру дійсно лежав пістолет хакера. Дактилоскопіст Костянтин Павлюк також увесь цей час не сидів, склавши руки. Відбитки пальців загиблого виявилися єдиними, знайденими на рукоятці берети. Ті ж самі відбитки вкривали клавіатуру та інші частини комп'ютера. Вони ж, нехай разом з іншими, фігурували і в квартирі Наталії Косовської, і в тій, другій на вулиці Богдана Хмельницького, куди вони тоді лише трішки не встигли. Цим фактам також відповідали численні протоколи. Щоправда, там було знайдено і інші відбитки. Чиї? Можливо, його спільника, того, хто ввімкнув комп'ютери на маслозаводі в Білоденичах і в результаті дістався третім, утікаючи від них через заводську стіну. Проте останнє можна лише припустити. Найлегше цього дня було Карповичу, якого майор поза очі тепер і сам називав не інакше, як птеродактилем. Його терміново привезли в управління з військової частини, у якій той опинився відразу по загибелі генерала Панасюка. На тому, щоб знову задіяти Карповича, наполіг Ігор, програміст СБУ, який завершував віртуальний бік цієї справи. Комп'ютер хакера вже був тут, на 6-му поверсі. За 2 години птеродактиль повністю втратив інтерес до цієї машини. Це дійсно був сумнозвісний Армагеддон 004 000 111 DX, як охрестив його винахідливий, але не надто обережний програміст Олег Маліцький. На комп'ютері було встановлений голий 98-й Windows. Крім цього, машина не містила більше ніякої інформації. Усі файли було знищено. І врешті-решт замикав цю когорту судмедексперт Георгій Зав'ялов, який щойно встановив у загиблого наявність хвороби, проти якої застосовувалися знайдені ще кілька місяців тому ліки. На коробці, з якими були знову ж таки його Палійчукові відбитки. Існували, крім того, і свідки, чиєю думкою також не варто було нехтувати. Так колеги загиблого, які дійсно не здогадувалися про наявність у нього захворювання, підтвердили, що останніх півроку він надто часто брав відпустки профспілкові в рахунок наступного року, а також за власний кошт, а тому нерідко на роботі був відсутній. За свідченнями його колег, одним із його захоплень, принаймні раніше, був комп'ютер та робота в інтернеті. Щоправда, про кваліфікацію його як хакера ніхто нічого сказати не міг. Кобища впіймав себе на думці, що підсвідомо ще раз перевіряє докази того, що лікар Палійчук Назар Григорович і хакер – одна особа, хоча офіційно давно вже з цим погодився. Докази дійсно були неспростовні, і до хисткого місця цієї версії з натяжкою можна було віднести лише його багатоликий фоторобот, складений за свідченням переляканих дітей, не надто уважних зарозумілих молодиків та 2 дівок, які бачили його у тьмяному світлі магазину лише кілька хвилин. Вони дійсно відрізнялися між собою, та й на оригінал, відверто кажучи, були схожі надзвичайно мало, лише худорлявістю та, можливо, якоюсь мірою бровами. Звісно, фоторобот, намальований за участю дітей, виявився більш геройським, а за участю дам із нічного магазину – більш нещасним. Та це мало свої цілком зрозумілі причини. Навряд чи хтось інший на його місці поставився б до цієї неув'язки серйозно. Лише зараз Кобища трохи розслабився. Свіжий вітерець залазив під плаща,
приводив тіло до тями, відволікав від тяжких думок. Усе-таки це був вірний хід – відмовитись від пиятики та пройтися містом. Колись давно, ще студентом університету, він полюбляв ходити на заняття саме цими вулицями. Усі їздили тролейбусами, а він ішов пішки від самого гуртожитку. Це було далеко, але така прогулянка зранку давала заряд бадьорості, а ввечері, після занять, відпочинок та розслаблення. Внизу, вздовж річки, простягався парк, який від тих далеких часів не зазнав особливих перетворень. Але повітря в цій частині міста завжди було свіжіше. Кволість та втома на підході до тролейбусної зупинки відчувалися особливо гостро. Щойно від'їхало маршрутне таксі, і він зупинився. Напевно, прогулянки досить. Схотілося чим швидше потрапити додому. Відпочивати. Щастя, що не всі справи такі нервові та виснажливі. Якщо зараз надійде тролейбус, то від повного, хай навіть тимчасового спокою його відділятимуть якихось 20 хвилин. Чоловік, що наближався до зупинки, чомусь відразу привернув його увагу. Він наче виринув із темряви з боку парку. Довгий, щільно загорнутий плащ, волосся доволі коротке, зачесане на проділ. Над зупинкою світився потужний ліхтар, кидаючи різкі тіні на худорляве обличчя того, хто надійшов. Він повернувся боком до майора, обличчям до проїжджої частини. Коби ще зрозумів, чому несподівано стислося його серце. Саме так у його уяві мусив виглядати той, кого називали хакером. Праву руку незнайомець тримав у глибокій кишені плаща. Коби ще болісно ковтнув. Нав'язливі думки. 8,5 годин тому хакер скористався своєю зброєю востаннє, пустив кулю собі в голову. У цьому не сумнівався ніхто. Тоді чому цей чоловік тримає руку в правій кишені? Що це вже? Параноя? Що тепер у кожному другому йому вижатиметься той, хто упродовж кількох місяців знущався зі слідства? Хай там як, а рука майора сама потяглася за вологу плаща, де якимось дивом залишився реманент, котрий він надягав надзвичайно рідко. Зовсім затурканий. Півгодини тому він зійшов на 2 поверхи і лише тоді згадав, що варто було б відчепити кобуру разом із Макаровим, яка вже півдня муляла бік. Але повертатися не хотілося. Пальці торкнулися металу, потім розстіпнули защіпку. Навряд чи він зараз міг сам собі пояснити, що відбувається. Незнайомець стояв спокійно, притулившись плечем до стіни будки і, як здавалося, збоку заплющивши очі. Поза його висловлювала втому. В магазині, за словами тих самих 2 дівок, його поза також свідчила про втому. Попри це, пістолет, судячи з усього, завжди блискавично опинявся в його руці, а сам він, навіть стомлений, завжди встигав вистрілити першим і зникнути звідти, де на нього чигала небезпека. Кобища ще раз ковтнув, відділився від стовпа, пройшов до проїжджої частини, ніби виглядаючи тролейбус. Ні, незнайомець не заплющував очей. Вони спокійно дивилися з-під густих брів. Погляди їхні зустрілись лише на мить, а майорові здалося, що є у виразі обличчя незнайомця щось демонічне, ніби від Мефістофеля. І ще йому здалося, що погляд цей якимось чином зреагував. Долоні спітніли. Що за маячня? Хіба це причина, щоб прискіпуватися на зупинці до незнайомої людини? Та й під яким приводом? Попросити документи, яких, до речі, перехожий мати при собі не зобов'язаний? Чи поставити провокаційне запитання, наприклад, «Ви хакер?» Буде непорозуміння. А що, коли незнайомець повернеться та вистрілить у нього, навіть не витягуючи руки з кишені, крізь тканину плаща? Можливо, з тієї другої беретти. Ніхто не почує пострілу, а він, підігнувши ноги, впаде на асфальт. Замить незнайомець опиниться далеко, а завтра всі кричатимуть щось на кшталт «Хакер помер! Хай живе хакер!» То що ж, наставивши ствол йому в спину, примусити витягти руки з кишень?
Ото буде посміховище на все управління чи ширше. Кобища стояв за його спиною, приліпившись поглядом до неї. Маячня. У нього, як сказав би Сердюк, дашок їде. Адже хакери кілька годин тому в буквальному розумінні порізали на шматки, вишукуючи оту хворобу ще казна що. Постать попереду ворухнулася, плече незнайомця перестало підпирати стіну. До зупинки під'їжджав тролейбус. І раптом незнайомець озирнувся, напевно, відчув нарешті спину його погляд. Це сталося швидко, але майорові здавалося, що все відбувається наче на кіноплівці, яку зумисне повільно прокручують. Напевне, тому що його власні рухи та реакція виявилися важкими та сповільненими. Рука Кобищі запізніло потяглася під розстібнутий верхній гудзик плаща, і пальці встигли обійняти залізо в той час, коли незнайомець майже повністю розвернувся до нього. Засичав тролейбус, відчиняючи двері. Він не встигав. Зараз цей вистрілить просто крізь кишеню, а його власна зброя не готова до застосування. Рука незнайомця, який, обертаючись до нього, водночас робив крок уперед, до тролейбуса, так само сповільнено вилізла з кишені плаща, тягнучи за собою білий, трохи зібганий папір. Їхні очі зустрілися ще раз. Змірявши його підозріливим та не дуже привітним поглядом, чоловік зробив другий крок, взявся за поруччя, зайшов до тролейбуса, номер маршруту якого мав би влаштувати і майора. Однак той спромігся лише на те, щоб переступити на місці. З тим самим звуком двері зачинилися. З наростаючим гудінням тролейбус рушив від брівки, тьмяними вогнями зблиснув у темряві і зник. Борис стояв, обійнявши рукою поруччя і, запхавши її знову до кишені, стискав там амністію, що не мала підпису і призначалася начебто і не йому. Думки його були далеко, а пальці міцно стискали документ, який, незважаючи на назву, не мав ніякої юридичної сили, але, попри це, був найважливішим. Епілог. Величезне місто світило вогнями. Одні, нерухомі, скупчувалися, утворюючи чудернацькі фігури, інші рухалися поміж ними в різних напрямках. Зблизька все це супроводилося звуками працюючих моторів, гудінням сигналів, шурхотінням шин. Між усім цим тротуарами сновигали люди, повертаючись додому після робочого дня. Здавалося, тут найлегше загубитися. На вулиці з достатньо жвавим рухом до тротуару, сповільнюючи швидкість, під'їхало авто. Невеличкий форт зупинився біля будинку, що, очевидячки, випадав із загального архітектурного ансамблю цієї вулиці. Багатосхильний дах, прямокутні колони та вузькі високі вікна ніяк не вписувалися у низку старих сірих триповерхових будинків та ніяк не гармоніювали з роздовбаною бруківкою. Одне з вікон цього дому світилося, кілька інших відбивали тьмяне світло. Фари машини загасли. Клацнув замок дверцят, наче хтось неквапно збирався відчинити їх. Пастир Дмитро Яновський вийшов із захристя і почув, що хтось є в церкві. Це були чоловік та жінка, яка тримала на руках немовля у конверті з теплих пелюшок. Вона була молода і вродлива, невисока на зріст, чорноока, з короткою зачіскою та вишуканим макіяжем, який неважко було помітити навіть при тому бідному освітленні, що давав єдиний увімкнений над вівтарем світильник. Чоловік виглядав старшим за неї, худорлявий, міцний, середнього зросту, з темним волоссям, зачесаним на проділ. І ще в Дмитра відразу виникло відчуття, що йому вже колись доводилося бачити жінку, яка стояла поруч. «Доброго вечора», – привіталися вони. «Доброго вечора», – відповів священник. «Пробачте, ви пастир Дмитро?» – запитав чоловік. «Так. Чим можу вам допомогти?» «Ми б хотіли охрестити у вас дитину», – сказав той, – «якщо можна». «Звичайно», – відповів пастир, – «але ви завітали в такий пізній час, можливо, варто відкласти обряд до завтра?
Чи є якісь особливі обставини, якась терміновість? Та начебто й немає, промовив чоловік, але ми тут проїздом і хотіли б сьогодні повернутися. Священник дещо здивовано звів брови. А звідки ви приїхали? З Харкова. Пробачте, не пригадую, можливо, ми з вами зустрічалися раніше? Запитав Дмитро. Ви жили колись у нашому місті? Ми приїхали для того, щоб охрестити дитину саме у вашій церкві, сказав чоловік. Це наша перша дитина. І нам рекомендував звернутися до вас один чоловік, який вас знав і поважав. Він казав, що ви повинні його пам'ятати. Як його звуть? Знаєте, він не називав вам свого імені, промовив чоловік, тож ви не можете його знати. Та й приходив до вас лише двічі близько 2 років тому. Хотів помститися одній людині, а ви переконували його не робити цього. Пам'ятаю, сказав священник, пильно подивившись на гостей. Я пам'ятаю його, а звідки ви його знаєте? Хто ви? А я і є та людина, той, кого він хотів покарати. Вони зустрілися поглядами. Гість мав твердий упевнений голос, і очі його спокійно дивилися на пастиря. Важко було сказати, що промайнуло при цьому в очах Дмитра. Він голосно ковтнув, замислено хитаючи головою і відводячи погляд. «Отже, виходить, він не зробив цього», – промовив пастир. «Я радий». «Так, не зробив, і завдячую цим значною мірою вам. Він просив мене обов'язково побачитися з вами. Він побажав, щоб ви знали це, і ще хотів, щоб я попросив вас». Чоловік підшукав вираз подбати про його душу. «А що з ним? Яка його доля?» Пастир наче пригадав щось неприємне. Він казав тоді, що безнадійно хворий. «Він дійсно був невиліковно хворим», – сказав чоловік, але помер не від хвороби. Від чого? Наклав на себе руки. Скоро 2 роки. На якусь хвилину запала тиша. «Самогубство – великий гріх», – сказав священник, важко зітхнувши. Жінка стояла тихо зі сплячою дитиною на руках і весь час мовчала. «Я розумію», – сказав чоловік, – «але він просив мене побачитися з вами і розповісти про це. Це було його останнім проханням. І ще. Якщо це має значення, очевидно, тому, хто прийшов важко, давалися ці спогади. Цей його вчинок врятував мене. Він наважився на це ще й у ім'я моєї ще ненародженої дитини. Розумієте? І...» Він затнувся. «Я також прошу вас зробити щось для нього, те, на що ви маєте змогу. Так уже сталося. Ми з дружиною просимо вас. Просимо за нього, адже він так хотів, і просимо від себе охрестити нашу дитину». Дмитро слухав, задумливо хитаючи головою. «Гаразд», – нарешті промовив він, – «але хотів би поставити вам ще одне запитання. Я так зрозумів, він обрав для вас прощення завдяки вашій дитині, яка мала народитися». «Саме так. Отже, він знав про майбутню дитину». «Так». «Відтоді», – продовжив священик, – «ви самі кажете, минуло майже 2 роки, а у вас на руках немовля». Лише тепер жінка вперше озвалася. «Ви знаєте, – сказала вона, – все це дуже складно, надто багато довелося пережити. Це справді наша дитина, якщо потрібно, ми можемо показати документи». «Пастирю», – сказав чоловік, – «у будь-якому разі ми просимо вас». «Гаразд», – подумавши, відповів священник. «Як ви хочете назвати дитину?» «Назаром», – сказав чоловік. «Рідкісне ім'я за теперішніх часів, але гарне. Так звали його, того, завдяки кому я досі живий». Дмитро кивнув. «Гаразд, мені потрібно кілька хвилин підготуватися. Сідайте з дитиною, пані». «Наталя», – сказала вона, – «Наталіє». Запаливши свічки, він вийшов у захристя. Обоє полегшено перевели подих, наче після важкої та відповідальної розмови. Очевидно, так воно і було. Хлопчик спав навдивовижу спокійно, наче розумів, що не варто зараз створювати батькам зайві проблеми. Чоловік легенько підштовхнув дружину до лавки. «Сідай, бо змучишся».
Ще насиджуся в машині. Нічого, все буде гаразд. 4 години і ми вдома. Траса суха. Правда, Назарчику?» Вона перевела погляд із дитини на нього і, ніби щось згадавши, промовила: «А живий ти все-таки завдяки мені. Хто ж сумнівається?» «Ні», – перебила вона, – «насамперед мені, і нікому більше, якби не моя невинна брехня». «Он як?» – по-справжньому здивувався він. «Оце нормально». «Ні, правда нормально. Ти ж завжди казала, що помилилася, що це випадковість». Його подив був цілком природний. «А зараз кажу так, як є. У Божому храмі не можна брехати». В її серйозних очах почали скакати знайомі бісики, але відразу ж вона стала замисленою. «Я просто робила тоді все можливе, щоб ти мене не покинув. Гадала, може, хоч це тебе зупинить. Не вірила, але думала. А раптом?» «Саме це і зупинило», – помовчавши, очевидно осмислюючи почуте, погодився він. «Інакше б…» «Ні», – вона смикнула його за рукав. «Не будемо більше про це. Не згадуй більше ніколи. В мені досі все холоне, коли подумаю». «А я що?» – посміхнувся чоловік. «Я зовсім не те мав на увазі. Хотів сказати, інакше декому зараз жилося б легше». «А, – зрозуміла вона, – сподіваюся, йдеться не про мене. Звісно, ти знаєш про кого». Вулицею і далі мчали чисельні вогні, здавалося, дедалі швидше, а величезне місто мороку продовжувало сотнями ковтати їх. Воно здавалося тепер чужим, незнайомим, і то не диво, адже тепер тут жили нові люди, вирували нові пристрасті, вступали у нову запеклу та безнадійну суперечку добро та зло, підлість та шляхетність, жорстокість та великодушність. І серед цього хаосу, в будинку з високими вікнами, в яких відбивалося ніжне світло запалених свічок, і який, здавалося, самим своїм виглядом символізував незгоду з тим, що коїлося навколо, звучав приємний та спокійний голос людини, що перебувала в гармонії з власною совістю, промовляючи прості та зрозумілі слова. «Нехай Небесний Отець, щедрий на всі дари, обдарує тебе, Назарчику, зміцнить душею та тілом, щоб міг ти, сприймаючи Боже Слово, сам говорити правду, чинити по правді, долати труднощі та протистояти спокусам цього світу». Обряд скінчився. Пастир Дмитро вийшов до захристя підготувати необхідні документи та зробити запис у церковній книзі, залишивши подружжя з немовлям на самоті серед запалених свічок, що розкидали м'які спалахи по стінах. Маленький хлопчик, якого тепер уже офіційно звали Назаром, знову заснув. Його тихеньке сопіння могла чути лише мати, щоки якої він торкався чолом. А чоловік, що стояв поруч, наче відключився. Погляд його, здавалося, прикипів до однієї точки, якої він не бачив, а думки перебували невідомо де. Можливо, у не такому далекому минулому, яке спливло зараз, як каламуть на дні тихої глибокої водойоми, розбурхане спогадами. «Ти де?» – запитала Наталя, легенько торкнувшись його рукава. «Там», – відповів він, струснувши головою і повертаючись до реалій. «Ти знаєш, де? І не соромно? Ти щойно відрікся від диявола». У її очах весело блимали спалахи свічок, мимоволі запалюючи і його. «А це не диявол», – він знизав плечима, – «швидше навпаки». Наталка лише важко зітхнула, адже, як і більшість жінок, схильна була вважати дияволом усе те, що заважає їй бути в чоловіка на першому місці. Вона добре знала, де це – там. У даному випадку там – це було швейцарське місто Лозанна, де нині чинився неабиякий переполох. Ще вчора оглядачі новин впевнено вважали, що накрився один із найвідоміших у світі банків. Саме цей банк останнім часом вподобали собі деякі СНДшні діячі для відмивання грошей. Досвід Трансєвроінвесту не допоміг.
Цього разу удар був жорстокішим та підступнішим. Специ зашивалися, не здатні нічого вдіяти. Не було ніяких попереджень, ніякого шантажу. Несподівано серед повного благополуччя полетіли іспанські рахунки. Проте гвалт здійнявся не в Іспанії, а в Україні. Так, ніби комусь вдалося відстежити у нетрях міжбанківських комп'ютерних мереж весь хитромудрий шлях, який пройшли гроші, спрямовані метикуватими та винахідливими людьми, охочими до наживи. Ніби хтось невидимий та всесильний зумів накласти важку лапу одночасно на всі ланки цього складного процесу. Це була катастрофа. Ще масштабніша, ніж місяць тому у Марселі, така, якої ще не бачила історія фінансів. Але жінка, що тримала на руках немовля, цілком уявляла, що станеться далі. Швидше за все, інцидент вичерпається тихо і відлуння в реальному світі не буде гучним. Звісно, буде робота всіляким кілерам та полетить на одна голова з пліч шановних співвітчизників, тих, хто у прагненні видертися ще вище, поставив не на ту карту, кому не пощастило. Звісно, їх знову ховатимуть мало не як національних героїв. Потім створюватимуть комісії, вестимуть слідства, усе як годиться в цивілізованій державі. Трохи поговорять, поки все вляжеться. Але резонансу, зчиненого свого часу хакером, уже не буде. Не буде ніколи. Вона не була від природи жорстокою. Ця вже доросла жінка, на обличчі якої навіть після того, що довелося пережити, ще й досі проступали якісь дитячі риси. Тому серце її стискалося у важкому передчутті, коли той, з ким вона була разом, і хто вважав, що знає, що робить, увімкнувши комп'ютер, торкався пальцями клавіатури, щоб знову збудити свого сплячого монстра, незрозуміло, як на неї, всесильну, швидку та жорстоко керовану істоту, що за якусь годину, струсивши з себе залишки віртуального сну, важко зітхнувши на весь інтернет, рушить його нескінченними лабіринтами у пошуках слідів, залишених хитрими та жадібними, але необережними людьми, звиклими чинити несправедливість задля власного блага. Вона розуміла, що ці люди заслуговують на покарання, та водночас знала, що мають сім'ї, дітей, яким так чи інакше доведеться відповідати за їхні діяння. Думати про це було важко, але вибору не існувало, адже той, на чию руку вона зараз спиралася, був переконаний, що справедливість повинна бути жорстокою, особливо в умовах країни, у якій вони живуть. Хоча, з її погляду, пройшовши такий шлях, він мав би зробити дещо протилежні висновки. Що вдієш? Як казав один чоловік, питання про сенс життя залишається відкритим. Ну і нехай буде так. Не виключено, справді настане час, коли злодії боятимуться скористатися комп'ютером, де живе той, хто має гострий нюх і знищує підступно та несподівано. Біси з ними, нехай бояться це робити. У такі хвилини та, яку звали Наталія, не маючи філософської натури, остаточно зашивалася при власних висновках. І тоді вона зайвий раз усвідомлювала, що це другорядне і існує дещо важливіше. Адже одне те, що є для неї найближчим, зараз стоїть поруч, нехай навіть перебуваючи думками хто зна де, а друге спить на її руках, взагалі забувши про неї. І нічого дивного, бо, напевно, так повинно бути, тим паче, що це своє щастя вона вистраждала, вирвала власними руками у невблаганної долі. Тому, хай там що робиться у світі, хай навіть всіляка гидота з сотнями нищить одне одного, вона зі спокійним сумлінням користуватиметься своїм щоденним правом кохати чоловіка, доглядати дитину і... Чомусь завжди, ще раніше, в її уявленнях про сімейне щастя до цих двох речей приєднувалася ще одна – налити псові або котові у мисочку поруч із підстилкою. Чомусь саме це завжди асоціювалося у неї зі справжнім домашнім затишком.
Вона також щойно відреклася від диявола, ця приємна, навіть вродлива жінка. А проте завжди була впевнена, що той, хто наче став для неї домашньою істотою, дійсно жив у їхньому помешканні, у темному кутку, там, де періодично блимало тьмяне матове світло монітора. І вона щоразу зітхала полегшено, коли, зробивши справу, суть якої викликала в її душі стільки суперечностей, цей звір повертався додому. А той єдиний, хто вмів його бачити, завжди посміхався, списуючи це на її романтичну натуру. Та вона, попри все, була переконана, що їхня домашня істота живе саме там. Це було доволі похмуре місце. На одному з інтернетівських сайтів, куди міг потрапити будь-хто, відкривався чарівний краєвид. Безмежний степ під синім небом, де вітер розчісував густі високі трави, а високо в небі кружляли птахи. І серед трав на невисокому пагорбі стояла могила, монумент, який ще рік тому створив її чоловік. Гранітна брила, розколота глибокою тріщиною, з написом, ніби викресаним на камені, ближче до підніжжя. Толя Щорс. Вічна пам'ять. Кам'яна брила символізувала непохитну, надійну систему. Тріщина – її злам. І саме тут, за її уявленнями, повернувшись із далеких віртуальних шляхів після чергового виконання своєї жорстокої, але справедливої місії, відпочивав, зализуючи рани, той, кому вона ніколи не зможе налити молока в мисочку, адже він – невидимка. Саме тут, як вона вважала, тимчасово переривався його шлях, у похмурій чорній розколині, поруч із якою у граніт глибоко врізався напис, слова, що належали великому Кевіну Мітніку, визнаному лицарю кіберпростору, комп'ютерному генію сучасності. У світі немає засобів, щоб надійно захистити себе від зламу, тому що завжди знайдуться світлі голови, здатні в ім'я справедливості здолати будь-який захист. Кінець озвученої книги.